Селям алейкум. Здравствуйте. Вы смотрите программу «Бугунь» на телеканале АТР. С вами в студии я, Сейтумер Сейтумеров. И хотел бы представить нашу гостью, помощница постоянного представителя президента Украины в Автономной Республике Крым Тамила Ташева. Селям алейкум, Тамила ханым. Алейкум селям. Очень рад вас видеть у нас в студии. Очень широкий спектр вопросов, которые хотелось бы сегодня с вами обсудить. И первое, давайте начнем, наверное, с законопроекта о коренных народах. Все-таки этот законопроект крымско-татарский народ уже третье десятилетие как ждет. По различным причинам он почему-то не принимался, хотя с 90-х годов уже в Конституции прописано то, что регулироваться он должен законом, которого не было. Но вот сейчас закон подан президентом нашего государства Украины, и он будет рассматриваться в парламенте. Первый вопрос. Вкратце, основные положения, которые вы наблюдаете в нем, и что они могут дать крымским татарам? Ну, в первую очередь я скажу, что действительно этот закон не принимался на протяжении 30 лет. Ряд попыток на самом деле были, да. Даже я их помню, это был 2004-2006 год, далее в 2016 году была рабочая группа при предыдущем президенте создана. В рамках рабочей этой группы разрабатывали несколько проектов законов, одним из которых был проект закона про коренные народы Украины. Да? К большому сожалению, сейчас я не могу сказать, по каким причинам этого не было сделано, но в Верховную Раду так называемая триада проектов законов так и не была внесена президентом Порошенко. Да? Соответственно, мы, когда как команда представительства пришли, то мы для себя выбрали ряд приоритетов. Да? Одним из приоритетов это была стратегия деоккупации, общая стратегия, да, относительно возвращения нашей территории. Там второе направление, приоритетное, мы выбрали вообще развитие представительства. И третье, большое, мы выбрали вопросы коренного народа, да, как от просто непосредственной такой помощи людям, которые к нам обращаются, да, там, работы с языком, и, соответственно, здесь мы работали с Министерством по оккупированным территориям, и вот, собственно, выбрали для себя как первый шаг такой, это закон про коренные народы в Украине. И, собственно, тогда мы начали работать совместно с Меджлисом крымско-татарского народа, с Министерством реинтеграции. Это плод трудов ряда экспертов, да, ряда структур, таких как Меджлис, Министерство реинтеграции. И на одной из встреч, которая у нас была с президентом Украины, да, сам президент Зеленский сказал, что он готов подать от себя как безотлагательный этот проект закона. Да, и, собственно, 18 мая он его зарегистрировал. Поэтому мы, как команда президента, да, которая работает фактически в поле, мы работали с министерством над этим проектом. Он является рамочным, то есть он дает обозначение, кто является коренными народами в Украине. Да, если коротко, то это автохтонное этническое меньшинство, которое имеет свои определенные правила распорядок жизни, свой язык и так далее, и не имеет другого образования государственного, да, вне территории проживания. Да, и, соответственно, если смотреть на данный аспект, то такими народами являются крымские татары, караимы и крымчаки, которые образовались на территории полуострова Крымского, да, и, соответственно, которые являются коренными народами в нашем государстве. И там есть ряд положений, как не только относительно защиты представительских органов, да, потому что, к примеру, если у крымских татар эти представительские органы, они сформированы, они понятно, с караимами и крымчаками немного сложнее ситуация, да, соответственно, представительские органы, которые могут поддерживаться государством и финансироваться со стороны государства, да, это средства массовой информации, которые коренных народов, да, которые и коренные согласно народы. этому закону предусматривается, например, финансирование АТР, получается, как крымско-татарского телеканала? Смотрите, вопрос в том, что, я повторюсь, это рамочный проект закона, да, соответственно, определенные
регулирования того или иного вопроса уже остается за кабинетом министров. К примеру, там определенные нормы прописаны, да, соответственно, как это будет выглядеть на практике, дается уже задание кабинету министров, чтобы это обеспечить. Да. Если вот мы говорим про представительский орган, то там написано в проекте закона, что финансироваться могут представительские органы. То есть Меджилис, да. Курултай. Меджилис, соответственно, с Курултаем, да. Но в каком объеме, да, на каких началах это будет, да, полностью либо частично и так далее, конечно же, это предмет отдельного регулирования. Но да, однозначно, и такого в истории украинского государства еще не было, что представительские органы, да, официально, согласно закону, финансировались со стороны государственного бюджета. Да. Есть вопросы, связанные с другим ресурсным обеспечением, в том числе по развитию языка, культуры, да, то есть это возможность открытия различных культурных образовательных центров, да, для крымских татар. Это международное представительство коренных народов, которое тоже закреплено, собственно, в этом рамочном таком законе. То есть там даются основные как бы понятия, да, и те возможности, которые согласно этому закону могут иметь коренные народы, да, не ограничиваются те остальные права, которые, ну, как бы у коренного народа есть по праву по его, Конституции. в принципе, да, и Конституции вообще, потому что коренные народы есть, у них есть свои органы, и они могут сами регулировать вопросы, которые касаются непосредственно этого народа, да, вот. Но дается дать ряд, ну, таких привилегий, да, и возможностей для развития. По спорности данного законопроекта хотел бы спросить. Вот у нас на прошлой неделе включался Арсен Бейжумадилов. Он занимался разработкой данного законопроекта, который вот в Меджлисе был инициирован, они его рассматривали. И вот он, в частности, отметил, что некоторые пункты, которые разрабатывались, хотели бы, чтобы они были в нем, вот в данном законопроекте они отсутствуют. С чем это было связано? Ну, я бы сказала, что... Или большинство того, что там есть, оно, в принципе... Большинство того, о чем говорит Арсен Бей, ну, вошло в проект закона. Собственно, я же не зря вспомнила рабочую группу 2016 года, в которую входил, собственно, Арсен Жумадилов, лидеры Меджилиса крымско-татарского народа, экспертная среда. Да. После того, когда мы пришли как команда, мы встретились с Меджилисом крымско-татарского народа, нам передали те наработки, которые были сделаны, но с 2018 года не были внесены в Верховную Раду Украины. Мы их взяли для себя, для того, чтобы дальше проработать. Поэтому, ну, наверное, на 95-96% данный проект закона, конечно же, он соответствует тем наработкам, которые в экспертной среде, собственно, с Меджилисом крымско-татарского народа были разработаны. Там есть определенные моменты относительно, по-моему, статьи 8, относительно того, каким образом представительский орган должен обращаться в там, кабинет министров или вообще в государственные структуры и о себе как бы заявлять. Да? Но это на самом деле вопрос регулирования дальнейшего в том числе. Да? Для нас ключевое, как бы, чтобы этот проект закона прошел по максимально быстрой процедуре, без каких-либо осложнений. Мы видим пока политическую волю как лидера государства нашего, да, так и народных депутатов различных фракций. И, за исключением пятой колонны. Конечно же, за исключением пятой колонны, которая уже заявила и говорила, собственно, тем нарративом, да, и теми тезисами, которые говорил Владимир Путин, да, и Госдума. Да, абсолютно. Почти один в один. Поэтому, да, мы понимаем, что определенные как бы, группы противостоят этому проекту закона, и поэтому мы видим, собственно, что однозначно сейчас именно тот момент, когда это необходимо делать. И, собственно, этот проект закона, он входит в пакет крымской платформы, мы называем его так, да, опять-таки мы после встреч с президентом страны определили ряд проектов законов, которые являются приоритетными. Собственно, вторым проектом является закон про отмену, там 3 закона про отмену свободной экономической зоны
Крым, которая под действием олигархов была, который был пролоббирован в 2014 году в августе месяце, вне зависимости от того, что представители общественного сектора очень длительное время говорили, что этот закон нужно отменять, это так и не сделали. Мы, как команда представительства, совместно с Комитетом по правам человека, Минреинтеграции, с Офисом президента, как бы отрабатывали вопрос того, чтобы была отмена этого закона. Да. Собственно, ряд народных депутатов зарегистрировали этот проект закона, президент поддерживает, то есть это при политической поддержке президента, и очень много депутатов от фракции «Слуги народа», пропрезидентской фракции подписали этот закон, проект закона. Вот сейчас он уже прошел фактически все профильные комитеты, и мы надеемся, что на этой неделе рабочей, либо на следующей, да, он будет внесен в Верховную Раду Украины, и надеемся, что будет принят. То же самое с проектом про коренным народом, тоже не планируем как бы оттягивать его как бы принятие, внесение в Верховную Раду. Есть ряд других инициатив, которые входят сейчас в Крымскую платформу. Мы надеемся, да, мы что... к ней перейдем чуть позже, к Крымской платформе. Опять, если по закону коренных народов, вот в пятницу у нас было включение с членом Меджлиса Абмеджитага Сулеймановым из Херсона. И вот, в частности, мы тоже с ним обсуждали законопроект. Он не то чтобы претензия, а вот у него недопонимание касательно одного пункта. Я его озвучу, в принципе, оно, на мой взгляд, имеет место быть. Это, в частности, изменение топонимики. Прописано, что будет после деоккупации. И вот он озвучил интересную мысль, на мой взгляд, то, что мешает это сделать сейчас, и когда государство принимает, что вот города, села, там, реки называются так, то есть на международном уровне все принимают, так как все международное сообщество Крым считает территорией Украины. И вот даже те же российские туристы, которые будут ехать в Крым и включать Google карты, будут видеть там условно не Белогорск, а Карасу-Базар, не Симферополь, а Акмеджит и тому подобное. Что вот мешало это сделать вот в данном законопроекте? Знаете, дело не в том, что мешало или не мешало. Да? Нужно смотреть на ряд обстоятельств и момент принятия того или иного акта. Мы обсуждали этот вопрос с президентом страны. Могу вас уверить, что президент Владимир Зеленский максимально отстаивает вопросы крымско-татарского народа. Да? И когда я слышу от ряда политиков, там, бывших лидеров страны и так далее, что якобы новая власть ничего не делает для крымско-татарского народа, я могу сказать экспертно, потому что я работала в общественном секторе, сейчас я работаю в правительстве, как бы, да, это не так. Поэтому мы обсуждали этот вопрос с президентом. Мой в чем? Просто, может, нет технической этой реализовать? Есть сложности, есть определенные сложности. Мы этот вопрос обсуждали, и мы наметили для себя план работы на последующее время. К примеру, там есть другой проект закона, который очень важен, про статус крымско-татарского народа как коренного, да, либо топонимика. Мы как бы по договоренностям, которые были в том числе и с Меджлисом крымско-татарского народа, мы решили, что будем идти поэтапно. Сначала мы людям разъясним, что вот есть коренные народы, да, вот есть рамочный проект закона. Давайте дальше двигаться после принятия этого рамочного закона, идти дальше к статусу коренного крымско-татарского народа, как бы вопросам топонимики и так далее. На самом деле президент страны обладает рядом информации, которая для нас с вами, да, она недоступна, да, в том числе определенные секретные информации и так далее. И поэтому есть вопросы, которые очень сильно триггерить будут определенную часть не только на самом деле населения украинского, да, в Крыму, а в том числе и вообще граждан Украины, которые проживают в государственно подконтрольных Украине территории. Да? И поэтому любое как бы, решение нужно вводить постепенно и правильно информационно это сопровождая. На самом деле, конечно же, мы обсуждали, что, к примеру, когда принимали
тогда еще закон України про засудження коммунистической символики там, и так далее, и Да-да-да. так И там далее, часть помните? этих населенных пунктов туда были Собственно, там изменены. часть изменена должна быть после, опять-таки, деоккупации. Эту правку, к большому сожалению, внес один из депутатов тогда фракции «Батьківщина» в парламенте, да, с голоса внес. Хотя как бы в том проекте, который тогда рассматривался в Верховной Раде, то должны были те названия измениться, ну, как бы одномоментно и не после, как бы, не после деоккупации. Да? Поэтому с этим вопросом мы работаем. Он на повестке дня, да, я об этом, что его никто не упускает. Так же, как и вопрос статуса крымско-татарского народа. Но всему свое время. Возможно, сейчас как бы мы консультировались много, да, что ну, сейчас эту норму, возможно, стоило не вносить. Мгм. И последний вопрос из данного блока по закону о коренных народах — это практическая реализация. То есть большинство того, что в принципе там прописано в этом законе, оно будет уже, насколько я понимаю, реализовано после деоккупации, правильно? То есть и поэтому вы отмечаете, вот, нет. многие гости отмечают, Ну, что это более такой рамочный закон, да. который показывает позицию государства Украины по отношению к данному вопросу. Из того, что может быть реализовано до деоккупации? Вот. Да, большинство, на самом деле, Да? норм можно реализовывать до деоккупации. Ну, к примеру, там, да, я понимаю, что ресурсное обеспечение, о котором идет речь, и часть доходов от использования там корыстных копалин, М. там ресурсов, конечно, но мы не можем, Да, да. естественно, этот ресурс сейчас использовать, да, но вопрос работы с представительскими органами и, собственно, финансирования представительских органов, конечно же, это можно делать, ну, как бы прямо сейчас, да, мы надеемся, что после принятия закона, после того, как будет принята подзаконные акты, да, то есть для уточнения процедур определенных, да, там либо финансирование средств массовой информации, как бы вопросов изучения языка, развития культурных каких-то организаций и так далее. Это все можно делать уже Мгм. сейчас. Вопросы международного представительства тоже, ну, как бы самое, в принципе, уже сейчас представители крымско-татарского народа участвуют в различных международных форумах, да, и представляя государство после принятия закона, как бы то же самое, просто это будет на более серьезном таком уровне сделано. Мгм. Поэтому нет, очень-очень большая часть норм, которые прописаны, хоть и в рамочном законе, но их можно будет реализовывать Мгм. уже сейчас. Давайте перейдем к следующему блоку. Он связанный, в принципе, с этим. Это стратегия деоккупации и реинтеграции временно оккупированных территорий Крыма, которая была в марте месяце подписана президентом Украины. Насколько данная... То есть о стратегии вообще очень много говорилось, очень много. Все политические оппоненты обвиняли друг друга, то, что вот у нас есть оккупированная территория, а как вы собираетесь ее деоккупировать, почему нет стратегии, почему за 6 лет она не была сформирована и тому подобное. Ну, вот она есть, сейчас она подписана. Насколько, на ваш взгляд, вот данная стратегия будет содействовать вопросу деоккупации Крыма? Насколько она эффективна, на ваш взгляд? Ну, мы как одни из авторов и те, кто двигал вопрос реанимирования, написания и создания данной стратегии, конечно же, мы говорим, что ряд действий, которые прописаны, да, в этой стратегии, потом будут уточнены, собственно, в плане работы потом, правительства, других органов там, и так далее. То есть, опять-таки, стратегия — это рамочный Да. документ. Общий. Общий, конечно же. В нем нельзя прописать абсолютно все детали. Да, то есть дается общая норма, под которую потом прописываются конкретные шаги с конкретными ответственными сроками
реализации этих действий и так далее. Да, и вот, собственно, эта стратегия была принята. После нее дали несколько месяцев для того, чтобы разработать план заходов, да, план действий для реализации данной стратегии. Собственно, ответственными за написание этого плана являются Кабинет министров Украины и профильное министерство по вопросам реинтеграции оккупированных территорий. Они проработали на данный момент со всеми центральными органами исполнительной власти, министерствами, правоохранительными органами и так далее, собрали все предложения, их сейчас сводят. Мы надеемся, что в ближайшее время будет уже более итоговый документ. Да? Поэтому, когда мы, к примеру, говорим, что в стратегии деоккупации есть вопросы содействия развитию крымско-татарского народа, то, конечно же, это действие, да, потом расписывается более детально, что мы имеем в виду под этим, да, к примеру, принятие закона про коренные народы, поддержка культурных инициатив, поддержка вещания на крымско-татарском языке на оккупированной территории, да, и так далее. То есть любое действие там уточняется. Поэтому насколько будет эффективно, это зависит на самом деле от всех государственных органов, от журналистов, от общественных деятелей и так далее. Насколько те действия, которые будут прописаны, уже прописаны в стратегии и прописаны будут в плане действий, будут реализовываться или нет. Да? То есть это комплекс различных мероприятий прописано. То есть на международном уровне, что мы делаем внутри страны, что мы делаем в сфере правоохранительной, в расследовании действий оккупантов и так далее. Это комплекс очень широких действий. Будет ли это содействовать? Однозначно да. Я уверена в этом. Вопрос в том, почему не была принята стратегия. Я считаю, что если она была принята в 2014 году, мы очень многого не потеряли. Приведу очень простой пример. Да. Мы, как общественные деятели, говорили, что дети с оккупированных территорий должны поступать в учебные заведения бесплатно, абсолютно в любое учебное заведение на материковой части нашей страны. Да. И да, такие вещи были введены еще до 19-20 года, однако в ограниченное количество вузов. Соответственно, очень большое количество детей мы просто потеряли, которые могли на тот момент выезжать и учиться не в Санкт-Петербурге либо в Москве, а учиться в Киеве, Львове, Харькове, Одессе и так далее, и так далее. Да? Есть вопросы, например, мы прописывали вопросы предоставления административных и так далее услуг по максимально упрощенной процедуре. Да? И мы это четко прописали в стратегии. Соответственно, после этого в плане мероприятий мы также прописывали действия, которые этому будут способствовать. Либо онлайн-услуги. Да? Я считаю, что те действия, которые будут нас максимально приближать к нашим людям, да, в Крыму, они однозначно будут содействовать деоккупации. И плюс к тому же, конечно же, мы должны идти к этому часу X, да, потому что никто не знает, когда, я не знаю, погибнет президент соседней страны, я не знаю, как один из факторов, я говорю, да, не знаю, произойдет какие-то глобальные изменения Российской Федерации, какие-то глобальные изменения вообще в мироустройстве и так далее. Да? Соответственно, мы должны быть готовыми к этому часу X. Да? И, соответственно, наличие такой стратегии, либо мы в стратегии прописывали, к примеру, кадровый потенциал. Да? Я считаю, что это очень важно, работать с кадрами, которые потом в дальнейшем, да, после деоккупации, могут эти государственные позиции в Крыму замещать. Это очень важно готовить уже сейчас. Хотя мы над этим работаем и на данный момент даже без наличия стратегии. Если я правильно понял, ключевым таким элементом по деоккупации в этой стратегии является Крымская платформа, правильно? То есть это Это один из элементов. Один из элементов, но, насколько я понимаю, он один из самых важных, так как Украина посредством Крымской платформы намерена привлечь максимально государства мирового уровня, лидеров во всем мире, чтобы они обозначили позиции, может, как-то усилили санкции и тому подобное. То есть хотим мы или нет, то есть платформа как будто бы вырисовывается таким главным элементом.
Я не скажу, правда, что это самый главный элемент, но это один из элементов. Как бы, да. Крымская платформа является одним из элементов международного направления по деоккупации. Да? И в Мгм. международном направлении, конечно же, есть ряд других действий, которые описаны в этом блоке. Да? И как бы есть Крымская платформа, которая является в том числе механизмом, да, Мгм. для деоккупации. Конечно же, Крымская платформа бесспорно является одним из ключевых, да, Мгм. элементов. Но самым главным бы, наверное, я бы не назвала, потому что это ряд как бы, да, мероприятий, которые будут Мгм. направлены на возвращение наших территорий. Крымская платформа уже там, объединила вокруг себя как бы десятки стран. Очень много отзывов, конечно же, на Мгм. Крымскую платформу. И ну, я действительно рада, что там в этом году будет этот первый установочный саммит, на который мы Мгм. ожидаем много лидеров государств, которые в итоге подпишут финальный как бы, документ, там, Крымскую декларацию или хартию, как бы ее ни называть. Да? И еще раз на международном уровне, да, мы подчеркнем, что все мировое сообщество как бы объединено под идеей возвращения как бы территории и территории поддержки Мгм. нашей страны. Также вот по крымской платформе есть у нас высказывание главы МИДа Украины Дмитрия Кулебы. Давайте послушаем его. Найкращим свідченням того, що ця ініціатива дуже важлива і ефективна, є той факт, що Росія ставиться до кримської платформи точно так само, як до зброї, яку продають Україні. Вони закликають усіх відмовити їх від участі у кримській платформі. Отже, кримська платформа – це політична зброя України для захисту нашої територіальної цілісності і відновлення наших кордонів у Криму. Наразі в нас є багато підтверджень для участі в саміті на рівні глав держав, урядів і міністрів закордонних справ, що непогано. Ми досі чекаємо на більше. Не сумніваюся, що саміт Кримського майданчика вже вдався, і проведення саміту тільки посилить цей меседж. И также есть реакция Марии Захаровой, пресс-секретаря МИДа России. Давайте послушаем ее. Раньше киевские деятели хотели Крым вернуть, сейчас желание поскромнее. Просто яркое мероприятие нужно. От безысходности, видимо, решили на себе проверить действие пословицы «Сколько ни говори халва, во рту слаще не станет». Мазохисты. Ну, вот мы услышали заявление Кулебы, услышали реакцию Марии Захаровой. То есть, исходя из того, что мы услышали от главы МИДа, то есть это, по сути, одно из оружий, да, Да, Украины конечно. по воздействию на эту ситуацию. Естественно, услышанное в ответ, это, как можно назвать, это истерика, наверное. Однозначно это истерика, потому что не только на данное заявление, на ряд других заявлений, собственно, российская сторона реагировала неоднократно. Ряду стран идут ну, просто фактически прямые угрозы, да, относительно их дальнейшего сотрудничества с этими странами и в сторону как бы, Турецкой республики. Да, мы как бы это слышали там, месяц, наверное, полтора назад, когда было заявление о том, что вот мы очень не рекомендуем Турции принимать участие в Крымской платформе, иначе мы это будем рассматривать как Ну и там посягательство, политический шантаж. да, как Туристов не посягательство на пустим. территориальную целостность Российской Федерации. Это как бы не только в сторону Турции, относительно ряда других стран. Давление достаточно сильное со стороны России, поэтому мы видим, что это не просто одно мероприятие, и в принципе это не мы рассматриваем, да, как государство не как проведение одного саммита раз в год, а это постоянно действующая платформа, которая будет иметь два направления. Одно это международное, а второе это внутреннее, да, мы называем там, внешний и внутренний трек работы Крымской платформы. Собственно, президент страны, он нам дал четкое задание, да, что он хочет видеть не только проведение на высоком уровне там, ежегодного саммита, а в первую очередь, чтобы Крымская платформа стала постоянно действующим механизмом как внутренней, так и внешней работы. Да. Собственно, мы как представительство, конечно же, тоже включены активно в эту работу. Мгм. По данному вопросу еще вот по стратегии деоккупации, то
То есть, насколько я сейчас понимаю, Украина рассчитывает на решение данного вопроса сугубо дипломатическим, политическим путем. То есть вообще не рассматривается путь, ну, скажем, применения силы, как, например, это сделал Азербайджан по отношению к оккупированным территориям Нагорного Карабаха со стороны Армении. То есть на данный момент такие варианты даже не рассматриваются. Я правильно понимаю? Ну, смотрите, вопрос оборонки, он очень коротко описан, да, если вы смотрели, да, стратегию же, там, прям, ну, тезисно, скажем так, Да. да, прописан. И такие вещи, конечно же, не могут писаться в открытой части стратегии, да. Что касается идти ли не идти, как бы открыто, как бы открытыми какими-то военными действиями, ну, на данный момент это однозначно невозможно, мы это понимаем прекрасно. Вот. Мы понимаем, что в Крыму живет гражданское население, его как бы много. Это все наши украинские граждане, за исключением там, 500 завезенных тысяч да, людей. Вот. Поэтому но это очень тонкие вопросы, с которыми нужно работать очень аккуратно, да, поэтому на данный момент мы не видим, конечно же, военного как бы, исхода этого вопроса. Мгм. Однако это не означает, что как бы, этот элемент, определенные отдельные Что не элементы, имеет как бы, права да, быть. что не имеет права быть и не может быть использовано. Да? То есть, конечно же, мы в первую очередь говорим о политически-дипломатическом решении вопроса, но отдельные элементы однозначно могут Мгм. использоваться. Ну и давайте плавно перейдем к самой крымской платформе. Украина как государство очень тщательно, на мой взгляд, пытается подготовиться к ней. И первый вопрос. Все ли из тех стран, кого вы ожидали увидеть на данной платформе, согласились принять участие в ней, либо же вот еще есть те, с кем надо доработать? Ну, скажем так, это вопросы такие первоучредительного саммита, это вопросы Министерства иностранных МИДа. дел, Ну, да, и подтверждением участия занимаются, собственно, МЗС. Ну, то, что мы знаем, да, и то, что мы можем в общих чертах как бы говорить, потому что вы же знаете, да, что Министерство иностранных дел приняло решение о том, чтобы не называть страны-участники и лидеры, которые уже подтвердили свое участие. Могу сказать, что их уже далеко больше, чем как бы 20 мгм. лидеров стран, да, либо там, премьер-министров, либо руководителей парламентов, да, спикеров парламентов. Это достаточно большое, серьезное представительство. В принципе, в Украине еще никогда не было такого рода саммитов, такого масштаба, да, с участием такого количества лидеров стран. Поэтому большинство из тех, кого мы хотели, да, первоочередно, как Мгм. государство видеть, конечно же, они уже подтвердили на разных уровнях. Да. Просто сейчас вопрос того, кто точно будет как бы участвовать. Ну, вот вчера буквально просмотрел передачу, где гостем был Мустафа Джемилев. Это передача Алексея Гончаренко. Гончаренко рулит. И вот, в частности, про платформу Мустафа Ага там отмечал, что он бы хотел в первую очередь видеть те страны, которые подписывали Крымскую резолюцию в 2014 году. То есть, по большому счету, насколько я понимаю, большинство из тех, кто согласился и будет, они, скорее всего, эти страны и есть. Ну, конечно, если первая резолюция от 27 марта 2014 года, собственно, была относительно территориальной целостности украинского Мгм. государства. Да-да, именно Поэтому про это. ну, все государства, которые поддерживают международное право, как бы, да, его соблюдают, конечно же, они подписали. Там же очень небольшое количество стран, которые не подписали, либо воздержались на тот момент. Да. Там есть ряд, к примеру, стран Латинской Америки, которые там воздержались Мгм. тогда от голосования. Хотя есть там, к примеру, страны из Латинской Америки, которые, собственно, не воздерживались, а голосовали за данную резолюцию. Поэтому, да, однозначно, это один из ориентиров, по которому Министерство иностранных дел как бы работает. Мы со своей стороны, как представительство, тоже работаем в этом направлении. Но за последний год мы встретились с большинством, да, из аккредитованных здесь дипломатических представительств в стране. Уже больше 16 или 17 стран мы
послов привезли на административную линию с Крымом, да, и они посетили КПВВ с Крымом, посмотрели своими глазами, увидели, как бы, да, где недалеко Да, я находится тут оккупант тоже и так далее. обратил внимание, то есть Это на очень такую то важно. системную работу в этом Да. направлении. То есть что они видят? Они видят то, что Крым по факту оккупирован, что там стоят вооруженные люди. Вот это они, в принципе, видят. Ну, они видят, конечно же, что там стоит недалеко Нет, ну это пункт нам очевидно, пропуска, что как там бы, да. происходит. Просто для, Ну, скажем, гостей... для международных наших партнеров не все так как бы очевидно. Да, Они, я как бы, они поэтому и видят, с одной говорю. стороны, вроде как такую мнимую безопасность, но с другой стороны, конечно же, они понимают, что да, там стоит государство-агрессор, которое противостоит Украине. Да. С другой стороны, как бы, партнеры наши видят, наоборот, то, что украинское государство о своих гражданах беспокоится, да, и Мгм. создает как бы современные условия для прохождения админ-линии с Крымом. Да. Там стоит ЦНАП, который работает, да, там, мы надеемся, в ближайшее время заработает автостанция, через которую люди могут, да, уже путешествовать после того, как они пересекут линию, административную линию с Крымом. Ну и, в принципе, в 2019 году мы же увидели, да, максимальную реновацию этих КПВВ. Ну и это важно для людей. Я неоднократно беседую со своими друзьями, которые приезжают, да, из Крыма, там, крымскими адвокатами, активистами и так далее. И все как один говорят о том, что да, мы видим разницу очень большую. И, наконец, украинское государство начало говорить, что да, мы о своих гражданах беспокоимся. И это очень сильный сигнал для международных партнеров. Да? Именно эти вещи, в том числе, оценили международные партнеры в стратегии деоккупации, потому что в стратегии, собственно, мы прописывали, и мы хотим, чтобы это дальше реализовывалось, человеческое отношение к нашим гражданам, да, сохранение этих связей с нашими гражданами. И поэтому они отмечают, что да, вот там стоит оккупант, но украинское государство о своих гражданах заботится. И это, наверное, один из важных элементов деоккупации. Поддержка этих связей, поддержка как бы людей и тех нужд, которые у них есть. А известна ли вот вам программа вот данного саммита или ключевые вопросы, которые будут обсуждаться? Вот в частности, немало семей политзаключенных, с которыми нам уже удалось за вот эти вторую неделю пообщаться. Все спрашивают вот вопрос, который их в первую очередь интересует, обменные вопросы. Возможно ли будет поднятие данного вопроса на этом саммите, или это не его место? Нет, почему не его место? Просто, ну, я думаю, что будет корректно, чтобы о программе в дальнейшем информировало Министерство иностранных дел. Ну, следует отметить, что там, конечно же, будет часть, где будут выступать лидеры государств, там, президент нашей страны, конечно же, там, мы пока видим в программе, да, то, что мы видели, представители крымско-татарского народа, да, мы, там, возможно, увидим представителя из Крыма, который будет выступать. Да, это вот как бы первая такая официальная вся часть с подписанием хартии и так далее. Да. Вторая часть, как бы, она будет такая же официальная, но она более экспертная будет. Да. В этой экспертной части, конечно же, будут обсуждаться вопросы прав человека, вопросы как бы безопасности, вопросы крымско-татарского народа. Поэтому однозначно вопрос политзаключенных, нарушений прав человека, он будет подниматься. Будет ли отдельно подниматься вопрос взаимного освобождения, да, заключенных? Он и так поднимается, поверьте, на каждой встрече, которая проходит на международном уровне у лидеров нашего государства. Да? Просто далеко не все вопросы можно есть возможность озвучивать. Да. И, ну, следует понимать, да, что это очень Многих тонкий вопрос. почему волнует именно этот вопрос? Там за последние вот несколько лет очень большой список тех, кто в остро тяжелой ситуации сейчас находится. Это люди уже там, насколько мне известно, уже около десятка людей, это уже которые к 60 годам подходят, и уже некоторым из них там по 18-19 лет выписала Российская Федерация. Это, конечно, очень вопиющий
события, которые и положение дел, вот, которые надо бы взять на вооружение и работать над его исправлением. Ну, я очень надеюсь, что эти вопросы будут также на платформе озвучены и, возможно, какие-то решения приняты. Вот на фоне того, что мы от Захарова ту же истерику увидели, как вы думаете, не попытается ли Россия, видя, что все-таки эта платформа состоится, как-то сорвать ее? Так они это пытаются делать однозначно. Я же повторюсь, они давят на различные участников. страны, как бы на участников, да, пытаются снизить уровень, конечно же, над этим они работают, да, уровень представительства. Вот. Но вопрос в том, что Украину действительно поддерживают, и Украина очень много сильных партнеров, да, вот, и ну, нас поддерживают Соединенные Штаты Америки, да, там, Канада, там, нас поддерживает Объединенная как бы Европа, Европейский Союз, Великобритания, да, ну вот, и как бы они уже четко заявили и дали сигнал, что они на Крымской платформе будут присутствовать, да, поэтому, конечно же, это также, соответственно, от таких партнеров сигнал, это сигнал для других, там, меньших государств, да. Поэтому, да, будут пытаться однозначно, будут еще, возможно, над какими-то информационными диверсиями думать. Мы как бы этого не исключаем. Но то, что пока мы видим, да, идет серьезная подготовка к первому Крымскому установочному саммиту, идет подготовка к дальнейшей работе на Крымской платформе, потому что, повторюсь, Крымская платформа не завершится первым саммитом. Это будет постоянно действующая платформа. По сути, до осуществления конечной цели Да, и деоккупации. ну, президент дал задание, и он уже заявил на своей пресс-конференции, как бы, да, о том, что будет создан постоянно действующий офис Крымской платформы, да, который будет заниматься вопросами в первую очередь внутренними, как бы, да, но и, конечно же, внешними в этой вот такой вот правильной коллаборации и содействии. Поэтому это не только один саммит, и за ним все завершится, да, поэтому мы с вами в начале, да, разговора говорили о том, что вот есть ряд проектов законов, которые необходимо принять. Конечно же, до Крымской платформы мы ожидаем, что парламент примет ряд законодательных коренных. актов. И президент, конечно же, их подпишет до Крымской платформы, но есть еще большой достаточно пул вопросов, которые входят все равно в этот пакет Крымской платформы. Поэтому как бы на следующий год, там, да, либо там уже после Крымской платформы, мы также будем работать над тем, чтобы эти проекты крымских как бы, актов, да, чтобы они были приняты. Мгм. И вот от некоторых можно услышать такие скептические заявления, что, по сути, Крымская платформа закончится тем, что опять будут озабочены, там, взволнованы происходящим, что, по сути, ничего не поменяется. Но вы как думаете, вот как минимум платформа соберется, то есть как платформа, посвященная непосредственно вопросу деоккупации Крыма, платформа международная, где будут участвовать и те страны-гаранты, которые были при подписании того же Будапештского меморандума. То есть вот этим скептикам, чтобы вы отметили, то есть кто на этот вопрос, на этот форум смотрит скептически? Ну, понимаете, тогда можно смотреть на абсолютно все вопросы дипломатических связей, коммуникаций, различного рода форумов политических, таких как ООН, Парламентская ассамблея Совета Европы, принятие различных резолюций, тоже скептически, да, потому что люди, которые относятся так скептически, не понимают, что есть как бы инструменты как бы для работы, да, и они не все дают результат очень быстрый, да, и это нужно понимать. Как бы, поэтому, да, мы работаем, к сожалению, большому в долгу, естественно. Да. Это не означает, что после того, как будет проведен Крымский саммит, и даже если там будут приняты какие-то более резкие заявления, как бы, да, заявления, либо какие-то действия, это означает, что Крым вернется прямо сразу после саммита 25 числа там, или 24 числа. Это не так. Это нужно понимать. Поэтому то, что международные партнеры еще раз вспомнили о Крыме,
да, еще раз заявили, что не поддерживают территориальную целостность и выступают за деоккупацию. Это очень хорошо. Это первое. Да? Второе, я повторюсь, что будет в Украине создан постоянно действующий фронт-офис, да, Крымской платформы, который на ежедневной основе будет работать над повесткой крымской. Как бы, да, это второй, как бы, да, наверное, очень важный элемент. Третий, что кроме подписания хартии и так далее, офис Крымской платформы или вообще государство будет с международными партнерами работать и предлагать ряд каких-то проектов, которые можно реализовывать. Потому что, к примеру, когда мы идем навстречу в посольство, да, и у нас спрашивают, а вот что такое Крымская платформа? Мы объясняем. Ну а как вам точно вот конкретно можно помочь? Да? Ну вот мы бы хотели поддержать конкретную инициативу, конкретный какой-то проект там, и так далее. Да? И это можно делать, это тоже можно предлагать. Это может быть третьим элементом и очень важным. Поэтому я, наоборот, вижу в Крымской платформе достаточно конкретные механизмы для сотрудничества, да, и взаимодействия с нашими международными партнерами, проведения внутренней работы. И к тому же все-таки я вернусь к международному аспекту. Одно дело говорить в 2014, в 2015, даже в 2016 году про вопрос Крыма на международном уровне, а другое дело как бы говорить в 2021 году. Да? Следует понимать, что про Крым очень многие в предыдущие пару лет как бы не то чтобы забыли, но говорили очень мало, да, на международном уровне. Это не секрет, мы это все видели. Да? Поэтому в этом году, 2021, Крым поднялся опять в топ-адженду как бы мирового как бы сообщества, да, и мы это видим опять-таки от На отзывов, повестке дня. да, от отзывов наших международных партнеров, потому что когда я встречаюсь там с шведскими там партнерами, да, когда мы виделись с там, партнерами другими с Европейского Союза, нам все говорили, да, 2021 год мы видим, насколько много, как внутри страны в Украине, Крыма, как Крым звучит постоянно и везде. Про Крымскую платформу, наверное, мы видим сюжеты и слышим каждый день, да, чего мы не видели последние несколько лет. Это очень важно, да, и для них это важно. Поэтому, конечно, это вопрос и коммуникационный в том числе, информационный в том числе. И, конечно же, это влияет в дальнейшем на вопрос возвращения наших территорий. Ну и перейдем к частично затронутой теме. Это встреча президентов Байдена и Путина, президентов Соединенных Штатов Америки, Российской Федерации. Многие аналитики вот ту сложившуюся обстановку между ними подчеркивая, называли как холодная война своего рода в 21 веке. Встреча прошла. В принципе, там много символических событий было, и то, что по отдельности давали пресс-конференцию, это на дипломатическом же этом языке означает, что, в принципе, страны не совсем обо всем договорились и тому подобное. Но вот для Украины какие сигналы прозвучали, на ваш взгляд, на этой встрече? Вот в частности, Байден говорил про территориальную целостность Украины. Ну, мне кажется, Это главное. один из самых важных сигналов для страны. И вспоминал про Крым. Да, я вам честно скажу, я не готова комментировать встречу Байдена и Путина, как бы, да, по той простой причине, что как бы, это встреча с президентом страны-агрессора, а нам как бы необходимо думать над тем, какие у нас выстраиваются отношения с нашими североамериканскими партнерами, да, тот уровень участия в Крымской платформе, поддержки на различных уровнях, поддержка реформ в нашей стране, военная поддержка нашей страны и так это как далее. раз будет такая встреча скоро между Зеленским и Байденом. Да, мы надеемся, что в скором времени будет как бы встреча, и большинство сигналов, да, прозвучит, собственно, на этой встрече. Потому что я понимаю прекрасно, что президент Соединенных Штатов Америки, это как бы дипломатически правильно, не мог говорить в отсутствии нашего президента, да, о нашей стране, о наших территориях с президентом Российской Федерации. Конечно же, он дал конкретный сигнал,
что поддерживает территориальную целостность украинского государства, да, за выведение войск как бы с территории Украины, там как бы поддержку Украины в вопросах деоккупации Крыма и так далее. Этого, мне кажется, достаточно, потому что говорить очень предметно о Украине, Без да, Украины без это Украины неправильно. это неправильно. Мгм. И давайте перейдем к тому, что вот сегодня будет проходить. А сегодня в Парламентской ассамблее Совета Европы летняя сессия, на которой будет дебаты, рассмотрение резолюцию по защите прав человека, по ситуации в Крыму. На ваш взгляд, насколько резолюция может быть более жесткой, чем те, которые уже принимались? Что вам известно? Ну, следует отметить, что на протяжении нескольких лет докладчик работала над отчетом по состоянию крымских татар на оккупированном, да, полуострове, тех как бы, действий со стороны оккупационных властей в Крыму, либо Российской Федерации. И, собственно, как бы эти элементы и ложатся в основу как бы, данной резолюции. Вот. То, что мы видели, да, тот отчет, который подготовлен, он подготовлен достаточно хорошо. Основные элементы относительно нарушений прав человека и, собственно, крымских татар, да, как коренного народа, там как бы есть. Наша парламентская делегация постоянно активно работала, в том числе над предложениями, которые давались в виде замечаний к данному как бы отчету. Мы помогали нашей постоянной делегации, да, поэтому я не знаю, насколько более жестким будет заявление, да, ну, резолюция, я имею в виду, но то, что, опять-таки, на 8-й год войны, да, оккупации территории, такие резолюции принимаются в достаточно жестких, как бы, Ну, да, как раз она перед форматах. Крымской платформой. Да, в жестких форматах это очень правильно, это очень хорошо. И в любом случае, я повторюсь, мы понимаем, что мы используем правовые инструменты, дипломатические инструменты на будущее. Как бы, да, это необходимо как бы делать, максимально принимать резолюции, декларации, решения судов, Европейского суда, Международного уголовного суда, потому что в дальнейшем, конечно же, это будет играть одну из, наверное, ключевых ролей в деоккупации нашей территории. Тамила Хановна, вы не первый год работали, не один год проработали в правозащитной сфере. Вот все вот эти доклады, отчеты, которые готовятся правозащитными организациями, насколько они остаются услышаны международным сообществом? И в продолжение к этому вопросу, то есть если они услышаны, возможно ли как-то усилить реакцию вот на услышанное? То есть мы видим, что там и пропадают, и убивают, и садят бесправно, и против языка борются, и против представительного органа борются, экстремисты записали и тому подобное. То есть доходят, слышат они, первый вопрос, и как можно усилить их реакцию вот, на услышанное? Ну, конечно, слышат, как слышат отчеты, которые готовят общественные организации, общественный сектор украинский правозащитный, да, так и те замечания, да, которые дает официальное украинское государство. Да. Ну, к примеру, там, если вспомнить прошлогоднюю резолюцию Организации Объединенных Наций, да, то есть, к примеру, мы со своей стороны работали непосредственно с нашим постоянным представительством в ООН и передавали им в том числе те наработки общественных организаций, которые у них были в экологической сфере, в сфере вопросов защиты крымско-татарского народа, да, вопросов милитаризации, военного призыва там, и так далее. И как бы все эти вещи, они вошли в итоге в итоговую резолюцию. К примеру, в резолюции 2020 года там впервые появились элементы по экологии. То, что такую резолюцию поддержало, тоже достаточно большое количество стран. Да, не так, как, к примеру, за резолюцию 27 марта 2014 года по территориальной целостности, но как бы необходимо понимать, что получить подписи, да, под резолюциями, которые достаточно сложные. Ну, один вопрос просто поддержать территориальную целостность страны, а другое дело вопрос резолюции по правам человека. Потому что есть ряд, к примеру, стран,
которые даже в Европейском Союзе, которые нарушают права человека в том числе, как бы, да, и они как бы уже вот очень, или там мы берем Латинскую Америку, да, в странах Латинской Америки, Да, там с этим где есть также с этим проблемы, да, и вы понимаете, что, соответственно, такую резолюцию как бы чаще всего, да, они как бы не поддерживают. Есть там вопросы там экологии, да, и как бы есть ряд стран в мире, у которых с этим проблемы, ну, и поэтому любую резолюцию, конечно же, очень сложно принимать. В том числе такие резолюции, которые принимаются на уровне Парламентской ассамблеи Совета Европы. Поэтому это важно, это как бы слышат однозначно сигналы от общественных организаций. И реакция, мне кажется, то, что что мир продолжает поддерживать санкционный режим по отношению к Российской Федерации, по крайней мере, на том уровне, на котором он был принят в самом начале, это очень хорошо. Каждые полгода, либо каждый год они продолжаются, это очень важно. Да? Усилят или нет как бы санкции, это уже вопрос второй. Как бы. Ну, над этим будет работаться. Çok sağ olun, Тамила Ханым, что пришли к нам в гости, рассказали о свое видение, свое понимание, рассказали о своем труде, который заложен вот во все эти процессы. Аллах разы olsun сизден. До скорых встреч. До скорых встреч. Сайгал телесерджлер, дорогие телезрители, напомню, в студии у нас была заместительница постоянного представителя президента Украины в Автономной Республике Крым Тамила Ташева. Мы буквально на 5 минут прерываемся, и через 5 минут мы переходим к следующему блоку программы «Бугунь». Он будет на крымско-татарском языке. Оставайтесь с АТР. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarık ursa, eşit kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarыңdan uçsa, eşit bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suyu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay. Zumrut zərlər, dalğalar yerine, coşar ah yırlağan insanlar gördüm. Efsane sayıller, ormanlar elinde,
Гурделі давышлы лиманлар көрдім. Чағала сеслері таңларыны ағыртса, уфуқлар гүлпемпен ұрлар нем яна. Мавымсы тоғайла, бақчалар бағларда, лейлеклер турналар сесленіп қона. Бұ ернің судай, су yok бір өзенде. Топрағы мұжизе, не сачса инсан. Қыблада küçük bir evçikte ossem, yerim menimdir, ey Kırım Vetan. Bu yerde anadan doğanğa unutmak mümkün mü? Bu yerde ayn babamның kabırını yağmurlar yağganda, beşigim başında ağlagan anam, temelin taşım canımsın, tenimsin, katramda yaşaysın, istiqbal Vetan, ebedi yerimsin, ebedi menimsin, mukaddes diyar, ey Kırım Vetan. Selam aleyküm saygılı teleseyirciler. Bugün informasyon programmasını seyretesiz ve sizinle beraberlikte men Seytumer ve bu saat civarında biz ana tilimizde konuşup Kırım'da olup geçken başkalar hakkında laf edeceğimiz. Bundan evvel bakmagan olsanız programmamızı stüdyamızda Tamila Taşeva Korçalaycı ve Президент ögünde olgan Kırım meselesiyle organның temsilcisinin yardımcısı bulundu ve onun çok mühim meselelerini müzakere ettik ve aynı Kırım platforması hakkında, oğa hazırlanuf hakkında bu platforma ne berebilir, bu meselelerini bizge açıklamağa tırıştı Tamila Hanım ve elbette ki bu çok bir taraftan Ukrayna için, Ukrayna devleti için olacak mühim bir böyle halkara görüşüf olacak ve ikinciden elbette bu Rusya devletini pek keder etti ve bunu biz onların reaksiyalarından görebiliriz. Nasıl onlar bu Kırım platformasına koşulacak devletlerge karşı iş alıp baralar, nasıl onlar şantaj etmeye tırışalar bu devletlerini. Ama bir şeye bakmadan planlar değişilmegeni gibi 23 Ağustos günü Kiev'de bu halkara platforması başlanacak ve bu platformada indi bugünkü günge belli olğanı gibi 20'den çok devletler öz geleceğini tasdikladılar ve bu halkara meydançık bilmeyiz ama belki de Kırım'ın Rus işgalinden çıkaru dışına çıkmak böyle yollarından birisi olur. Ve aynı Tamila Hanım'ın biz Tamir Halklar Kanun lehasını müzakere ettik ve bu leha hakkında çok böyle sübetler geçken edi, çok sualler açık kalgan edi ve aytkanına göre biz çok cevaplar eşittik. Bugün misal olarak toponimika meselesi o böyle ayrı bir gelecek basamak olacak ve ondan da gayrı böyle sporlu kalgan ve anlalıp olamagan bu kanun lehasının maddelerine de öz cevaplarını verdi.
İşte saygılı teleseyirciler, koреміз ki belki de istediğimiz gibi böyle çok hareketler, çok şeyler görünmeydir ama görgen ve işitkenimizge göre işler bu sahada kete ve aynı işgalinin endi 7. yılında Kırım meselesi son megeni ve aynı geçken yıllarına göre bu mevzulardan da tepege çıkıp başlağаны bu Kırım'da yaşayan bizim vatandaşlarımız için böyle güzel bir işarettir, güzel bir signaldır. Ve onun için umut etem Allah Teala bizim halkımızı, mabuslarımızı, bizim çaremizni böyle taşlamaz da tez vakitte olmasa bile ama bu acı böyle bu hepimizin yüreğine keskin bıçak gibi kirgen hadiseler de bitip bizim bizim sokaklarımızda da bayram günleri olup geçer kısmet olsa. İşte bundan da gayrı biz Tamila Hanım'ın bugün pasede olup geçken oturuşu vakında laf alıp bardık. Hatırlatam bugün Avrupa Parlament Asambleyasında yaz toplaşığı olacak ve bu toplaşıda Kırım'ın bağlı rezolüsiya kabul edilmege planlaşa. Bu rezolüsiya ne için her yıl kabul edilir? Çünkü her yıl hukuk horçalayıcılar Kırım'da olup geçken vakıyalarını, hadiselerini izletip böyle hesabatlar verirler ve bu hesabatlarını bu halkara meydançıklar öğrenip onlar öyle karar alalar. Elbette ki herkes umut ete bu yılın rezolüsiyası da kabul edilir ve o geçken yıllarına göre da şiddetli olmalı Rusya'ya karşı. Onun için bugün nasıl bu pasiyanın toplaşı olup geçeceğini bizim telekanalımızda keçe olgan yayınlarda seyir edebilirsiniz. Ve geçemiz saygılı teleseyirciler bizim bu saatimizde olup geçken en esas meselege bu siyasi mabuslerge bugün niyetlenemiz kısmetimiz olsa Karasu Bazar grupasının iki mabusu hakkında laf alıp barmağa hatırlatam 10. iyun 2019 senesi Kırım'ın çeşitli şehirlerinde tintüler olup geçken edi ve o tintülerin neticesinde bizim 5 vatandaşımız hapiste bırakılgan ediler ve aynı ende olarga karar bile çıkarılgan. O mabuslarımız 12'den 19 yılga kadar hapis cezasını algan ediler. Ve bu dava demek iyun ayında endi 2 yıldan çok doldurdu ve 2 yıllık olganda Kırım'da halkımız, vatandaşlarımız dualar geçirip bu vatandaşlarımız böyle mazlum olganını ve tez vakitte bu baskılardan hapisten tez vakitte çıksınlar deyip böyle hareketler yapıla. Ve şimdi bizden bağda Sevil Ömerova, siyasi mabus Riza Ömerov'nın ömür arkadaşı. Selamun aleyküm Sevil Hanım, iştesiniz mi bizden? Aleyküm selam. Evet, işte. Sevil Hanım, bugün bilgenimizge göre sizni Хорanta olarak üç taraftan böyle bela bastı. Birinciden evvelsi sizin Kiyevingizni Rustem İslamov'ni yakalagan ediler ve o hapiste bulunaydı ve 10. iyun 2019 senesi da iki böyle keskin darbe oldu sizin Хорантаңызға. Bu Enver Ağa Ömerov, sizin babanız ve
Sizin Omur arkadaşınız Riza Omerov yakalangan edi. Bağışlarsız Riza Omerov'ның babası, sizin demek kuda babanız yakalangan ediler. Bu haqda ne ayta bilesiz? Endi karar da çıkarılgan edi. Çeşit türlü hapis maddeleri çıkarılgan edi. Misal olarak Enver Ağa Omerov'ga 19 yıl berilgen edi. Yanlışmasam, Omur arkadaşınızga ise 13,5 yıl berilgen edi. Buna hepsine nasıl bakasız? Bugünkü konumuzga bütün 10 iyunda 2009 yılda 6:30'da bizge keldiler Obsk taraftan. Alo. Yazıklar olsun ki bağımız bozuldu. Şimdi bizim rejissörlerimiz bağını tıklemege tırışacaklar ve sohbetimizni devam etermiz. Hatırlatam, şimdi bizden canlı bağda siyasi mabus Riza Omerov'ның Omur arkadaşı Sevil Omerova. Hatırlatam, bu хорanta böyle uç taraftan uruldu desem olacak Rusya tarafından. Omur arkadaşı kaynatası ve Kiyevleri yakalanıp şimdi Rusya hapishanelerinde buluna. Devam etiniz, biz sizni eşitemiz, siz de bizni eşitesiz mi? Elbette eşitем, bağışlayınız meni. Bugünkü günümüzde bizim xorantamızdan 3 adam alındı. Benim ahayımın kardeşim, ahayı babamız. Biz kaldık, Omur arkadaşsız, uçumuz, borozumuz. Bugünkü günge, bugün baskınlık yapıla, bu baskınlık sayamaz, bütün halka yapıla. Baskınlık bir xorantadan almalar. Bütün xorantadan ekşer uçer alabilirler. Süleymanov'ı, Abdullayev'ı, Yannikov xorantası. Halkımız boşunmayıp öz narazılığını gösteriyor. Bu topraklarımızda yaşamağa isteği. Öz medeniyette isteği yaşamağa ve bu yeni problem değildi. Evvel bu sistemadan görgen Sovyet rejimi, Tsar rejiminde bizim xorantamızdan bizim Omerov Riza, İsmailov Rustem ve babamız onlar her vakit kol tutaydılar. Mekamelerde yardım çarege göre yardım ettiler. Hapishanede oturgan baların kurantasına bayramlar yapılaydı balacıklara. Bugünden bugün bizim halkımızını alabilirler tek din için, kol tutkan için. Bu sebepten görünüyor. Allah yardımcı olsun da bütün milletimize, Kırım Tatarlarga her daim birlikte olmağa. Sevil Tata, aslında bilgenimizge göre bu tintuf olup geçken күні siz endi ağır ayaklıydınız, aman balаңыз olmak gerek edi. Bu her şey tesir etti mi sizge? Balаңыз bilgenimizge göre Allah'a şükür doğdu. Şimdi 4 balasız özünüz bakasız. Nasıl bunu hepsini becerip olasız? Babasız, kaynatasız. Aslında 3 xoranta akaysız kaldı. Elbette bugünkü konumuzu tintuftan son men de
1,5 aydan ziyade yürüdüm. Ama bu pek tesir etti bizim ballarımıza tentuf. Bizim ikinci ve üçüncü ve dördüncü balamız o psikolojik travmanı pek ağır geçiyor. Her gün sualler verilip ne vakit babam kaytacak, ne vakit karbabam gelecek, imcimiz gelecek deyip sualler cevap veriliyor. Ve көргенде машиналар военная техника olsa bile yardım машинасы да, скорая помощь. То, что связано да, с военной техникой, балаларımız pek ağır geçiyor ve onlar başlarlar özünü pek yaramay duymağa. Bu pek tesir etti onların sağlığına. Севил тата білгенімізге көре, шынды более мерақлы тешебюс инициатива пейда олды. Бұл Украина халық депутатларына мұражатнен бұлындылар сияси мабыслеріні ось имаячілікті бұны, яғни сияси менторство япмақ. Ве білгеніме көре, сіздің хорантанызны Украина халық депутаты Владимир Арьев алды. Bu böyle siyasi mentorstvadan, böyle siyasi imajcılıktan ne bekliyorsunuz ve sizince nasıl bu fayda getirebilir? Duyasınız mı bu yardımını? Yakında депутат Vladimir Ariev bizim kurantamızını siyasi mentorstva olarak aldı. Ve bu aylar devamında o bayağı hareket etti. Aksiyalar kalkara devletleri siyasi mabuslar hakkında aytabilir. Ve elbette ki böyle teşebbüsler çok mühimdir. Onlar gerektir. Çünkü kaçan böyle bilgi insanlar misal olarak siyasetçiler, ideologlar, yazıcılar ve ilahli bilgi insanlar Kırım hakkında represiyalar için bu yıllar devamında yapkan baskınlıkları için Ukrayna'da ve başka halkara meydanlarında çıksa inşallah biz bekimde yakın günlerde biz görüyoruz rezultatımızı. Ama bize ne gerek? Birbirimize kol tutup başkalarına anlatmak için ne bizim halkımız bir vakit terörist değil edi, ekstremist değil edi. Bizim bitalarımız, karbabalarımız 1944 yıldan ve bugünkü günde ağırlık görüyorlar ve onların gözyaşları bir vakit bağışlarsız görgende kartlarımızı onların yürekleri yana. Allah yardımcı olsun. İnşallah. Asıl da umut etemiz bu ağır günler geçerdi. Biz de yapımız elimizden geleni yapmağa tırışamız. İşte, ve айтқаныңыз gibi bu meseleler çokçarak böyle halkara meydançıklarda yankırasa, seslendirilse belki de bilemiz halkara devletler Rusya'ya karşı şimdi elbette bu Kırım için, başkalar için göremiz. Cenk alıp barıp işte bu meseleni çözmeye istemiyorlar ama böyle siyasi taraftan Rusya'ya baskı etmeye tırışarlar, sanksiyalar etmeye tırışarlar ve belki de böyle beyanatlar çok jarak çıksa bu rezolüsiyalar, bu sanksiyalar daha da şiddetli olup daha da çok Rusya'ya belki de tesir eter. Ve ben sevim böyle sayalarga geçmege ve sizin xorantanızga şimdi bakınız Rustem İsmailovga 13,5 yıl hapis cezası verildi. Enver Ağaomerovga 18 yıl, babanızga ve akayınızga 13 yıl. Umumen 44,5 yıl. 3 bir xorantaga düştü.
Ve oleh misaller pek çok şında Kırım'da 19 yıl berili atta bile bu devlet ne için böyle halkımızını sevmeni için bizim halkımızın öyle kureşmege tırışa böyle aksız olmayacak şeylerde kabatlap vatandaşlarımızı böyle muşkul şaraitlerge bırakıp Rusya hapishanelerini Başkırgızistan ve ilahiri alıp çıkıp anda bıraka. Ahayım babamız falcı ediler. Vakit bizim halkımızda ağır günlerde kaldırmayadilar. Ama bugünkü günde onlar bunu sevmiyorlar. Niye? Bizim halkımız birbirine kol tutarlar da. Bugünkü günde mekamelere toplangan cemaatimizin doğru yerde oturgan yardımcılarımız, karbabalarımız, bitalarımız mekamege kelgen söylerine onlar istiyorlar protokol yazmağa. Onlardan ne vakit soraysın, в чем мое правонарушение деп, мы просто проверяем документы деп оле айталар. Bizim halkımızны her vakitda nasıl айтайын, сындырмақ istiyorlar. Ama bizi sındırmadılar 1944 yılda, sındırmazlar şimdiki. Sevgili hanım, şimdi bağışlarsız bizden canlı bağda Vladimir Ariev, Ukrayna halk deputatı ve sizin хоронтанızın mentoru ve himayecisi. Добрый день, Владимир, вы нас слышите? Сегодня вот с нами на прямой связи жена Резы Умерова, Севиль Умерова, и мы как раз обсуждали вот эту прекрасную инициативу, которая была организована Крымско-Татарским ресурсным центром Liberate Crimea по поводу политического менторства и обращения к народным депутатам Украины по поводу взятия под свою политическую опеку семей крымских политзаключенных. Огромная вам благодарность. Вы, насколько мне известно, первый, кто откликнулся и взяли не одну семью, а сразу 3 семьи, которые между собой связаны. Это семья Умеровых. Огромное вам спасибо в первую очередь за это. Можете рассказать вкратце, в чем заключается суть этого менторства? Я дуже радий чути і хочу принагідно передати слова підтримки, і що всім в Криму, щоб трималися і вірили в те, що перемога завжди за правдою, і Крим вийде з під влади окупантів. Це буде обов'язково, і для цього саме ми маємо робити все, що можливо. Я роблю в даному разі, щоб підтримати родину Ісмаїлових Умерових. Це моя можливість звертатися до міжнародних організацій. І зараз трохи ускладнюється, звичайно, ситуація особисто тим, що впроваджені карантинні обмеження в Європейському Союзі, тим не менше. Ми вступили в листування із Організації Об'єднаних Націй, із Парламентської асамблеї Ради Європи, і Радою Європи, зокрема, і Генсеком, і уповноваженою справ людини Ради Європи так само. І з ОБСЄ моя мета дуже щоб цей кейс цієї родини великої, де ті чоловіки були заарештовані окупантами і за надуманими звинуваченнями кинуті за грати, щоб він став одним із таких як найяскравішим прикладом того, що роблять зараз російські окупанти в анексованому Криму. І боротися в даному разі нам обов'язково треба, щоб цей, по-перше, випадок став
відповідно відомим. А потім я вважаю, що треба радитися з юристами, і оскільки незаконно було ухвалене рішення щодо тюремних термінів для всіх, кого окупована влада Росії кинула до в'язниці, то це має стати, по-перше, і найголовнішою метою роботи правозахисників європейських. А по-друге, можна подавати з боку української сторони, треба брати юристів. Я хотів запропонувати це Іскандеру Барієву, якраз, щоб ми обговорили це, щоб Україна подавала в європейський суд. І таким чином робити все для того, щоб тюремні, які були незаконно абсолютно дані громадянам України в анексованому Криму, були скасовані саме Європейським судом з прав людини, частиною якого, юрисдикції якого є Російська Федерація. І отут якраз нам доведеться досить серйозно і активно попрацювати, тому що ця ідея має бути добре прорахована, яким чином ми можемо через Європейський суд з прав людини допомагати бранцям Кремля. І щоб це було дійсно зроблено ефективно. Владимир, а вот насколько мне известно, вот всего 2 народных депутата присоединились к данной инициативе. Это вы и, насколько мне помнится, Соломея Бобровская. На ваш взгляд, в чем причина? У нас более 430 нардепов в Верховной Раде. Ну, на данную инициативу пока вот вы только 2 откликнулись. Ведь крымских политзаключенных-то уже более 100, то есть хватит всем точно, а вот почему-то не присоединяются. Мені важко сказати, чому так відбувається. Принаймні, я знаю, що коли до мене звернулися, коли я дізнався про цю ініціативу, я відгукнувся відразу. Щодо інших, можливо, варто провести більш активну інформаційну кампанію, розповідати народним депутатам про те, що це варто робити і об'єднувати зусилля, особливо тим депутатам, які працюють в організаціях, наприклад, я з приводу родини належним чином депутатів Європейського парламенту під час сесії. Ті, хто, я би радив просто більше звертатися до тих, хто працює безпосередньо в міжнародних організаціях від парламенту українського, щоб вони саме в першу чергу вони брали на себе цю ініціативу підтримувати бранців Кремля і працювати над тим, щоб їхні ці випадки стали відомими в міжнародній спільноті, і на основі цього вже далі просто юридично працювати з світовими міжнародними юридичними організаціями. Угу. Ну вот как раз вы человек, который очень много проработали в различных делегациях от Украины на международных площадках, и, видимо, вы более ясно осознаете по отношению к другим, насколько это важно. Удалось ли вам уже по данной инициативе где-либо выступить, рассказать про эти семьи на международных площадках? Так, на сесії є делегатом від України. Це спільна організація Європейського парламенту і країн східного партнерства, в яку входять Україна, Білорусь, Грузія, Вірменія, Азербайджан. Також я направляв листи до, як я вже казав, до Генерального секретаря Ради Європи Марії Печенової-Бурич, до президента Пар'є, до уповноваженої з прав людини Ради Європи, вилучили з голови, вибачте, її прізвище теж відома дуже жінка, вона з Боснії і Герцеговини.
Ільятович. І продовжу далі в такому ж дусі. Іншого інструментарію я поки що не бачу, його ефективного інструментарію іншого наразі немає. Нам треба це зробити для того, щоб підготувати ґрунт, для того, щоб ефективно подавати в Європейський статут прав людини і вигравати цю історію там. Щиро дякую вам, пане Володимире, за ваш внесок в цю справу, за ваш внесок з боку підтримки сімей кримських бранців. Нехай це питання якомога скоріше вирішиться, та батьки, супруги наших політв'язнів найскоріше повернуться до своїх домівок. Саygылы телесерджілер, хатырлатам бізнен жанлы Бағда Владимир Ариев, Украина халық депутаты болунды, ве бу сияси менторство ақында лаф алып бардық. Сағылсын бу халық депутаты өз сияси мәйджелігіні үч хоранта алды, ве шынды олар ақында чешу түрлі халқара мейданчықларда бейанатларының чықышта болуна ве уларның мәселесіні демек дүнияға білдірттіре. Ве хатырлатам язықлар олсын ки бұл гүзел бөлі инициативаға бұл тешеббюске бүгінгі күнгетік екі инсан қошылды. Екінші халық депутаты бұл Саламия Бобровская ве о Рифат Алимовның хорантасыны бұл сияси мәйжелігіне алды. Әлбетте, бұл şeyler ne vakit bu beyanatlar, bu malumatlar halkara meydançıklarga çıkanda o mutlaka tesir etti Rus devletine. Ne için? Çünkü Rusya devletinin böyle umumi pozisiyası biz Kırım'da tek bu cinayetçilerinin kureş alıp baramız. Ama hakikaten kimlerge karşı olar kureşni alıp barğanı, kimni apislerge oturtkanı böyle insanlar, aynı bu insanlar demek halk vekilleri olarak dünya olarga inana ve olar göstergende bu vaziyetni, göstergende bu horantalarını, göstergende bu insanlar kim edi ve neni uğraşaydı. Bu mollaştı, bu kurucu, bu ekim ve ilahire ve onlarını şimdi kolunda silah tutmagan bile insanlarını böyle terörizmde habatlap böyle büyük hapus cezalarını bergeni bu aynı bu cinayetçilik, aynı bu bütün dünya bilmek gerek. Ve böylelikle saygılı teleseyirciler yayınımızda devam etemiz ve şimdi bizden bu Harasu Bazar davasının da bir siyasi mabusның ömür arkadaşının biz bağlanmağa şimdi tırışamız. Bu Ayder Jeparovның ömür arkadaşı olacak. Ayder ağamız hakkında birkaç söz aytmak istedim. Ayder Bey Zuya kasabasında müezzinlik yapaydı. Bu siyasi baskılardan, bu tintuvden evvel, yakalanganından evvel dini insan edi. Livan devletinde şeriat ilimleri bölgüsünü bitirgen edi üniversitette. Odan da gayrı Ayder Bey'nin 8 ufak kichkene balaçağı kaldı ve bu Harasu Bazar davasına göre yanvar ayında karar çıkarılgan edi ve Ayder Bey'ge 18 ya da 19 yıl hapis cezası çıkarılgan edi. Böyle işte göremiz malumat. Böyle habatsız insanlarga, dini insanlarga şimdiki Putin'nin Rusya devleti böyle baskılar yapmakta. Ama nasıl aytkan edi bizim ana babalarımız sürgünlükni keçken edik, odan evvel birinci işgalini halkımız keçken edi. Bu ağırlıklarını, bu sınavlarını da inşallah Allah Teala
эмери или шынды бойнымызға келді. Ама бірлікте, бері-берлікте оларын да кешімеге чаре тапармыз, умут етеміз айны бұға. Ве халқымыз көреште болуна, ве бұл көреш ғалебеге қадар, иншалла, девам етежек. Ве шынды маға айталар сияси мәбус Айдер Джапаровның өмір арқадашы Маргарита Джапарова біздің жанлы бағда. Салям алейкум, Маргарита, вы нас слышите? Добрый день. Да, алейкум салям, слышу хорошо. Сегодня на повестке дня у нас обсуждение так называемой Белогорской группы. И до вас мы общались, уже узнали о деталях семейных таких преследований от Севиль Умеровой. Сейчас же перейдем к вам. Также 10 июня 2019 года эта беда постучалась и в вашу дверь. Но прежде чем произошел обыск того дня, и ваш супруг был задержан, почитав анкету вашего супруга на странице Крымской солидарности, там выявилось, что, оказывается, вас начали посещать правоохранительные так называемые органы еще с 2014 года, а в 2015, оказывается, у вас был первый, так скажем, обыск. О чем это все сигнализировало и с чем это было все связано? Мгм. Да, действительно, в ноябре, насколько я помню, 2015 года, это был даже не обыск, это было просто вторжение, можно сказать, в наш дом. Среди бела дня, в 5 часов дня примерно, дети уже со школы вернулись тогда. Также у нас постоянно куча соседских детей обитает. Вот, у нас были соседские, мальчик тогда находился. И вот это все на глазах у него, у моих детей, двое полицейских, не предоставив удостоверения, ввалились, получается, в дом, откинув моего сына. На тот момент ему было 11 лет, в сторону от дверей, когда он попытался защитить меня. Я сразу не поняла, что происходит. То есть это обычный день, обыденный день. Я покормила детей после школы, они играли со своим другом. Вот. И в итоге вечер у нас вот вылился вот в это. Конечно же, у всех шок. Они искали моего мужа, на что я сказала, я даже разговаривать с вами не буду. И попросила их предоставить удостоверение. Они стали отнекиваться очень в грубой форме, что мы тут ничем не обязаны вам, где Айдер, где Айдер. То есть они были очень напористые и неприветливы, соответственно. Тогда я наглым образом протиснулась сквозь них, вышла во двор, то есть за пределы уже дома, да, вышла во двор, сказала, пока вы не покажете удостоверение, я с вами разговаривать не буду. И пошла в сторону их автомобиля, который был припаркован за воротами. Естественно, ничего им не оставалось делать, они последовали за мной с вопросами, где Айдер, где Айдер, где Айдер. Сказала, что повторила свое утверждение, что я не буду с вами разговаривать, пока вы не выйдете за пределы моего двора и не предъявите удостоверение. После этого их тон сменился. Они показали свое удостоверение, стали говорить помягче. Ну, я уже была настропалена на то, чтобы осуществить маленькие разборки. Вот, сели в машину и уехали отсюда. Я с вами разговаривать не собираюсь. То есть многодетные мамы, они бывают очень такие жестковаты, когда трогают их что-то очень родное и дорогое. То есть, видя страх в глазах моих детей, я была готова делать на тот момент все, что угодно. Потом, впоследствии, они дозвонились до моего мужа, он был на работе в Белогорске. Сказали, что они сейчас подъедут к нему. Но так никто и к нему и не подъехал, никаких вопросов, никаких разговоров с ним не осуществлялось. Поэтому... То есть этот разговор начался через 4 года, по сути? Мы открыли уголовное дело против этих сотрудников полиции по причине проникновения в наше жилище и по причине того, что они оттолкнули несовершеннолетнего ребенка. Физическое воздействие на ребенка. Да. Впоследствии это дело потерялось, как ни странно. И вот именно в ноябре 2015 года у моего мужа истекал срок действия удостоверения украинского правозащитника. И в 2014 году к нам приходили участковый и по списку задавал нам вопросы. Мы на все эти вопросы отвечали, мы не склонялись там к побегу, не проявляли какую-то нервозность. Мы скрупулезно на все вопросы ответили. Вот. В 2015 году почему-то это выглядело вот так уже. И также был посещен в тот момент, в 2015 году, наш сосед, который являлся
украинским летчикам в отставке. То есть я так, ну вот мы с мужем впоследствии связали это именно с тем, вот в 2015 году, что удостоверение правозащитника, их как-то, украинского правозащитника, их как-то волновало. Мгм. Вот, возможно, это было связано с этим. Ну так это и осталось секретом. А вот после всего этого, то, что к вам не раз наведывались, о чем-то вот сигнализировали, Айдер не думал покинуть Крым, может выехать на материковую часть Украины? Или у него было твердое решение продолжать оставаться вместе со своим народом? И вот... Ну, еще и при Украине он осуществлял правозащитную деятельность, поэтому, когда его народ страдать начал, соответственно, не было такого желания оставить всех, скажем так, и уехать. Это что-то в крови, что ли, я не знаю, как это объяснить. Вот. И вообще, когда включаешь мозг, думаешь, почему ты должен уезжать? Ты ничего не нарушил, ты не совершил какого-то преступления, почему ты должен оставить свой дом? Какова причина? Поэтому вот эти вот размышления у нас быстро пресекались, и мы понимали, что, действительно, что мы такого сделали, что мы должны уехать. Мгм. Мы не размышляли на тот момент, что может быть еще что-то. Мы думали, что вот скоро-скоро это все закончится, и всех ребят Мгм. освободят, и не нужно будет заниматься ни правозащиткой, мы опять будем жить, как и прежде, в спокойном русле. Вот, и крымский татарский народ будет развиваться в спокойном темпе на своей земле, не Мгм. причиняя никому вреда. А вылилось совсем в иное. Вылилось то, что сейчас правозащитной деятельностью вынуждены заниматься вы. Правильно? Да, по сути дела, все больше и больше женщин привлекается к этому вопросу. Это уже какое-то безвыходное положение. Я не удивлюсь, что они сегодня-завтра, может быть, даже сейчас, в момент прямого эфира, ворвутся в дом правоохранителей и будут осуществлять противоправные действия. Мгм. То есть это выливается либо в виде намеков, либо в виде писем, либо в виде протоколов, которые впоследствии не вливаются в судебное разбирательство. Как бы вот такие вот как бы сигналы, звоночки, да, что опасайся, вот мы тебя видим. Особенно после моего пикета, конечно, в преддверии приговора мужа, это стало очень заметно. Вот расскажите о нем. Насколько нам известно, вы в конце декабря вышли с одиночным пикетом, так как в начале января должен был быть приговор по этому делу. И вас потом, насколько мне известно, привлекали или пытались привлечь к административной ответственности. Чем это все закончилось? Да, это тоже носило такой противоправный характер. Когда уже прошел срок, в принципе, по которому можно возбуждать дело, протокол составлять, более 3 месяцев прошло после пикета. Я напомню, что у меня на плакате были 3 портрета ребят Белогорского дела, моего мужа, Резы Умерова и Энвера Умерова. Под ним были написаны сроки, вопрос за что. А сверху было написано «Крымские татары не террористы, мусульмане не террористы». Вот такой вот текст был. Мгм. Также в момент моего проведения пикета ко мне подошел сотрудник полиции с Росгвардией с требованием прекратить это действие, свернуть плакат и отойти в сторону к торговым рядам, на что я тоже отказалась, желая стоять в людном месте, ну, потому что я опасалась, что действительно может произойти что-то не очень хорошее. Мгм. Люди стали скапливаться, людям стало интересно, вышли торговцы, они выстроились в определенный даже такой рядок, чтобы меня никуда не тащили. Ну, это такая интересная практика, с одной стороны. И майор настоял на том, чтобы я пришла с ним в отделение полиции. Потом он стал нервно звонить своему начальству, меня отпустили. То есть, если действительно в моем действии был бы на какой-то состав преступления, меня бы на месте заставили просто пройти в отделение полиции и составить протокол с моим присутствием. Однако же протокол пришел ко мне. Первый раз он попытался прийти ко мне в конце февраля, второй раз он уже... То есть мне просто позвонили с почты и сказали, приди и забери. Без уведомления, без всего. Ну вот хитростью такой, да, определенной. Мгм. Вот тут пришло тебе письмо, мы не знаем от кого, ты должна сегодня, вот именно сегодня прийти его забрать. Я отказалась без уведомления его забирать. Через месяц он пришел на почтовый ящик моих соседей, протокол, составленный без меня. И вот по сей день тишина. В протоколе было написано, что о проведении суда вам сообщат заблаговременно. Но вот уже 2 месяца после того, как я получила копию протокола на руки, без моей подписи, я жду. Я в состоянии ожидания, в режиме ожидания. Мгм. Скажите, пожалуйста, вот примечательность вашего дела, что, по сути, ваш супруг был религиозным деятелем, то есть он был муэзином, то есть призывал на намаз
в поселке Зуя. Также у него было религиозное образование, он закончил исламский университет, и при этом Россия его арестовала, обвинив в терроризме. То есть это, ну, можно сказать, давление, борьба с религиозными деятелями, как вы считаете? И по этому поводу интересно, вот заступилась ли за религиозного деятеля так называемый крымский муфтият? Какова его реакция? Мгм. Ну, мой муж вообще известен в Крыму, вот не только вот как хороший добросовестный инженер, но и вот действительно как и знаток своей религии, образованный человек, знаток арабского языка, как человек 4 раза совершавший хадж. Поэтому вот среди населения Белогорского района и среди вообще населения Крыма он достаточно известен. И вот его задержание — это действительно как какой-то такой большой звонок в сторону интеллигенции. Он, получается, ну, представьте себе, молодой человек, да, под 40 лет, образованный, постоянно стажируется в известных мировых фирмах по сантехнике, по отоплению, по насосным станциям, образованный во всех сферах, еще и занимается строительством мечетей, присутствует на обязательных обрядах у мусульман, зовет на намаз население, да, мусульманское, скажем так. То есть он постоянно был на виду. Поэтому я вот с легкостью могу сказать, это как бы новая, на мой взгляд, это новая волна крымско-татарской интеллигенции. Новая молодая интеллигенция. И если вот сейчас с ней разобраться, показать, кто здесь хозяин, в последующем уже мои дети, дети других мусульман, других крымских татар воспитаются совсем иными. Интеллигенция — это, как правило, тот слой в обществе, который показывает направление, куда двигаться народу всему, что нужно делать в той или иной ситуации. Вот я вот вижу вот именно вот этот процесс. Напоминает немножко 30-е годы, правильно? Когда сначала разобрались с имамами, мулалар, расстреляв их. Да, может быть, сейчас это выглядит немножко иначе, более, ну, тюремное заключение, там, да, ну, сроки, да, но не расстрел же все-таки, радуйтесь. Но все это вот именно вызывает тревожные чувства, и как будто бы вот ком он накапливается, да, нагнетается. И я сейчас вот все чаще и чаще слышу среди образованных людей крымско-татарского, опять-таки, народа, что было бы желание, они бы нас всех депортировали. То есть это заслуженные врачи, это заслуженные учителя, которые давно-давно работают на своих местах, но они ощущают своего рода как бы негатив и давление. Соответственно, мой муж, я вот его рассматриваю как вот такую молодую интеллигенцию, которая взращивает мало того, что своих детей, и они придут на его замену, да, вот с четким осознанием смысла жизни, как себя нужно вести, как не нужно вести, и куда двигаться народу. Также он воспитывал, давал уроки Корана в мечети. То есть это постоянно, это такой человек, который постоянно на виду, на глазах, на устах, на слуху, не только у себя в селе, но и, в принципе, во всем районе. И какова реакция муфтията, вы вот не сказали? То есть задержали религиозного деятеля, ложно обвинили, 18 лет выписали. Реакция есть какая-то, так называемого муфтия крымского? Ну, официальная реакция, официального никакого заявления нам не поступало. Однако же вербально мне предлагали надавить на мужа с просьбой, чтобы он во всем сознался. На что я задала вопрос, а в чем он должен сознаться? То есть в чем конкретно? В терроризме? Говорит, ну он должен вот, хоть кто-то из них должен сознаться. Я говорю, понимаете, что тогда будет ярлык на всем народе, и завтра все будут террористами. Можно будет в любой дом зайти беспрепятственно, не только в мой, но и в ваш. То есть вот такое, как бы, я знаю, что такие обращения поступали многим семьям политзаключенных. То есть пусть ребята признаются, их тогда отпустят. Вот ты же хочешь, чтобы семья была вместе. Ну сейчас время тяжелое, они должны это сделать, они обязаны это сделать. Мы относимся к нашим мужьям как к героям по причине того, что действительно, Я вас перебью, у нас буквально чуть меньше минуты осталось. Подытожьте, пожалуйста. Вот 2 года прошло, получается, с момента задержания мужа. Алхамдулилля, я ощущаю, что все больше и больше народ
сочувствуют. Как бы ни старалась, может быть, эта машина репрессивная запугать людей, вселить в них страх. Я ощущаю, что все больше и больше людей рядом со мной находятся и поддерживают не только морально, но и финансово, либо дуа провести, да, посещают наш дом. Это вот, в свою очередь, как-то ответный ком какой-то происходит. И я думаю, что уже нету другого пути, кроме как объединяться всем, пусть даже и на этой проблеме, но объединяться и быть едиными. Иначе мы не сможем тогда противоборствовать и идти дальше вперед, защищать своих родных и близких в правовом русле. То есть мы не применяем никаких противоправных действий. Все происходит именно в лоне закона, но даже это вызывает негатив. Çok sağ olun bizden bağlanğanınız için. Мы очень надеемся, umut etemiz bu meseleler çözülür. Sizin ömür arkadaşınız ve diğer siyasi mahbuslar inşallah azat olur. Çok sağ olun. Saygılı seyirciler, bizden canlı bağdaşında Ayder Jeparov'nın ömür arkadaşı Margarita Jeparova bulundu ve gelecek bağımızga geçmek ister edim ve bizden bağla Bağda Kurultay Merkezi Seçim Komisyasının reisi Zahir Ağa Smedля. Selamun aleyküm Zahir Ağa. Alo, eşitesiniz mi? Selamun aleyküm. Alo, aleyküm selam eşittim. Zahir Ağa, çok memnunum sizinle sohbetleşmege. Biraz zayıfça eşittim. Sesini arttırınız bana. Zahir Ağa, geçen hafta biz böyle teşebbüs kurduk internet vasıtalarından. Nariman Ağa Celal böyle Lugat video blogunu başladı ve onun cuma günü biz sohbetleştik ve rahatlık günlerde siz de bu bloga koşuldunuz ve siz de böyle bir video yapıp öz fikirlerinizle paylaştınız. Ve bu fikir ana tili ve onun mühimligi ve demek anda açıklangan fikirler hakkında bugün sohbetleşmege isteyim. Birinci sualim, çeşit türlü halklarda o tilini çeşit türlü aytalar. Misal, родной язык, рідна мова. Bizde ise ana tili. Meraklı ki. Demek ana tili insanға ananın sütünden sınmege gerek mi? Nasıl düşünüyorsunuz? Aslında bizim demek tarih boyunca, yaşayış boyunca böyle ki yigitler avcının başka birinin otmek kazanmak çarelerini de ya bir yerlerde askerlikte iştirak ederdiler. Anlarını, evlatlarını terbiyelegen ana edi. Ve onlarla konuşkan ana edi. Anasından nasıl dilden laf etseler bu ana dili edi. İşte, ve anasının sütünden, anasının terbiyesinden bizim çocuklar, biz özümüz dünyaya gelip ana dilde öğrenip mahvetmeye başladık işte. Ne için dediğinde en büyük ise bu yerde elbette anadan korunmak. Babalarımız daima yanımızda olmayı. Aman anamız daima yanımızda. Zahir Ağa, aslında Kırım vaziyetinde bu Kırım Tatar tili, ana tilimiz devlet tili gibi sayıla ve demek bu til her yerde yankıray bile. Ama yazıklar olsun ki bu tek galiba deklaratif şeklini taşı. Mahkemeler olsun, diğer yerlerde bazı vakitleri görebiliriz nasıl ana tilimizge karşı iş alıp baralar. Misal olarak geçen hafta Servet Gaziyev'nin mahkemesinde o Kırım Tatar tilinde laf etkende onu mahkeme salonundan sürüp çıkardılar. Aytıp mında ecnebi tilde laf etesiz. Demek иностранный язык. Buna nasıl kıymet kesesiz? Niçin böyle nasıl derler iki standartlı oyunlar mı ne bu? Nasıl bunu adlandırmak mümkün? Aslında bu devlet iki standartlı devlet. Ne dese her şeyin ikinci tarafı var. Ana sopanın iki ucu var da bu devlette de aynı şekilde bir ucu özlerine özün elinde başkası onun başına mutfak kuracaktır. Til olsun, ak olsun, kanun olsun, bütün yerlerde böyle işte. Yıl başında sözün aylıklarda yaxşı, başkalarda yaxşı,
қалған жематта, қалған миллетте зайыф аудан бар. Тілде aynı şekilde davranamaz. Demek mına bir til var, devlet tili diler Rus tilin. Onu mecbur yapanlar hepsi yerlerde öğretmeye. Ama başka yerlerde, başka devlet tiller olsun, Tatarstan olsun, Başkortostan olsun, Kırım olsun, yasasında yazıldı 10. maddede государственными языками Крыму наряду с русским является украинский и крымско-татарский. Aslında bu yerde men bayağı tırıştım ana tilge kullanmağa. Biz başından başlayıp, buna 2 aydan endi mekteplerde okumak başlanacak. Men bu meseleni, bu problemini neden sebep koyardım? Tekrardan başka tillerde öğrenmeye devlet tili olsun, Rus tiline ariza yazmak gerek mi? Ya Kırım Tatar tili devlet tili olsa neden sebep men ariza yazma mecburum? Buna bu yerde endi ana bu sopan ikinci tarafı bizim mecbur eteler eğer evlatını ana tilde öğretmek istesen arizanı yazacaksın, başka bir şey yazacaksın. Demek mektepte o da yok iken, rally yok iken, tabi bir şeyler yok iken ne farkı var sözden? Rus sınıfta bu çocuk varsa rally'de tapmalı, oda da tapmalı. Kırım Tatar sınıfka geçse rally yok olmayken hoca da kayıp ola, oda da kayıp ola. Zahir ağa, yazıklar olsun ki vaktimiz pek az kaldı ve bilgen... Ayşe buna kıskana men bir şey aytayım. Ben bu mahkemelerde nelerde tırıştım ana tilde öğretmeye. Bu Bakış Sarayı'nda kurup Marlen Hasanov neler şat olarak iştirak. Ben başıma dedim. Dedim, в соответствии с Конституцией крымско-татарский язык государственный. А если вы будете нас здесь учить законам, все остальное, выйдите отсюда и не будете никаких свидетельских показаний давать. Мен Ayşe dedim, eğer benim şartlığım gerek olsa, ben mecburum umarım tilinde. Evet, ana tilde aytsam yaxşı olur, ama öyle uygunsuz ağır. Mecbur oldum, Rusça konuştum. Onun için tekrardan demen. Devlet bu standartlık açıktan görüne her şeydi. Evet. Onun için demen buna tırışmak gerek. Bizim bağlarımız ana tilde öğrensinler. Ve ben ikinci problemini de koyarken edim bu muğat için. Kısasından bir dakika çık kaldı Zahir ağa. 26. iyun kısmet olsa bizim milli bayramımız, milli bayrak ve ben tekrar katılmak isteyeyim. Bizim bayrağımız yasak değil. O sebebinden her adam istediğin yerde bayrağın yanına ama keçe, geze ne de bu kanuna ters değil. Evet, miting iştirak etsen bu yerde demek başka hareketler, başka razı olmak gerek. Ama ben şahsi bayrağını alsam, bana bir kimse onu yasak etmeye hakkım var. Ne kanun boyunca ne başka bir şeyler boyunca. O tekrarlayayım. 26. yılda bayrak var tek yüreklerde, gönüllerde olmaz. Yanınızda olsun, evlerde olsun, asparda olsun, arabalarında olsun. Biz Kırım Tatarımız, biz kendi vatanımızdayız ve bizim bayrağımız inşallah devlet bayrağı. Çok sağ olun Zahir ağa bizden bağlanğanınız için. Allah sizden razı olsun ve halkımız bu ağır vakitten, tez vakitte çıkmağa bizlerge hepimizge nasip eylesin. İşte saygılı teleseyirciler, hatırlatan bizden canlı bağda Zahir İsmedli Kurultay Merkezi Seçim Komissiyasının reisi bulundu. Yayınımız yazıklar olsun sonuna gelmekte ve sizden sağlıklaşmağa mecburiyetim. 5 dakikadan programımızın efirimizini Gülsüm Halilova bugün programması ile devam edecek. Atayarlı olunuz.
Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бурчак яғғанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Йоқусыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімен күрсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтерме. Даянырым. Қая япрағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келер. Таш қаяларны тешерім. Эшерім. Чатырларға көтерлерім. Андан эшіттірсіз менің сесім. Sazın teli söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını. Sazın teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçesin, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın elini. Karadeniz dalgasını söylesin sazım, ağarmış efsanesini söylesin sazım, camiler minaresini söylesin sazım, aşık Ömer Kerimlerini söylesin sazım. Салям алейкум, хайрлых шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 4 часа в этой студии на русском и крымско-татарском языках мы будем говорить об основных новостях сегодняшнего дня и не только. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Присоединяйтесь к нашему эфиру по Вайберу и задавайте ваши вопросы.
Также можете присоединиться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на YouTube-канал телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем в записи все наши программы. Наш эфир я хочу начать со следующего информационного сообщения. Сегодня стартует летняя сессия Парламентской ассамблеи Совета Европы. И в повестке новой сессии рассмотрение резолюции по защите прав крымских татар в оккупированном Россией Крыму. Об этом сообщается на сайте Парламентской ассамблеи Совета Европы. Заместитель главы постоянной украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы Евгения Кравчук прокомментировала сегодня резолюцию, которую будет рассматривать. И, в частности, резолюция призывает отменить незаконную аннексию Крыма, привести полное и прозрачное расследование смертей и исчезновений политических активистов, критиковавших аннексию, воздержаться от давления и угроз, закрыть независимые СМИ и возобновить работу крымско-татарского телеканала АТР, воздерживаться от преследований и давления на крымско-татарские учреждения и организации, разрешить национальному лидеру крымских татар Мустафе Джемилеву и главе Меджлиса крымско-татарского народа Рифату Чубарову вернуться в Крым и позволить им свободно перемещаться через административную границу с временно оккупированным полуостровом, обеспечить соблюдение прав крымских татар и украинцев. Давайте послушаем заместителя главы украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы Евгению Кравчук. Для нашої делегації було принципово важливим, щоб не було відстрочки по розгляду резолюції. Повернення до цієї теми – це важлива перемога, адже порушення прав кримських татар з боку окупаційної влади в Криму до сих пір тривають. Люди потребують захисту і відновлення справедливості. Очікуємо опір з боку російської делегації і спроби перешкодити позитивному голосуванню в залі. Я рада представити гостя нашої студії. Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, витаю вас, салям алейкум. Добрый вечер. Пане Олеже, как мы отметили выше, сегодня будут рассматривать резолюцию в ПАСЕ относительно прав коренного народа Крыма. Какие ваши ожидания от этой резолюции? Проголосуют ли за нее для начала? Ну, я думаю, що буде супротив з боку Російської Федерації і проросійських сил. Ну, це логічно. І знаєте, тут два моменти. Головне, що вона є, що це інформаційний привід, ну, якщо говорити, знаєте, там, приземлено, тому що ми усвідомлюємо, з ким ми маємо справу. Росія ні на що звертати увагу не буде, вона не припинить утискати проукраїнські сили, там, кримських татар і так далі, не поверне найближчим часом, немає планів таких повертати Крим, на жаль. Да? Але це ті сигнали, які треба робити. Тому що якщо кажуть, а навіщо це, там, після цього ж нічого не буде, після цих заяв або там резолюцій, вони ж носять рекомендативний характер, тим більше, що Росія не виконує дуже багато міжнародних норм. Я скажу навіть більше, не то, що не виконує, вона їх порушила. Майже всі, що можна, фактично, там їх залишилося не так багато, вона все порушила. Тому, якщо ми беремо, наскільки це дієво, то в інформаційному полі так, фактично, на жаль, Росія не дослухається і не стане лояльнішою. Вона навпаки, мені здається, буде злішою. Тим більше, що вона, тобто він, там, Путін, Лавров і так далі, вони вже давно вирішили в лапках, що про Крим вони говорити ні з ким не збираються. А тут, бачите, їм от резолюції пишуть. Хорошо, если мы говорим об информационной эффективности, какие практические последствия это имеет? Ну, дивіться, по-перше, ми повертаємо питання анексії на міжнародне поле. Тобто це все одно будуть якісь там, там будуть писати новини, будуть показувати сюжети і так далі. Зрозуміло, що це не вирішальний момент, але без нього не можна. Треба на будь-якому майданчику, Україна має це наголошувати, показувати, хто дійсно утискає, хто дійсно є загарбником. І
Як кажуть, що навіть вода камінь точить, то є правила ведення інформаційної війни, і будь-який інформаційний привід має бути використаний, щоб нанести хоч якусь шкоду ворогу. Вы совершенно справедливо отметили выше, что Россия не выполняет какие-либо международные договоренности и, более того, нарушила практически все. Сегодня есть у мира, у различных международных организаций, которые после Второй мировой войны были созданы для защиты и обеспечения безопасности этого мира, рычаги, чтобы вернуть Россию в международное правовое поле? Ми бачимо, що, хоча не зовсім буде коректно сказати, що світ давно без війн живе, і тому він такий став інертний, такий спокійний. Ні, це неправда, війни постійно точаться, ми це бачимо, тобто не в Європі до певного часу, потім вже в Європі. Але міжнародні організації, вони, от я завжди порівнюю Росію з молотком або кувалдою, а цивілізований світ з якимсь високоточним, таким дуже якісним пристроєм, хай буде мікроскоп. Да? І от діє кувалди, наскільки вони, скільки там кроків є, щоб завдати удару, і скільки мікроскопу треба, так? Тому Росія зараз і виграє, тому що в них приймає одне рішення приймають, хай там 10 чоловік, да? Там мінімум 2. А якщо ми беремо всі ці організації, є протоколи, є всі ці механізми, як хто до кого звертається, як це рішення приймається. І от поки це все відбувається, це занепокоєння, потім піднімається градус трошки вище, потім ще вище. А в цей час анексують територію, вже горить Донбас, да? От якщо ми беремо на прикладі України. Тому я дуже скептично ставлюся до міжнародних організацій майже всіх. Якщо вони не перебудуються під реалії, тому що я не бачу, що Європа, наприклад, якщо беремо Європу, да, що вона усвідомлює, що війна йде на її території. Тобто, якщо ми беремо взагалі, що і Україна частина Європи, хай не Євросоюзу, так? І тут знову ж таки інші аналогії. Якщо не помиляюсь, Михайло Гончар зробив порівняння Євросоюзу з бізнесменом. Тобто бізнесмен, він до останнього воювати не буде. Він думає, як умовити оцього чекіста, який зовсім по іншим правилам живе. І от коли ми бачимо такі моменти, то, не знаю, в мене немає впевненості, що на нинішньому етапі хоч якась структура є ефективною, яка зможе зробити результат, про який ви казали. Тобто стримувати ворога, агресора і так далі, є ще сили. А от щоб його змусити повернути території, виплатити кошти і віддати своїх очільників під суд, як це має бути, цього не буде. Це вопрос отсутствия рычагов или все-таки вопрос нежелания? Нерозуміння, я б так сказав. Бажання у певних політиків є, але оцей механізм, завжди нам казали, що НАТО, що будь-яка структура, вони дуже довго запускає цей механізм, але як вони запустять, то тоді вже мало не покажеться. Дивіться, йде 8-й рік війна. Скільки ще механізму треба запускатися, скільки ще повинно людей загинути, щоб всі усвідомили, що це війна, і це є конкретний адрес гніву, і з ним треба розбиратися. Знов аналогія проводиться з Гітлером, що його теж дуже довгий час, йому давали території. Давай якось так, може домов, а він не піде сюди. Там Британія теж вважала свого часу, вона була дуже далеко, що нічого не станеться. Куди ж, як це може бути? І я бачу, що зараз відбувається трошки по-іншому, але якщо... Більш гібридний. Так, тому що вже і Гітлер не тот, все-таки, і ми не можемо порівнювати, наприклад, цю ж Росію з Радянським Союзом, тому що це такий якийсь шматок, який дуже агрессивный. Пане Олеже, я предлагаю сейчас подключить к нашему эфиру главу украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы Мария Мезенцева. Она с нами сейчас на прямой связи. Пани Мария, ассаляму алейкум. Алейкум ассалам, мерхаба, здравствуйте, Мерхаба. Доброго дня. Пани Мария, вы находитесь сейчас в Страсбурге, либо летняя сессия Парламентской ассамблеи Совета Европы проходит в онлайн-режиме в связи с пандемией коронавируса. Как проходит летняя сессия?
Так, дійсно, ви праві. Сьогодні стартувала чергова третя сесія, передостання 2021 року. Представництво дещо збільшене. Якщо нас було приблизно 100 плюс осіб минулого разу в квітні, зараз це 210 депутатів з різних країн, з 47 країн Ради Європи. Українська делегація прибула в складі 14 народних депутатів, один депутат у нас приймає участь онлайн в голосуванні. Важливо відмітити, що саме українська делегація постійно їздить на сесії ПАРЄ. Це відзначає і президент, і голови політичних груп. Дуже приємно, що сьогодні ми маємо вже протягом пів робочого дня дуже багато класних новин безпосередньо для кримських татар. Да, расскажите подробнее, какие именно классные новости у вас есть. Буквально 5 хвилин тому закінчилася реєстрація останніх потенційних правок по файлу, який називається «Ситуація з кримськими татарами». Це резолюція, яка буде голосуватися ввечері в середу. Я думаю, що всі кримські татари, українці будуть вболівати за нашу делегацію, щоб ми зібрали якомога більше голосів. Впевнені, більшість знайдеться. Цікава історія, яка пов'язана з цією резолюцією. Вона готувалася нашою колегою пані Суною. Вона з Ісландії. Вона останній рік якраз 9 місяців цього останнього року роботи над файлом була взагалі вагітна. От зараз я її бачила в коридорі вже з дитинкою, але вона все одно збирала правки в останні хвилини. Такі, знаєте, політичні, жіночі політичні відданості, просто захоплюєшся цим. Значить, файл намагалися збивати росіяни, звісно, і на президентському комітеті, де є президент, і всі голови політичних груп, було прийнято таке неформальне рішення, що через те, що будуть відбуватися вибори в Російській Федерації в Держдуму в вересні місяці, по неписаному правилу цей файл буде відсунуто на осінню сесію. Ви розумієте, наші відчуття української делегації, абсолютно всіх представників, до речі, це торкнулося, абсолютно несправедливості, оскільки це не є регламент, неписане правило. Ми почали боротися протягом квітня-травня, нам вдалося все-таки повернути цей файл на порядок денний. Буквально післязавтра ми його голосуємо. Дуже важливо і цікаво. Всі правки, які подані від української делегації, підтримані були профільним комітетом рівності і недискримінації. Сьогодні ми додали правку, яка стосується саме дня вторгнення Російської Федерації, дня окупації, що підтверджує рішення Європейського суду з прав людини. І, звісно, хочу показати вам невеличкий матеріал. Отакі 200 екземплярів ми привезли з собою англійською мовою про дуже такі чутливі історії кримських татар з іменами, прізвищами, коротким описом того, чому вони зараз ув'язнені. Він називається «Час звільнити політичних в'язнів Кремля». Звісно, ми говоримо про те, що ми не зупиняємося з цим. Українська делегація 5 липня планує здійснити візит до пунктів перетину з Кримом, подивитися, як порушуються права людей також на перетині, як взагалі відбувається координація з окупованою територією. Це перша поїздка, до речі, парламентарів буде, яка буде здійснена за підтримки представництва пана Кореневича, як очільника представництва репрезентантів в АРК Крым. Пани Мария, еще такой вопрос. Вот раскройте нам, пожалуйста, что именно... Да, чуть выше камеру мы видим, да, к сожалению, только ваши плечи и немного подбородок, а чуть выше, если вы установите камеру, да, будет, будет лучше. Пока что мы вас не видим, но я пока задам свой вопрос. Пани, да, вот сейчас прекрасно мы видим вас, спасибо. Пани Мария, относительно резолюции, расскажите нам подробнее, что именно она в себя вмещает и чем сильна эта резолюция? По-перше, вона напрацьовувалась 2 роки, вона йде абсолютно чітко, скажімо так, віддзеркалює ті резолюції, які були раніше, але більше фокусується на порушення прав людини в сфері релігійних свобод, політичних свобод, дії українських ЗМІ на території, на окупованій території Криму, на політичних в'язнях. До речі, це дуже важливо, що український парламент віддзеркалює цю роботу і приймає, і робить свої
своє домашнє завдання. Наприклад, законопроєкт, який буде зареєстрований по статусу політичних в'язнів, який ще не проходив парламент, законопроєкт, який вже зареєстрований по indigenous people, корінним народам, також законопроєкт, який відміняє дію вільної економічної зони. Звісно, про економіку файл не йдеться, який ми будемо голосувати. Він фокусується конкретно на правах людини, і зважаючи на профайл, скажімо так, професійний профайл репортерки ісландки пані Суне. Вона є правничкою і тобто вона працювала в міжнародному праві і в захисті прав людини. Тому, ви знаєте, ми коли готували правки, ми спочатку думали, що там навіть нічого додати. Звісно, файл вже доступний, з ним можна більш детально ознайомитись, окрім того, що я зазначила. Але знову ж таки повторю, от знаєте, коли ми номіновані, до речі, з колегою, я і пані Євгенія Кравчук будуть виступати від двох найбільших політичних груп при захисті, при дебатуванні цієї резолюції. І нам важливо донести не тільки технічні моменти порушення прав людини, цифри, факти, але й достукатися до делегатів зі сторони просто людської. Тому саме ми розповсюджуємо цей матеріал, який був підготовлений відповідно за допомогою міжнародних організацій, громадських організацій, які активні по тематиці Криму. Для нас це, знаєте, якби я не буду знову ж таки описувати, який шлях ми з цим файлом пройшли, але це вже є перемогою, тому що він стоїть на порядку денному на середу. Для того, щоб все це здійснилося і поєдналося також з Кримською платформою, яка буде відбуватися 23 серпня поточного року, ми, можу вже сказати, що ми від Ради Європи будемо очікувати гостей на найвищому рівні. Хто це, я наразі повідомити не можу. Але ми маємо Ну, вони вже дали своє согласие некоторые? Деякі так, деякі. Я не можу називати прізвище, вибачте, але високе представництво Ради Європи буде присутнє. Окей, пани Мария, еще такой вопрос. За 7 с лишним лет мы знаем, что Россия всячески пыталась склонить на свою сторону другие страны по вопросу Крыма. И мы знаем, какое лобби России в ПАСЕ. Как вы думаете, принесло ли это какие-то плоды России? Ви знаєте, чуючи різні дебати, ми з делегатами ділимося в чаті. От, наприклад, сьогодні Кримський файл обговорювався на кожній з 5 політичних груп. І хто б що не говорив, яку б політичну силу Україну не представляв. От повірте, ніхто не дебатує той факт, що Крим – це частина України. Окрім однієї країни, представника Ради Європи, це дійсно, звісно, Росія. Вони, до речі, не приїхали, вони фізично не приймають участі, в них там якийсь новий штам індійський коронавірусу виявлений, примусову вакцинацію вони здійснюють, що, до речі, протирічить правам людини і ті резолюції, яку ми теж будемо приймати по ковідним паспортам. Тому їхня відсутність нам насправді допомагає. Тобто журналісти, яких вони привозять з собою, або самі ж делегати, які можуть кидати провокативні вислови, тощо, на яких хтось з наших делегатів інколи реагує, цього всього ми уникаємо, спокійно працюємо, виконуємо наші функції, подаємо правки, голосуємо за резолюцію. І, до речі, коли ми ділимося цими документами стосовно прізвищ, імен і реальних історій, всі дуже-дуже, скажімо так, френдлі, дружньо дякують за те, що ми підготували. Точніше, не ми, а громадські організації підготували такі матеріали, і ми передаємо їх колегам. І короткий, но, на мой взгляд, непростой вопрос. Что даст эта резолюция? Каким образом она поможет вернуть Крым? Кожна резолюція повинна бути виконана країною-членом, якщо вона підтримується більшістю. Тобто це резолюція, звісно, між країною і Росією. Росією як суб'єктом-окупантом, кожен пункт якої закликає, точніше вимагає виконання цього пункту. Ми розуміємо, що
з часом, да, ви сказали, що там 7 років дебатується ця тематика, все правильно. З 2014 року прийнята не одна резолюція і по Криму, і по Донбасу. Але ви знаєте, мені здається, з цією колаборацією Кримської платформи, з погодженням того, що півострів все-таки треба повертати під український контроль, плюс національне законодавство, яке готується українським парламентом, в цій синергії воно повинно дати нам результат. І впевнена, знаєте, що як парламентарі ми не маємо права там приймати тільки міжнародні резолюції в Раді Європи, а не робити наші домашні завдання. Я впевнена, до кінця роботи літньої сесії українського парламенту ви побачите як мінімум 2 проголосованих законопроєкти по Криму. І це не робилося 30 років. Це мега важлива робота, яку треба виконувати. Реалізацію всього цього ми будемо здійснювати разом із Радою Європи і з нашими міжнародними партнерами, які є поза Радою, але які здійснюють тиск все одно на Російську Федерацію. Ну, я зараз маю на увазі наших американських партнерів. Дякую вам дуже, пані Марія. Дякую. Чохсагл, у нас Дуже Марія керувала. Мезенцева була з нами на прямому зв'язку, голова української делегации парламентской ассамблеи Совета Европы. Пане Олеже, мы прекрасно все понимаем, что как бы нас не поддерживали, какие бы слова поддержки нам не высказывали наши партнеры, все равно каштаны из огня за нас таскать никто не будет. Как вы думаете, все же достаточно ли сегодня руководство Украины делает направление деоккупации Крыма? И если бы у вас были такие рычаги, что бы вы изменили? Мені важко сказати, наскільки я швидко знайшов дієві механізми, але все-таки я думаю, що ці каштани нам мають допомагати доставати, тому що все-таки неспівмірні, скажімо, військова міць України і Росії, і просто така ситуація, що елементарно є ядерна держава, є безядерна держава, і Путін себе веде чим далі, тим агресивніше. Чи все робить влада? Все-таки я бачу, що влада покладається на те, що залучити максимум союзників для вирішення цієї проблеми в невійськовий спосіб. На нинішній момент це виглядає цивілізовано, так? А чи достатньо з нецивілізованою державою чинити в цивілізований спосіб? Тут питання. Як на мене, то воно риторичне. Хто зможе допомогти повернути Крим Україні і припинити війну на Донбасі? Я думаю, сама Росія, якщо з нею почнуться відбуватися незворотні процеси, знаєте, просто елементарно, як в обіході кажуть, коли їм буде не до цього. А чи є в Росії та міцність, яка їй дозволить ще якийсь певний час бути такою імперією, тож федерацією назвати її неможливо? Мабуть, є. Чи готовий світ до того, якщо вона почне руйнуватися, не готовий і бояться цього, тому, можливо, десь і є оце загравання, що якщо, не дай Боже, пам'ятаєте, як Радянський Союз, я ще, якщо не помиляюсь, в Київ приїжджав президент Сполучених Штатів, і там в нього була цікава така промова, якщо не помиляюсь, котлета по-київськи була, да? Коли він казав, давайте якось тут, не треба, бо воно ж невідомо чим закінчиться. Історія показала, що все нормально. Всі вижили і всі стали самостійними державами і так далі. Як на мене, зараз знову ж таки Захід десь боїться цього ведмедя з гранатою ядерною і намагається якось знайти механізми, щоб він був менш агресивний, але живий. І для мене це не зовсім зрозуміла тактика, тому що на превеликий жаль, в Путіні не бачать ворога. Ми бачимо ворога, але ми не можемо його знищити просто фізично. Ми можемо якось отримувати території, можемо якось закликати когось нам допомогти, але один на один ми це не можемо зробити. Але з іншого боку, є історичні приклади, коли анексовані території, ті ж країни Балтії, вони чекали дуже тривалий час, але потім так склалися історичні умови, що вони змогли повернутися. Повернути себе з лап Радянського Союзу. Тому, можливо, і такий сценарій. Але ми повинні розуміти, що
наприклад, я це чітко усвідомлюю, що Путін не зупиниться ні на тому етапі, що зараз є. Він йде набагато далі, в нього є набагато, як на мене, складніші цілі. Він хоче повернути хоча б певний там частку Радянського Союзу, а можливо і соцтабор, як казала там Польща, країни Балтії і так далі. Тому, скажімо так, нам головне знайти ті слова, щоб пояснити всьому світу цивілізованому, що це не тільки наш ворог і це не тільки наша проблема. Поки що я бачу, що в цьому напрямку, подивимося, як Кримська платформа запрацює, так? Вот, кстати, по поводу Крымской платформы, Дмитрий Кулеба, министр иностранных дел Украины, сказал, что платформа является эффективной инициативой в направлении деоккупации полуострова. Давайте вместе послушаем его цитату и вернемся к этому вопросу. Найкращим свідченням того, що ця ініціатива дуже важлива і ефективна, є той факт, що Росія ставиться до Кримської платформи точно так само, як до зброї, яку продають Україні. Вони закликають усіх відмовити їх від участі у Кримській платформі. Отже, Кримська платформа – це політична зброя України для захисту нашої територіальної цілісності і відновлення наших кордонів у Криму. Наразі в нас є багато підтверджень для участі в саміті на рівні глав держав, урядів і міністрів закордонних справ, що непогано. Ми досі чекаємо на більше. Не сумніваюся, що саміт Кримського майданчика вже вдався, і проведення саміту тільки посилить цей меседж. Как вы думаете, вот какой результат работы Крымской платформы будет считаться наиболее успешным? Ми з вами знаємо чітко відповідь. Це якби Крим повернувся, то в результаті роботи цього майданчика це реально добитися на Кримську платформу? Думаю, що як політична складова, тому що міністр саме так і підкреслив, що це політична складова. І якщо, розумієте, я припускаю, я знаю, що МІН дуже якісно працює там по секторам, по всьому, дуже багато зусиль прикладає. Але якщо оцей перший захід буде глобальний, до нього буде привернута увага, його буде торпедувати Кремль, його будуть тиражувати закордонні ЗМІ і так далі, і після цього нічого не буде відбуватися, то це історія ні про що. Якщо в результаті сформується дійсно постійно діючий майданчик, який буде, як на мене, там, економічну складову обговорили з західними партнерами все, через якийсь час санкції посилили в якомусь конкретному напрямку або проти конкретних бізнесменів, або ще про когось. Якщо це все буде, прикладні результати будуть, це але якщо це будуть знов резолюції, якісь заклики і так далі, цього замало, тому що я дуже хочу і дуже бажаю того, щоб ця платформа була дуже якісною. Але я усвідомлюю контрагента. Він не розуміє слів. 8 років він їх, 8-й рік він не розуміє їх, що йому тільки не казали. Він розуміє тільки силу. І чи зможе цей майданчик і інші учасники цього майданчику випрацювати механізм, який буде схожий на те, що це все-таки батіг по конкретним, дуже важливим для Росії якимось там сферам або по остаткам того ж Путіна, його оточення. Тобто, тут не тільки повернення, розумієте? Повернення через знищення або примушення. От тоді це буде дієвий механізм, тому що ідея людей, які живуть в цивілізованому світі, що з Путіним можна домовитися, мені здається, з самого початку програшно. Тому що він не збирається з нами говорити, він ні з ким не збирається говорити. Якщо я не помиляюсь, чи він, чи Лавров сказав, «Этот вопрос закрит». Для них це закрит. Помните, они же проводили плебисцит на території Росії, і більше того, закріпили этот вопрос в Конституції Росії. Так, і навіть є там покарання за те, що не визнаєш, якщо ти громадянин Росії. Це про що говорить? Про те, що цивілізовані і тільки політичні, ні, я не так скажу, якщо тільки дипломатичні кроки будуть вживатися, на жаль, ми
затягнемо це питання на дуже Я багато вот, знаете, років. мне что интересно, вот мы сейчас говорили про парламентскую ассамблею Совета Европы, там тоже рассматриваются резолюции по правам человека на территории временно оккупированного полуострова, и вот сейчас на 23 августа, символичная дата, запланирована Крымская платформа. Вот чем Крымская платформа, на которую приедут представители различных стран, различных уровней и так далее, будет отличаться от этих международных платформ ПАСЕ, ОБСЕ, ООН и так далее, где, в принципе, обсуждают проблематику полуострова? Ну, як на мене, якщо дійсно буде високий рівень представництва, є дуже велика відмінність. Це зробила Україна. Тобто Україна до себе покликала і загострює проблему на своїй території, і кличе до себе ближче до ворога. Подивіться, як це відбувається, якщо так умовно казати. Так? Тому це головна відмінність, тому що про Крим, а з другого боку, про Крим все менше і менше почали говорити певний час. Уже зараз щось, якісь там уже там зрушення позитивні є, а певний час був, що взагалі якось Росії вдалося, або, як кажуть, там цивілізований світ втомився від українського питання, від кримського, а тут буде дійсно інформаційно дуже потужно. Я дуже сподіваюся, що це буде, якщо буде дуже великий рівень представництва, то в кожну країну, з якої людина приїде, будуть новини йти і так далі, і так далі. Мені просто цікаво, я, чесно кажучи, не знаю і не чую поки що там від тих людей, які там міністри і так далі, от як вони бачать майбутнє цього механізму. От плани дійсно озвучити. Тобто дальніші моделі роботи платформ. Тому що я там допускаю, що є там, те, що до мене доходить інформація, там міністри там по одному питанню працюють, там ще певні представники по іншим питанням. Тобто вони якби всі працюють. Але питання в тому, що треба пояснювати суспільству і всьому світу, що ми робимо і навіщо ми робимо. Тоді буде менше запитання, навіщо це потрібно, і тоді буде довіра до цих механізмів, і, можливо, ці механізми будуть розширюватися, там, будуть більш дієвими. Скажите, а зависит ли от участия, на каком уровне будет Соединенных Штатов Америки, от участия других стран, которые приедут на платформу? Я думаю, що це ж не пілотний проєкт, це перший такий захід, який показує серйозні ставлення до цього питання наших партнерів. І чим буде вищий рівень кожної країни, яка приїде, тим серйозніше це буде сигнал, в першу чергу, для нас, що ми не одні і що нас підтримують. І для Росії, я думаю, якщо вже зараз вони бісяться, вибачте за вираз. Це значить, ми на правильному путі. Так, але, знаєте, я знову ж цинічно, може, буду і не дуже оптимістично, але нам бісити замало. Це дуже мало, тому що коли люди сидять в тюрмах, коли гинуть на фронті, вони віддають саме найдорожче і те, що вже не повертається. А ми 8 росіян, і це вже непогано, але це не той результат, який треба. Треба напрацьовувати механізми. І зрозуміло, що ми з вами в студії не зможемо напрацювати цей механізм, як би ми не захотіли, тому що в нас немає оптимуму інформації, насправді, всієї, яка має бути у глав держав. І тим більше, що я впевнений в тому, що і Британія, і Сполучені Штати мають дуже потужну розвідку, яка знає набагато більше, ніж ми. Глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук считает, что вопрос участия Соединенных Штатов Америки в нормандском формате может разрешиться в ближайшее время, в частности, после визита президента Украины Владимира Зеленского в Вашингтон. Вот что он сказал. Якщо США приєднаються, вважаю, що це буде дуже великий крок щодо врегулювання процесу. Це означатиме, що і на Мінському майданчику буде більше дипломатії, більше зусиль і більше твердих позицій, ніж зараз. Після саммита Байдена и Путина теперь прогнозируют саммит Зеленского с Байденом, но уже в Вашингтоне. И на прошлой неделе мы слышали от министра иностранных дел Дмитрия Кулебы о том, что Украина заинтересована в проведении нормандского формата. Кулеба сказал о том, что нам нужно проводить переговоры с Путиным. И вот сейчас такое заявление Кравчука. Вообще, нужны ли нам такие переговоры?
сейчас, на данном этапе, есть ли смысл в этом? Будь-які переговори – це краще, ніж війна, але у нас, знову ж таки, нагадаю, війна йде 8-й рік. Питання тут же ж не в нашому оптимізмі, знову буду цинічним, буду не оптимістом, а в цій четвірці один із учасників погодиться на те, щоб долучити в будь-якому вигляді Сполучені Штати. Думаю, ні. Росії це невигідно однозначно, тому що це зовсім вже по-іншому атмосфера навколо цього заходу буде, тому що тут перевіз сил, перевага, так, тут, в принципі, іноді Франція там досить так, ну, скажімо, не то, що позитивно, нейтрально або з розумінням ставиться до російського лідера, там французький лідер ставиться так. В Німеччині зараз теж відбуваються дуже серйозні процеси. І я не думаю, що я впевнений в тому, що Росія буде торпедувати будь-яку участь. І із тих перемовин, що відбувалися, ну знову ж таки, я ж не володію повністю оптимальною інформацією, що як Байден поговорив з Путіним. Але в мене склалося враження, що Байден буде обережничати, тому що він дав дедлайн, якщо не помиляюсь, там по півроку. І можливо, це знаєте, ну він же джентльмен. Ну а з чим приїде Зеленський к Байдену і з чим може уїхати? Він приїде з тим набором, який є для нас актуальний. Це Донбас, війна, це Крим, так, тут, щоб підтримали там, і так далі, так далі. Але ну, я не впевнений, що на нинішньому етапі, якщо, ну знову ж таки, я не зовсім тоді ставлюся з повагою до своєї країни, але це не так. Ну, якщо там є якісь дедлайни і є певні домовленості, які нам не озвучили, а я впевнений, що на таких переговорах бувають... Негласні договоренності? Ну так, або, знаєте, там не обов'язково перших осіб, там же ж були вони там і більше, і розширені склади були. Якщо вони дійсно були, то ну, фактично нас не поставлять перед фактом, але можуть роз'яснити знову вже в неформальній обстановці, без телефонних розмов, тому що вони, бачите, які небезпечні. Дуже багато цікавого для нашого президента в тому числі. Ну, к примеру, і президент може певні... Вопрос членства в Североатлантический альянс будет подниматься, и может ли Америка нас в этом вопросе поддержать? Буде підніматися, тому що я бачу по риториці і президента, і президентської команди, що останнім я спостерігаю часом так. І я бачу, що команда вирішила вибрати агресивний стиль спілкування в плані НАТО. Ну, тобто не проти НАТО, а у тому, що ви маєте дати. Я десь згоден на певних етапах, але... Я не впевнений, що в розмові з Сполученими Штатами ця риторика буде дієвою. Тобто Байден – це не Трамп. От Трампа, можливо, можна було так говорити, а Байден, як на мене, він, знаєте, він дуже давно в політиці, і він цінує протокол, умовно кажучи. Тобто він більше дипломат. І з ним треба, можливо, гострі речі казати м'яко, дипломатично. Тому що він не зрозуміє, от як я чув там гарячі голови в оточенні президента, кажуть, поїхати і сказати, от все, так більше не буде, буде отак. Ну, вибачте, взагалі в дипломатії такого не буває. Це, ну, навіть Хрущов, ну, це ж коли було, і чи це було, коли він там стукав своїм тапком і кричав, що покаже Кузькіну мать, в результаті ж нічого не вийшло. А Сполученими Штатами, все-таки тоді він був керманичем дуже великої країни, причому ще ядерної, так? Ну, ми повинні бути інший, цивілізованому спосіб спілкуватися. І ультиматуми для союзників, вони не будуть дієвими. Тому просити можна, але, знову ж дуже коротко, Байден сказав, що у нас поки що є ще один внутрішній ворог, з яким треба боротися. Це корупція. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что со времени Бухарестского саммита 2008 года НАТО не приложило усилий, чтобы Украина стала членом Североатлантического альянса. По его словам, НАТО должно предоставить Украине четкий список реформ, необходимых для членства. Вот его цитата. На тому ж саміті лідери доручили своїм міністрам закордонних справ розглянути питання про надання обом країнам планів дій щодо членства. З 2008 року, якщо ви запитаєте мене, що було зроблено НАТО для досягнення цього, для реалізації цього рішення, я відповім дуже чесно
Нічого. З 2008 року НАТО не зробило жодного кроку для виконання цього рішення. С нами сейчас на прямой связи пан Василь Богдан, експерт з національної безпеки, генерал-лейтенант. Пане Василі, вітаю вас, салям алейкум. Доброго здоровья. Пане Василе, относительно восприятия Североатлантического альянса угроз со стороны России вопрос. Вот как вы думаете, насколько вообще НАТО разделяет опасения Украины и стран-членов Альянса из Восточной Европы по поводу Российской Федерации? Ну, історія членства України в НАТО, взагалі, це питання дуже довге. Протягом практично 30 років цим питанням опікувалися різні адміністрації, але саме активно займався тоді президент Ющенко і передостанній президент Порошенко. Нова адміністрація, як я вважаю, згаяла цілі 2 роки, визначаючись, чи повільно треба йти, чи швидко, чи заглянути в очі Путіну і там побачити мир. А коли все стало зрозуміло, що Путін не поступиться своїми принципами і хоче війну закінчити на Донбасі лише на своїх умовах, тоді згадали, що в нас в Конституції є норма, яка свідчить про невідворотній курс України в НАТО і Європейський Союз. Те, що відбулись останні саміти в такому турборежимі, і Сімки, і Європейського Союзу, і НАТО, і ЄС, США, вони однозначно засвідчили, що двері України, двері НАТО для України відкриті, і потрібно в цьому напрямку досить активно працювати, вирішуючи реформи в самій Україні. Ну і тут говорилось і про корупцію. Але я, як на мене, скажу наступне. Те, що там Кулеба сказав, я з цим не можу погодитися. Багато чого було зроблено. І надання консультативної допомоги, і надання допомоги в плані навчання нашого контингенту. І там ціла низка фінансових проєктів, які будуть реалізовуватися. І ми, ви знаєте, отримали статус партнера розширених можливостей, і щорічна програма, і так далі, і так далі. Але на зорі відродження нашої незалежності очільники країни, очевидно, не змогли визначитись у стратегічних пріоритетах країни, перш за все в контексті національної і державної безпеки. І якби тоді, коли вирішувалось питання про позбавлення Україною третього світу ядерного арсеналу, було поставлено питання таким чином: ми віддаємо ядерну зброю, а для того, щоб ми мали парасольку захисну, ви прийміть нас в члени в НАТО. І це буде сама потужна гарантія нашої безпеки. Але так не сталося. А как же сейчас, пане Василию, как же сейчас? Сейчас говорят о возможном предоставлении Украине ПДЧ. Вообще, по-вашему, в обозримом будущем мы можем получить это ПДЧ? И это вопрос всего лишь реформ? Или же есть политический подтекст? Ну, і я продовжу трошки попередню ситуацію. Україна, на відміну від колишніх республік радянських Прибалтики, була готова більше бути членом НАТО по своєму економічному, політичному і навіть законодавчому параметру, чим ці республіки. Ну, я не кажу вже і про країни Східної Європи, і Румунія, і Угорщина, там, і Польща, і так далі, і так далі. Але от на останніх самітах було зазначено, що ера чи практика поділу сфер впливу завершилася. Ну, так вважає західний світ, колективний Захід. Я скажу так, що якраз з набуттям Україною тоді незалежності ці сфери впливу були дуже чітко визначені між Заходом і Російською Федерацією, яка стала другою ядерною державою у світі. І ці сфери діють, на жаль, до цього часу, тому що Європейський Союз і країни Європи, ви знаєте, як ставляться до членства України в НАТО, по-різному. Сполучені Штати Америки, хоча і заявляють про підтримку, але знову ставлять умови про реформи, і особливо про корупцію. Хоча в країнах Європи
і в тих же Сполучених Штатах Америки корупції досить багато, щоб нам інколи закидати з цього приводу. Це по-перше, і ви знаєте, що в Європейському Союзі створена антикорупційна прокуратура. Тобто це про що говорить? Що в цих країнах, і молодих країнах, членів НАТО, і тих, що вже давно, це явище присутні, і їм теж активно треба з цим боротися. І тому, якщо говорити про сфери впливу, то Європа заколихана російським газом і нафтою, і ожирівша на цих двох сегментах, вона побоюється Росії, що припиниться газ дешевий, що ТС-50 – це перший аспект. І другий аспект – це те, що Україна по своїм потенційним можливостям, природні ресурси, демографічний арсенал, інтелектуальний, науковий, географічне розташування, вона складає дуже потужну конкуренцію багатьом країнам Європи, не тільки східної, але й західної. І тому тут є просто суб'єктивні оцінки з цього приводу і тієї ж Франції, і тієї ж Німеччини, тому що вони поки що не хочуть запускати в Європу продукти сільського господарства, промислові продукти України в значній мірі. Ну і, безумовно, не дивлячись на те, що ми отримали безвіз, є серйозні проблеми із обміном робочою силою і так далі, і так далі. Тому допоки Європа і Сполучені Штати Америки не перестануть грати в ігри з Російською Федерацією в контексті використання України як розмінної такої, знаєте, маленької шафової фігури, і допоки ми не перестанемо бути заручником геополітичних розбірок і не будемо проводити дуже чітку, конструктивну, виважену, мудру дипломатичну роботу, у нас, звичайно, будуть проблеми в цьому відношенні. А те, що і Сполучені Штати Америки, і НАТО, і Європейський Союз на останніх самітах підтвердили наші, так сказати, наміри і підтримку в цьому напрямку, це говорить з одного боку, що так, Україна повинна діяти рішучіше, Україна повинна здійснювати ті ключові реформи, особливо в секторі безпеки і оборони, в судовій системі, в системі боротьби з корупцією. Тоді це, звичайно, забезпечить те, чого ми хочемо. Стосовно ПДЧ, останнє питання. Да, у нас буквально 30 секунд. У нас шанси є. Я думаю, що в осяжній перспективі це буде зроблено, але я в цьому питанні ще хочу наголосити на такому аспекті. Це ісламський світ. І те, що чинна адміністрація фактично відсторонила меджліс кримсько-татарського народу від участі у таких важливих речах, в тому числі, що стосується Кримської платформи, і в тому числі, щоб підняти на захист України і ісламський світ, це дуже велика помилка нинішньої адміністрації. І навіть те, що ліквідували посаду представника президента по кримсько-татарському народу, це свідчить про недалекоглядність і досить серйозні проблеми із здатністю вибудовувати стратегічні кроки в тому напрямку, в якому Україна зацікавлена. Дякую вам дуже, пане Василю. Дякую за змістовну відповідь. Василь Богдан був з нами на прямому зв'язку. Експерт з національної безпеки, генерал-лейтенант. А вот сейчас прошла следующая новость, которую я бы хотела зачитать нашим телезрителям. Соединенные Штаты Америки ввели санкции против 16 граждан и 5 юридических лиц Беларуси. Об этом говорится в решении Министерства финансов США, опубликованном в воскресенье 21 июня. Так, среди физических лиц, попавших под американские санкции, пресс-секретарь белорусского диктатора Наталья Эсмонт, глава Совета Республики Наталья Качанова, глава КГБ Беларуси Иван Тертель, командующий внутренними войсками Николай Карпенков и генеральный прокурор Андрей Швед, а также другие. Сегодня стало известно, что Европейский Союз также ужесточил санкции против самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко и его ближайшего окружения. Об этом на своей странице Twitter сообщил журналист Рикард Йозвек. Давайте послушаем его.
Євросоюз прийняв рішення заморозити активи та ввів візові заборони стосовно 78 білоруських офіційних осіб і 8 компаній. У санкційний список потрапили кілька білоруських бізнесменів, а також члени сім'ї Олександра Лукашенка. Крім того, санкції вводяться проти ректорів, прокурорів, суддів, міліціонерів і високопоставлених військовослужбовців Республіки Білорусь. А сейчас с нами на прямой связи Юрій Губаревич, білоруський політичний громадський діяч, голова руху «За свободу». Пане Юрію, вітаю вас, салям алейкум. Доброго дня. Пане Юрию, насколько есть серьезными сегодняшние санкции против компаний, чиновников из Беларуси? Имеют ли они реальное практическое влияние на экономику Беларуси? Ну, если говорить о серьезности этого 4-го пакета, то он, по оценкам экспертов, гораздо болезненнее будет воспринят режимом Александра Лукашенко, потому что тут, кроме достаточно значительного числа публичных представителей режима, таких как судьи, депутаты, пропагандисты, попали также и бизнесмены из ближайшего окружения. И если для первых выезд за границу или блокировка счетов, наверное, не представляет какой-то проблемы, то для людей, ведущих бизнес, это как раз-таки будет серьезное препятствие к дальнейшему зарабатыванию средств. И, наверное, реакция на эти санкции будет более ощутимая. Но вот какая она будет, или режим пойдет по пути ужесточения ситуации по отношению к оппонентам, или наоборот решится на диалог, но мы увидим в ближайшее время. А скажите, вот насколько закрытое небо стран Европейского Союза влияет на компанию Белавиа? Вот какое место эта компания вообще занимает в экономической вертикали Беларуси? Это государственная компания, доходы от которой шли непосредственно в государственный бюджет, ну или в какие-то иные фонды, так как бюджет недостаточно прозрачен у нас в стране. И это была существенная часть доходов, исчислялась достаточно большими суммами. И европейский рынок, европейские направления — это тоже большая часть от тех перевозок, которые осуществляла Белавиа. Так как по направлению России у них тоже не все было гладко, даже несмотря на союзнические отношения с Кремлем, на российский рынок Белавиа не очень и приветствовалась. Тут на принципе взаимности Беларусь должна была предоставлять возможность для российских авиакомпаний для перевозок из нашей страны. Многие аналитики и эксперты говорят, что посадка самолета РНР фактически заблокировала для Александра Лукашенко маневры от Российской Федерации. Вот есть ли у него какой-то другой путь, кроме России? Вот можно ли утверждать, что у него сейчас только один билет в один конец, и это Россия? Ну, если в буквальном смысле, то, скорее всего, так, потому что перелеты из Минска, которые осуществлялись до недавнего времени в десятки стран, сейчас сузились только в направлении восточного коридора. И тут, может, проблема не столько Александра Лукашенко, но и в целом для граждан Беларуси и для белорусского бизнеса, так как авиаперевозки — это была последняя возможность каким-то образом легально покинуть страну или посетить другие страны, так как наземное перемещение действующим режимом было заблокировано под видом борьбы с коронавирусом еще в конце прошлого года. Ну а если говорить про политическую судьбу самого Александра Лукашенко и Беларуси, которую он сейчас ведет? Ну, зависимость от России — это специфика режима Александра Лукашенко. Все 25 лет его правления основные политические решения и внутренние конфликты не обходились без влияния России. Поэтому тут навряд ли что-то принципиально изменилось, но степень влияния, она, конечно, несравненно увеличилась по сравнению с предыдущим годом. И тут можно наблюдать даже резкий контраст, когда в начале избирательной кампании Александр Лукашенко заявлял про угрозы, которые исходят от независимости со стороны как раз-таки России. Вот это дело вагнеровцев, пойманных в Беларуси где-то в лесах. То повестка и риторика существенно изменилась после того, как тех событий, которые произошли с фальсификацией выборов.
и после того, как Запад принял серьезное отношение к тому, что происходит в Беларуси. Пане Юрию, и вот последняя прошла только что такая новость. МВД Беларуси предлагает включить БЧБ флаг и лозунг «Живе Беларусь» в перечень нацистской символики. Как вы прокомментируете такое сообщение информационное? Это абсолютно абсурдное решение. Если оно будет даже принято, то реакция обычных граждан Беларуси будет на него крайне негативная. Это наш исторический флаг, и он, тем более для тех, кто сейчас выступает за перемены, получит еще дополнительную оценку, будет представлять еще большую ценность. Если относиться к событиям периода прошлой мировой войны, ну, может быть, нужно было бы начать еще с трехцветного флага российских коллаборантов, там, генерала Власова, который сейчас является государственным флагом России. Почему бы белорусской прокуратуре не обратить внимание на этот аспект? Дякую вам дуже, пане Юрію. Чохсагл, у нас Юрій Губаревич, білоруський політичний громадський діяч, голова Руху за свободу, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вот буквально 40 секунд, даже 30 секунд до завершения нашего эфира. Судьба Беларуси. Что ее ждет? Народ, с Александром Лукашенко. С Лукашенком ждет объединение с Россией. И я вот опять же повторюсь, что белорусский народ очень боялся, чтобы был не Майдан. А не Майдан не сбрасывает диктаторов, только сила. Поэтому придется народу еще потерпеть, и пока появятся новые лидеры. Дякую вам дуже, пане Олеже. Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально на несколько секунд, и мы продолжим информационную программу «Бугунь» уже на крымско-татарском языке в следующем блоке. Не переключайтесь. Скоро кончим. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarık ursa, eşit kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarыңdan uçsa, eşit bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suyu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay. Al zümrüt zərlər,
Dalgalar yerine coşar yırlağan insanlar gördüm. Efsane sahiller, ormanlar ilinde, gurdeli davuşlu limanlar gördüm. Çağala sesleri tağlarını ağırtsa, ufuklar gülpempe nurlarla yana. Mavımsı toğayla, bahçalar bağlarda, leylekler turnalar seslenip kona. Bu yerinin suday, su yok bir özünde. Toprağı mucize ne saçsa insan. Kıblada küçük bir evçikte özsemdi. Er yerin menimdir, ey Kırım Vatan. Bu yerde anadan doğanğa unutmak mümkün mü? Bu yerde an babamın kabrine yağmurlar yağanda, beşigim başında ağlayan anam. Temelin taşım canımsın, tenimsin. Katramda yaşaysın istikbal vatan. Ebedi yerimsin, ebedi menimsin. Mukaddes diyar, ey Kırım Vatan. Selam алейкум, hayırlı akşamlar. Sayılater telekanalının telesiyercileri. Bugün informasyon programmasına seyretesiniz. Stüdyada sizler için men Gülsüm Halilova çalışam ve növbetdeki 50-55 dakika devamında Kırım ve Kırım etrafında yüz bergen sonki ve en aktual haberlerini müzakere edecekmiz. Elbette ki Kırım Tatarlarını meraklandırgan sualler ve aslında dünyada yüz bergen hadiselerini Kırım Tatar tilinde laf etmege planlaştırdık. Bu sebep bizim studiyamızga bugün yani bu bölükte çeşit misafirler hoş olacak ve onlarla bu sohbetlerimizni başlayacağımız. Men ise daha bir kere sizlerge hatırlatmağa isteyim. Bizim studiyamızda telefonlar çalışa, ekranlarınızga rejissörlarımız onlarına takdim ete 073 419 41 58 Viber vasıtasıyla studiyamızga telefon açmağa imkanınız vardır ya da Skype adresimizni de kullanabilirsiniz. ATR.TV bizim adresimiz. Buyurunuz, telefon açınız. Sizin sesleriniz bizler için pek mühim. Demek men böyle haberden başlamağa isteyim saygılı arkadaşlar. İşgal etilgen Kırım'da Kırım insan hakları boyunca Kırım kontakt gruppası, yani bu teşkilat malum olğanı gibi Akkorçalayıcı Abdurreşit Ağa Ciparov'nın idareciliği altında bulunmakta ve demek bu koordinator gruppası Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy'nin Ukrayna parlamentosuna takdim etken tamir halklar ile bağlı kanun leyhasına özünün tüzetuvlerini, özünün tavsiyelerini hazırladı. Demek bu kontakt gruppasının koordinatoru bu hafta böyle etti. Onun sitatasına keliniz Ukrayna tilinde dinleyik. Поява законопроекту – це добре і вітається кримсько-татарським народом, але його зміст, на наш погляд, має скоріше рамковий характер. А на цих слуханнях ми підготували низку рекомендацій, які з нашої точки зору повинні знайти місце в змінах до цього закону або інших чинних і наступних нормативних документах. Тому що саме нам з цим законом жити. І хотілося б, щоб законодавство України було максимально адаптовано під потреби корінних народів, в тому числі кримських татар. Bizle şimdi Akkorçalayıcı Abdurreşit Ağa Ciparov bağlandı. İşgal etilgen Kırım'dan onu selamlamağa hazırmız. Abdurreşit Ağa, selam aleyküm.
Allo. Assalamu alaikum. Selamun aleyküm. Eşitesizmi şimdi? Eşiteyim. Galiba bir kaç sorunlar peyda oldu ama Abdurrashid ağa, demek men sizle bu Tamir Halklar kanun leyhası, şimdilik kanun leyhası etrafında laf etmege isteyim ve sizin tekliflerinizni de böyle aşikar etmege gerektir dep düşüneyim bu kanun leyhasına. En baştan sualim böyle, asıl da bu kanun leyhasını beğendiniz mi? O başından bir hata olup geçti, onu anlatayım da. Bu bizim tedbirimiz Kırım Kontak Grupası değil de şimdi Kırım'da Kırım Gayesi degen bir demlik var. O teşkil etti, onun teşebbüsüne olgan şey bu. Ben de onun için dedim de onun için ben bir izahlarımı o zaman işte gördüm. Anladım. Şimdi bu kanun boyunca elbette hiç olmagandan olganı yaş kendi az da olsa. Bu 18 Mayıs'ta Prezident Zelenskiy o'zi leyhasini berdi Verxovniy Radasına, Radaya Ukrayna. İşte endi bizde bunda Kırım'da kuvandıq desem, doğrusu birinci vaqtları so'rashtirsak, bundan bir-iki lafını işindik, anlaganımıza göre Kırım'da onu bilgen de, anlagan da ya okugan da yok desen de olacaktı, pek azdı. Elbette Kırım hakkında, Kırım halkı hakkında, millet hakkında kanun çıkacak ama bizim millet bunda Kırım'da işte haberimiz de yok desen olacak. Çünkü bunu ayrı bir saytlarda kıdırıp tapkan olsa işte ölebilirdik. Başka yok çaresi. Siz men anlaganıma göre bu kanun leyhasını yaxşı okup çıktınız. Her bir maddesini yaxşı okudunuz ve o'zingizning böyle bir tüzetuvleriniz ve tavsiyeleriniz mevcut. Son biz tedbir geçirdik. Ona 20'sine dün olup geçti bu işi. Ona yaxşı bir elin hazırlandık bizine. Mutlak dün elimize algamız yok. Onda düşkenden beri, 18 Mayıs'tan beri bizim öğrenip şey etip. Son şey öğrenimize göre bu özümüzün de tekliflerimizin tefsir ne de olsa onu koşup yolladık. Kimge yolladınız Abdurrashid ağa? Kimge yolladınız tefsirlerinizni? Bu yollanıldı bizim buna deputatlarımıza, 3 deputatımızın da. Son meclis reisine. Şimdi de bakayaq da yollanılıyor da cedvelimizde var, yollanacak buna Karinevich Anton, ona yollanılır. İşte öyle. Abdurrashid ağa, kelini söyle olsa beraber sizin tavsiyeleriniz hakkında laf eteyik. Bu kanun leyhasını okup çıkkan sonra ilk evvela kozunuz, bilmeyen fikirleriniz, gayeleriniz nasıl maddege düştü? Nasıl bir maddeler sizlerini şüphelendirdi, bilmeyen ya da nelerini beğenmediniz? En bir içinde şüpheli maddesi bizim yazdık o yerde. Bu meclis mi yakası da bir temsilci kurumumuz olsa onu eken kabinet ministrü tasdiklamak gerek ya da eğer de olmasa demek onu ilave etmek hakkı var onun. Burasını biz şüphelendik. Bu bize göre doğru gelmiyor şey. Çünkü şimdiki onu millet sayacak o meclisini. Meclis kim sayarsa onu saylar. Millet buyuracak bu işlerin mandat milletten. Bunu bir türlü kabinet ministri onu ya da tasdiklamak ya da ilave etmek hakkı yok bizim meclisine. Onun için o doğru değil. Eğer de o geçse bana göre, bizim fikrimize göre o bütün kabul edilen kanun faydasız şey. Çünkü onda alabilirim. Bu sizin fikrinizce nasıl bir tehlikelerini taşıyor eğer böyle şekilde bu madde içeriliğiyle birlikte kabul edilse kanun leyhası? Nasıl bir tehlikeler peyda olacak gelecek meydana? Eğer de o madde kabul edilse bizimce o temsil organımız olacak marionetka. Marionetka olacak çünkü o halkın işte kişiliğini yerine getirmeyecek de o devlet ne dese onu yapacak, o öyle olmak mümkün, öyle olacak. Onun için biz bundan şüphelendik, onu biz doğru tanımayız. Biz konuştuk bir-iki burunda olgan arkadaşlarımızdan Kiev'de dediler o pek şüpheli aslı kanun geçecek pek şüpheli. Zordan zor geçecek bu şeyi. Ukrayna'da bu şeyler yapması zor. Onun için biz şimdi çok şey razı olduk, ana okur geçsin diye. Geçmesine geçer, herhalde bu belki sonki kanun değil de ondan sonra devamı da olur. İşte buna Kırım Tatar milletinin statüsü olur da bir şeyleri. Belki bundan sonra daha tekrar bir doğrulanır. Ama bu durumda bu madde olsa o bize büyük zarar getirebilirdi. Bizim öyle de tanıyorduk.
Мына Абдырыштаға мен бұл мәдде етрафында яйында олған чешітмелі мечес азаларымыз Қырым татар фааллері ақында да лаф еткен едім. Демек, бұл мәдденің шубелері вейләхре ве базылары өз вақтында Януковичның янында құрылған бұл Қырым татарлар темсежісі шурасынен қияслады бұл мәддені. Іште бойле санки Қырым татарларыны идаре etmek istegiyle sanki dersin yazılgan ki bu oldu bu madde. Siz böyle fikirden razısınız mı? Razıyım. Hem de çok uzaklara dalmaya gerek mi? Geçken şeyleri bana Rusya'da öyle. Rusya'da işte bu tamır halkları var. Da azlık milletleri var. Onların da temsilcileri var. İttifak Tefekunda bunda var. Hepsi işte devletin elinde. Devlet var istediğin gibi işletiyor. Onun için o bunda da evet biz belirledik Ukrayna tigaren başka devlet. O öyle yapmaz. Onun izinden gitmez. Ama şimdi gece ben belirlesim peki bu da doğrulanır. Şans var. Çünkü kanunda kabul edilgeni yok. Bu da işleniliği. Sonuna da vakit var. Belki bizim arkadaşlarımız işlegen söyler onun yerine doğrularak gerek gibi. Bundan gayrı ne kaydeter ediniz? Bundan gayrı nasıl tavsiyelerini yolladınız? Onda yazgan edik işte buna bu ne meselesi endi garantiyamiz olmak gerek çünkü bunda bizim dağımız taşımız bir tane bereketimiz var. Kim bilir varıp da bir ona bir tülekeli şeyler olsa işte onu bizim nemiz olmak gerek. Ne diyeyim veto hakkımız. Biz onu yaptırmamak, tehdit etmemek nemiz olmak gerek. Fırsat olmak gerek bizde. İşte bizim bu topraklara, bizim bu yerlerimize zarar getirebilmesinler ya bir bilmesin daha bir çok şeyler olmak mümkün. O için prava veto olsa yaxşı olurdu deyik onda o kanun içinde. Ya da belki bu geçeri özümüzün bu status hakkında kanun kabul edilse belki bunda olur şeyler. Sonunda ne var? Ombudsman. Yani başta vardı devlet boyunca bir ombudsman ev işlerini bitirdi. Şimdi bölüm bir işte ombudsmanlar bir ayrı işlerini alıp varıyorlar. Onun için tamir hakları da bir ombudsman olsa da yaxşı olur deyik bizim. Sonra bir daha çok şey koşmak mümkün. Yani başta biz geç başladık işlemeye. Ben başına söyleyip geçtim. Kırım'da haberimiz de olmadı. Biz kanun kabul edilirken biz onu okumayı tapmadık aslında. Yerini tap okumak mümkün başından. Onun için ona da kaytacağım. Yaxşı olurdu. Buradaki bir şey yapılsa bunda da millet bir şey bilse neler kabul edildi, nasıl olacak biz de müşavireye koşulsak. Çünkü şimdiki Kırım Huriye'ndeki bu işte kapalmak ya bu neler işte ne diyeceğim bu tintevler değil de biz de yine vaktimiz geldi biz de bu şeyleri iştah etmeyi istedik bundaki cemaat. Az mı çok bunda Kırım'da yarım milyon geçken milletimiz var. Onun için bir şey kalmamak gerekmiz. Evet. Ya Abdurrashid'e asıl da bu kanun leyhası çıkkanının prezident bu kanun leyhasını ilan etkeninin Kırım'da semeddeşlerimizin birde bir ruhu koterildi mi? Yani bu kanun leyhası bilmeyen birde bir umut ışığı berdi mi? Zira biz bu vaqta 30 yıldan beri aytamız. Hususan sonki 7 yıldan beri daha da böyle faal ve semereli şekilde bu hareketler etrafında faaliyet yürütüle. Kine ne dersiniz? Bu 18 Mayıs'ta verilgen iken bu Leyha Verkhovna Rada'ya bu 21 senesinde aslında da 1996 senesi yani ana yasa kabul edilgen vakti Ukrayna'da bunun 3 maddesinde anlı bizim bunda Ukrayna'da tamir kalkar olganı. Bu 11. maddesinde var. Bu anayasanın 92 maddesinde var. Son 119 maddesinde var bu anayasada. 96 senesi yılında yazılgan edi. Bundan beri 25 yıl geçti. 25 yıl geçti daha bir şey kabul edilgeni yok. Çünkü onda kur yazıp da öyle kaldırılmak gerekmiydi. Onun da inkişafı olmak gerekedi olmadı o şey. 25 yıl geçti. Hadi son yaşlı da yok yaşlı değil elbette. Şimdi uğradık bana bu işte olgan ağımıza işte Ruslar tutup aldı Kırım'ı. İşgal oldu. Son 14 senesi Mart'ta daha bir kabul edilgen edi. Verkhovna Rada'da постановление. Bu kabul edildi. Bizim Kırım Tatarı milletimizin statusu hakkında. Aklınızda olsa son 15. maddesinde kabinet ministri netilgen edi. İş buyurulan edi. Devam etmeye bu işin de kanun hazırlamak gerekedi. Leyhasını. Bu da yapılmadı. Şimdi buna 7 yıl devamında 25 oyan da buna 7 sonki devir
Olayatip işte endi neyse bu leha barıp çıktığında ayda bakayak ne olacak? Peki endi öyle bir kullanmaya da biz açmayız. Çünkü başta çıksın. O şey son bakarak da nasıl çıktı? Nasıl keyfiyetli çıktı? Onda da azartmadılarım ya eksiltmedilerim. Bundan sonra kullanırım. Ya nasıl düşünüyorsunuz? Buna 25 yıl aytıp geçtiniz de nasıl düşünüyorsunuz Abdurrüştağa? Bu kanun lehasının nihayet şimdi peyda olması öyle bir uzun müddetten sonra bu Kırım Tatar Milli Hareketi'nin, temsili organlarının ve ilahri yapkan faaliyetinin bir meyvesi mi? Yoksa başka böyle bir siyasi realiyeler içerisinde şimdi doğru yerde doğru vakit bulunganımız sebebinden mi? Şimdi hepimize belli 2 aydan olacak Kırım platforması. Öyle de. Şimdiki bir tane devletler padişah toplanıp da bu Ukrayna bir adım atmasa ve Tunay'ınki atması doğru geliyor. Ya sen özün ne yaptın da nasıl adımlar attın da yenileri kabul ettin de bizim de topladın deyip. Onun için ben belesem hem ona bir doğrulanı bu şey yapılıyor. Hem de o şey de yapılmazdı. Eğer de onda olan arkadaşlarımız, bu meclis azaları, yanındaki yardımcıları bu şeyi işlemeseydiler. Elbette şimdi meclis kaç parçaya bölündü. Bunda var, olan soyları var ya, bilmem, o taraf, Ruslar tarafına geçken soyu var. Az bir kısmı Ukrayna'da olsa da onlar yapılan işleri belli. Münabip, o memlesi onların etken işlerin neticesi. Elbette o iş olmazsa bu da olmazdı. Onun için kaç yıldan beri oldu bir şeyler yatıyorlar. Neticesini görecek inşallah. Onun için elbette onda olan arkadaşlarımız, bu ondaki kardeşler, meclis azaları, yanındaki yardımcılar, ben akşamki tekrarlayayım. Elbette onların işlerin neticesidir o. Abdurrashid, biz bu kanun lehasının eksiklikleri hakkında laf ettik, yani sizin düzeltüleriniz ve tavsiyeleriniz, ama men herhalde siz birkaç düzeltip verdiniz, ama bu kanun lehası 11 maddeden ibaret ve her bir maddesinde 5'ke 3'ke 4'ke kadar böyle bir noktalar ve ayrı demek punktlar mevcut. Kene de bu kanun lehasının yaxşı tarafından bakacak olsak, hangi bir sizin fikrinizce aklarımız tıklenilecek bu kanun lehası kabul edilse ve siz adi bir Kırım Tatarı özünün üzerinde neni hissedecek? Endi bir bekleyik. Bu aslı hepsini alsam birden, bu kanun lehasın biz onu pek oraya yaramay demeyik. Eğer de pek oraya yaramaya bir şey geçmegen bir şey olsaydı, ana verdi Putin o kadar kudurmazdı, o kadar laf etmezdi. Şüphesiz. Bu Putin prezident ya onun duması ya MİD bu Dışişleri Bakanlığı, sonra bu televizyonda kudurdu bunların propagandistleri, bunlar yaxşı için Ukrayna'yı bu kanun için talaylar. Demek ki ular sesini çıkarmasaydılar bu bir şey geçmegenç ama demek ular şimdi bir yaxşı bir hareketlilerim. Evet onda bir kıymeti var o şeyin, o kanunun. Dolayısıyla ular da bize yardımcı oldu. Ben diyeyim de çok kıymet vermegenlik başından baksak bular pek hemen hareketli, bukvalno takovali da законопроект. Son biz dedik galiba onda son yaxşı bakan son elbette var o şey. Bu başlangıç için o az şey değil o. Başlangıç metkan gibi çoktan olmak gerektiğini büyüdüm. Hep şimdi bu vakti var iken, onda bu vakti bugün iken, bugün eri. Onun için tabi böyle bir yaramayla hadip olamak biz onu, bu olgan düşmanlarımıza yardımcı olmak biz, onlara koşulup da yamanlamak ama herhalde ileride daha yaxşı inkişaflar bekleyik. Ya sizin fikrinizce tıl meseleleri sonra nedralar ile bağlı bu sözünü Kırım Tatar tiline bile çeviremedim şimdi, tercüme etemedim. Bunun ile bağlı meseleler de aydınlatılgan. Sizin fikrinizce ne kadar güzel şekilde aşikar etildi ve ne kadar bu gibi maddelerge göre bizim haklarımız tıklanılı? Diyeyim de Gülsüm, onu endi evet yazılganı yaxşı onda. Yazılganı yaxşı, o kabul etilsin de. Kabul etilsin ben bilesem, onun da inkişaf olmak gerek. Her bir maddeyi ayrı yerine getirmek gerek. O kabinet ministri işler büyürler, ben bilesem o bile kalmaz o. Yani hepsi bir umuttan yaşar. Bu devlet bir inkişaf etidir inşallah. Kim bilir bunu kabul edilsin çok vakti varmazdan ardından da lekalar verilir. Bizim ayrıca bizim milletimizin işte bu şey hakkında, statusu hakkında, bunda daha çok şeyler yapılacak. Meclis statusu hakkında. Vakti mevsimisi yerine getirilir yavaş yavaş. Birinci adımların biri. Onun için bir kereden biz hep istegenimiz olmaz. Belki de herhalde işinin devam etmek gerekli olacak ondaki arkadaşlarımıza, o sizlerde.
Мына бұл вақыт девамында біз аслында Уч қанун лейхасы хақында айта едік. Ве Анаяса комиссиясына берілген триада қанун лейхалары етрафында чоқ фазла ішлер алып барылды. Ве атта бұл комиссия өзінің хулясасыны біле чықарған еді. Фақат шымды көреміз ки, бұл Уч қанун лейхасы бөлінді. Ве олардан бірі, яғни тамыр халық лейхасы президент тарафындан көрсетіле. Сіздің фікіріңіз же, бұл Уч қанун лейхасыны бөліп парламентке бермек doğru mu? Ya da Kennedy Uç kanun leyhası verilse daha yaxşı olur edi. Ben belirsim ayrı verilgeni doğru. Ne için? Ayrı verilgeni doğru çünkü o elbette bu birinci adım. Eğer bu verilip de vazgeçilse doğru olmaz. Onun devamı vardır. Ben belirsim birer yapılgan yaxşı bu işlerin ayrı. Çünkü yaxşı işlemesine fırsat verileyim bana göre. Çünkü vakit çok oluyor her birisine ayrı çalışılsa. Bunun için böyle olan doğrudur diyeyim. Yani sizce bu kanun leyhasına esaslanıp endi anayasaga değişmeler kirsetilmesini talap etmek için daha çok imkan doğar mı? Öyle çünkü logika evet öyle. Eğer de bu kabul edilip de ardında kabul kalgan kanun aytkan bu kanunlarımız ister istemez men belirtsem o anayasasına değişmeler kirlemek gereklidir. Onsuz olmaz. O kalacak son yerinde. Abdurüştağa şunu soramağa da isteyim. Siz akkorçalayıcısız ve malum olğanı gibi bu 7 yıl devamında Ukrayna'ya Kırım Tatarlar, Kırım'da insan hakları ile bağlı halkara meydanlarda Ukrayna'nın içerisinde ve ilahri böyle mühim kararlar kabul etilgeni vakit bu bir şekilde Rusya hükümetinin işgal etilgen Kırım'da insanlarga böyle baskısını ne yazık ki baskısını arttıra edi ve bir şekilde bu Kırım'daki represiyalarga böyle bir tesir etken edi. Nasıl düşünüyorsunuz bu kanun leyhasının kabul edilmesi alınması Kırım'da vaziyetinin gerginleşmesine yol açabilir mi? Endi mutlak yol açılmasa da herhalde biz bileyik bizim de bir esaslanmaya, bir tirilmeye şeyimiz olacak. O bugün işte bizim mında tamir halk olganımızın bu misal prezidentten başlayıp Putin'den kalganları da işte şüphelenmeyiler, razı olmaylar, yarı demek anlamında tamir halk siz de gelsiniz, bir talay bir sürü birleri var deyip ama eğer de bu kabul edilse bir vakti bizim adımız başka. Adımız başka, statusumuz başka bitti vakti biz bunda arkalanma işimiz olacak. Onun için mutlak şimdi onun faydasını görmesek de herhalde davyanı endi başka türlü elbette. Endi biz bunda bileyik ki Ukrayna bizi tanıdı, oyunda az değil. Son kalganlarına da anlayın. Abdurüştağa da şunu soramağa isterim sizden. Mına bu kanun leyhası da hatta ilan etilmedi o vakit. 18 Mayıs'da gelmegen edi ve endi biz yayınlarımızda laf eteydik. Böyle insight, malumatlar ve hatta bizim liderlerimiz kabul edileceği ihtimali var. Zelenskiy'nin vereceği ihtimali var deyip ayta ediler ve men o vakit Rifat Ağa'dan soradım. Çubarov'dan aslında kanun kabul edilebilir mi deyip o ayttı ki bu demek 23 Avgust günü ötkerilecek Kırım platformasına alda Ukrayna bir muvaffakiyetlerle kelmeli. Yani eğer misal olarak bu kanun leyhasını kabul etse ve ilahri ya da başka bir hareketler yapsa ve ilahri bu Kırım platformasının semireliği bir şekilde tesir edecek. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Hakikaten de öyle mi? Hakikaten de Kırım platformasının semireliğine işanmak mümkün ve hususan bu gibi kanunlar kabul edilse nasıl şekilde tesir edecek Kırım platformasının faaliyetine? Önde ayrı bir mevzu evet Kırım platforması. Benimce Kırım platforması toplanıp da laf edip de dağılsa o doğru olmaz. Bunun devamı olsa, misal onda bir içtimai bir organı olsa mı ya bir şeyler kurulsa, sonra o durmadan bir netse izinde dursa, atsiliyaz da, bu atsiliyaz, скажем, события вокруг Крыма. Vaktimi belirsim, o bir taraftan bizim temsilciler iş etseler, daha devam etseler, kanunlar kabul etmesine tesir edip, ya çıktan da mınabı işte Kırım platformanın temsil etken bir organı olsa, ya bilmem bir içtimai da bir kurum olsa, ben bilsem vakti tesir olmak mümkün de bu toxtalmaz bu kanun kabul etmeden devamı olur. Çünkü
men bilesem olur. Çünkü bu ya soňky platforma değildir bekim. Bir olan son bekim daha bir ýyldan gene vaktin bekim daha olur. Çünkü bunda bir alıngan kararlar olsa bu kararlar yerine geldim kemedim onu nazar etmek gereklir. Onun için men bilesem o soňky platformada olmaz demek devamlı olur o şey. Onun için men bilesem onun büyük faydası olur. Aslında sizin fikrinizce bu platforma semireli olması için nasıl sualler ko'tarilmeli anda? Geçenlerde aklınızda olsa biz laf olgan edi. Ukrayna öz başına çok iş yapmaz, eğer çetten tigaran tesir olmasa dep. Onun için yaxşı orada belki men şimdi aytkan gibi bu platforma işte nezaret altına alıp Ukrayna'nın işlerin bizim etrafımızda etken işlerin devam ettiğini görüp dursa ya durmadan işte ona bir bunu göz önünde tutsa. Buna bir toplantıda bir dağılmak men bilesem o işin faydası olmaz, neticesi çıkmaz. Eğer devamlı olsa platforma ayda bir yıl son bilmem kaç yıldan sonra ola men bilesem onun sonuna çıkarlar. Ve sonki sualim Abdurishtaga bu meselelerden biraz chetke çekilip bu şunu soramağa isteyim. Bu sonki işgal etilgen Kırım'da yüz bergen ne yazık ki böyle tabiat felaketi dep aytsam da olur. Yağmurlar malum olgany gibi çok yağa Yaltany yuvup geçti. Aslında yağmurlar Kerichni yuvup geçti. Yağmurlar birçok insanlar zarar gördüler. Mına sizin malumatlarınızga göre belki sizin teşkilatınız anda bunun ile bir malumatlarını toplagandır. Aslında Kırım tatarlar sırasında çok zararı ziyanı olganı oldu mu? Nasıl vaziyet asıldı? Evet, o ağır şeyler olup geçti. Bu yıl yağmurlar pek çok yağdı. Kerç, Yalta, Aluşt etrafını Gurzuf, Horiz bu şehirleri su aldı, sel oldu. Büyük sel düştü buna bu işte bu Ramanhoş'tan şeyden Baypetr taraftan da o ağır şeyler oldu. Facia o Kefe'de oldu o şeyler. Bunda bir kolyerde oldu. Evet, kolyerin adı çok çıkmadı ama çok yerinde su bastı Kırım'ın. Yani Kırım Tatar olsun kim olsa olsun evet ağır şey o. Ağır şey çünkü çok adamlar biznesini joydu ya işte evleri münabir etip su içinde kalıp yıkılmasa da işte kendikinde ağır vaziyet. Ağır vaziyet onun içindeki evet bundaki olan devlet uğraşmaya bakay ama bilmeyik ne kadar yerine getirirler bu joylan şeylerin ya işte joyları. Bu damına ortalıkta pek açılmadı yağmurlarda ocağı okşay bu haftalar. Onun için daha nasıl olur devam biz bilmeyik ama bet göreyim. Ben yakında Kefe tarafından bunda kayıtkanda göreyim yol boyu karşıma geliyor bu Rusya'ya çıkan soyları bunlar atlamaya geldiler bir bayağı kal. Hepsi değil bet ama bayağısı bundan gitmeye bakay. Kırım bet çok joydu. Şimdi baştaki beklegen ratlanıcılarım da olmaz. Ulan sayısı az bayağı kayıttı. Kalganlar da çok kalmadı. Allah bilir de ne kadar gelirler. Onun için Kırım bu yıl ağır aldı bu taraftan. Çok sağ olunuz Abdurishtaga. Biz ile bağlanıp suallerimizge cevap berip birçok meselelerini aşikar etkeniz için. Akkor çalaycı Abdurishit Jiparov bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar biz onun eşitkeniz gibi tamir halklar ile bağlı kanun leyhası etrafında laf ettik ve Abdurishtaganın aytkanı altında da men de imzamını koşmağa isteyim de lütfen sevgili arkadaşlar bu tamir halklar ile bağlı kanun leyhasını siz de okunuz, öğreniniz. Ukrayna Yukarı Şurası'nın saytında bu kanun leyhasının taslağı var. Bu kanun leyhası bizim haklarımız, sizin haklarınız hakkında yazılgan. Biz bunu çoktan talep edemiz, biz bunu çoktan bekleyimiz. Siz bunu çoktan bekleysiniz. O sebepten öğrenip almağa tavsiye ettim. Men ise şimdi bu ve diğer meselelerini Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Ağa Cemilev'nin laf etmege isteyim. O bizle şimdi canlı bağda. Mustafa Ağa, selamun aleyküm. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Şükürler. Mustafa, geliniz böyle sıcak haberlerden başlayık. Siz sıcak Türkiye'den gelip çıktınız. Anda Antalya'nın demek diplomatik forumunda siz Rifat Ağa Çubarov, Rustem Umerov, Ahtem Çiygöz, Dmitri Kuleba, Emine Japar, birisini aytıp geçmesem bağışlanız, iştirak
ettiniz. Tarif etiniz bizge nasıl geçti, nasıl meseleler koterildi, ne yaptınız anda? Aslında bu diplomatik forum o davet bize de birkaç ay evvelsi gelirdi. Kırım'la böyle direkt böyle doğru bağlantısı yok. Esas olarak da işte başlangıçta Mevlüt Çavuşoğlu diplomatiyanın meseleleri ortada duran diplomatiyanın sorunlarını konuştu. Son Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuştu. Ama ondan sonra önemli paneller oldu. Bu panellerde bizim arkadaşlarımız da iştirak ettiler. Mesela şimdiki zamaneli diplomatiyada kadınların rolü hususta bizim Emine Cipar kardeşimiz anda konuştu. Elbette mutlaka işte Kırım meselesini, Kırım işgal meselesini ve yakın zamanlarda geçirilecek Kırım platformu konusunda konuştu. Aynı şey bu parlamenter ölçüsünde diplomatiya konusunda orada bizim Rüstem Umerov konuştu. O da elbette Kırım platformu meselesinde de bayağı sözler etti. Buna da gayrı orada birçok basın mensupları vardı. Türkiye'nin olsun, Ukrayna'nın ve başka ülkelerin. Çok adamlar elbette gelip çeşitli sorular veriyorlar Kırım'la ilgili. Ve özellikle bu Kırım platformuyla ilgili biz elbette cevaplarımızı verdik. Sizin Recep Tayyip Erdoğan veya Mevlüt Çavuşoğlu'nun konuşmalar etme imkanınız oldu mu? Orada o kadar çok adamlar var ya da diplomatlar herkesin ayak üstünde. Yalnız işte evet Çavuşoğlu'nun biz biraz cevap ettik. Bu salonda ayrı böyle görüşme olmadı. Esas olarak ben Kırım platformunda Türkiye ne şekilde, ne seviyede iştirak edecek konusunda laf ettik. Son yemekte ayak üstünde yine de Tayyip Erdoğan'ın da diplomatlar resim çekiyordu. Ben çifte duraydım. Özü çağırdı beni. İşte bir gelirsin beraber çekildi. Öyle oldu. Nasıl? Evet, esas olarak evet pek güzel geçti demek mümkün. Orada konuşmalar Türkiye'nin rolü ne kadar yükseldiği belli oldu anda. İşte bu kadar. Sualinizge asıl da cevap aldınız mı? Nasıl seviyede Türkiye Kırım platformasında iştirak edecek? Şimdice bu sır olup dursun da. Yaxşı. Yaxşı kalsın. Öyle olsa böyle sorayım. Asıl da Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırım platformasında iştirakı, bu platformanın semireligi için ne kadar mühim, ne kadar önemli ve nasıl tesir edecek onun semireligine? Biliyorsunuz şimdi Karadeniz bölgesinde Türkiye Cumhuriyeti en kuvvetli ülkelerde birisi. Bunun da gayrı çok karizmatik lider Recep Tayyip Erdoğan. Onun sözüne ister istemez hep ülkeler dikkat vermek zorunda. Ve bu gibi ülke %100 Kırım platformasını desteklediğini ve biz burada iştirak edeceğimiz ne kadar Moskova tarafından zırıltılar çıksa bile böyle kesin böyle söylediği bizim için elbette çok önemli. Ve onlarla da birkaç ay evvelsi Tayyip Bey'le konuştuğumuz zaman evet Türkiye mutlaka iştirak edecek. Bundan şüphe yok. Ama ben o zaman da gene dedim Türkiye'nin tesiri büyük. Onun için siz başka ülkelerde de bunun önemini anlatsanız iyi olur dedi. Dedim. Bayağı bu konuda çalışmalar yapıldı galiba. Mustafa şunu soracak edim, aklınızda mı Zelenskiy demek Erdoğan'ın konuşken vakit, o vakit Erdoğan özü Kırım platformasına demek destekini bildirdi, Türkiye'nin iştirak edeceğini ve ilahri ayttı. Bundan sonra Rusya ve Türkiye arasında böyle kene turizm ile bağlı gerginlik meydana geldi. Rusya özünün turistlerini ve uçaklarını, Türkiye'ye uçaklarını kapattı. Sizin fikrinizce Türkiye'nin Kırım platformasında iştirak etmesi Rusya-Türkiye ilişkilerine nasıl tesir edecek? O tesiri nasıl tesir edeceğine bakmayın Tayyip Erdoğan. Burada prensipel meselesi. O dedi ki birkaç kere onu tekrarladı. Biz Kırım işgalini tanımayız ve tanımayacağımız hiç zaman. Bu Ukrayna'nın parçasıdır. Biz
Ukrayna'nın toprak bütünlüğü taraftarıyız. Geçen sene biz bu Kırım platformu konusunda geçen seneydi o. Biz Zelenski'den beraber gittiğimiz zaman bizden önce anda bizim Emine Ciparova gitti. Onun zeminini hazırladı. Çünkü biz bu konuşmada, zirve konuşmasında deklarasyon, Kırım platformunun ilgili bir deklarasyon imzalandı. O deklarasyada Türkiye Cumhuriyeti %100 bu Kırım platformu fikrini desteklediğini ve burada iştirak edeceğini orada ilan etti. Ruslar evet, Rusların davranışları belli. Onlar şimdi Dışişleri Bakanlığı'nda, Rusya'nın Dışişleri Bakanlığı'nda iki grup aldığımız malumatlara göre teşkil edilген. Birisi vazifesi Kırım platformu aslında bu fikrin lekelemek. O boş şey, ondan bir şey çıkmayacak. Yalnız laflarda olacak. İkincisi daha mühim, onlar hangi ülkelerin bolevой точка dilermiş. Burada tesirli noktalarına basıp onları bu platformada iştirak etmesine engel olmak. Ve aslında başından onlar açıkladılar ve ilan ettiler. Dediler ki bu işte Kırım platformu aslında iştirak edecek bizim Rusya Federasyonu'nun toprak bütünlüğüne suikast gibi. Yani buna karşı bir davranış gibi değerlendireceklerini söylediler. Ama buna bakmadan bugüne kadar 40 ülkeden ziyade resmen söylediler geleceklerini. Bunların içerisinde 20'den ziyade galiba 26 en yüksek seviyede Cumhurbaşkanları, Başbakanları gelecek. İslam ülkelerinden böyle Müslüman ülkelerinden kimlerini beklemek mümkün? Maalesef İslam ülkeleri bu zayıf nokta. Ona bakarak biz Katar düşünüyoruz, Türkiye. Ama kalganları bilirsiniz de bütün bu 7 yıl içerisinde Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın genel kurumunda meseleler, rezolüsyoner, kararlar alındığı zaman İslam ülkeleri dediğimiz ülkelerin davranışlarını gördük. Bunların büyük çoğunluğu çekimser, yani tarafsız kalırlar. Bizim de kızdırmak istemiyorlar, ikincide de Rusların da kızdırmak istemiyorlar, çekte durmak istemiyorlar. Aslında bu İslam prensiplerine aykırı bir şey. Nasıl olup da cinayet ve doğruluk tarafında ortada bir kimsenin destekleyen demek o İslam prensiplerine aykırı ama gerçekler böyle. Çok ülkelerin Rusya'nın bağlantıları var. Kimersi silah hala, kimersi ticaret, kimersi gaz hala, kimersi Rusların desteğinin iktidarda dura. Böyle maalesef gerçekler var. Mustafa men daha... Bizim bu konuda birkaç ziyaretlerimiz olacak. Biz bakarız. Şimdi bazı ülkeler biz bunda büyük ölçüde büyük elçilerle konuşamız da kesinlikle biz Ruslardan korkamız da o sebeple gelmemiz demiyorlar. Diyorlar ki memnuniyetle gelecektik ama bilirsiniz başında koronavirüs var. O sebepten gerekli seviyede yani Cumhurbaşkanı ya da Dışişleri Bakanı gelip olamayacaklar. Yani bu nasıl bir şekilde siyasi koronavirüse biraz benzer bir şey. Güzel tanımladınız Mustafa'ga. Білесіз, да бір mesele etrafında laf etmege isteyim. Sizin fikirlerinizni bütün Kırım bekleyim. Bence bu mesele etrafında elbette ki bu Prezident Zelenskiy'nin parlamentoga kirsetkeni tamir halklar ile bağlı kanun leyhası. Kırım Tatarlar sürgün etilgenden sonra birçoklarınız hususan siz sürgünlükte dünyaya geldiniz ve bugüne kadar bütün ömrünüzni Kırım Tatarlarının aklarının gayradan tıklenilmesine bağışladınız ve bu faaliyetini hala bugüne kadar devam etmektesiniz. Kırım'a kaçtıktan son kurultay kuruldu, meclis ve özünün hulasalarını o vakit çıkardı, kararlar kabul etti, tamir halklar ile bağlı kanun kabul edilmesi gerek olganını, statusumuz ve ilahiri bularının gerek olganını ikinci kurultayda
o'zingizning deklaratsiyalarında belgilediniz ve 30 yıldan beri bu gerçekleşmesi için kene faaliyet alıp barasız. Şimdi bu kanun loyihasi endi elimizde. Bunun için kurashdiniz mi? Bunu mu beklediniz? Beğeniyorsunuz mu bu kanun loyihasini? Nasıl düşünüyorsunuz? Bu sizin beklegeniniz edi mi? Ya da bir şey değiştirir ediniz? 5. Cumhurbaşkanı Poroshenko iktidarı zamanında bilirsiniz biz 3 kanun projeleri verdik. Birincisi bu Tamir halklar hakkında, ikincisi Kırım Tatar halkının statüsü hakkında ve üçüncüsü de anayasaya gerekli değişmeler. Yani Kırım Otonom Cumhuriyeti'nin statüsünü değiştirmek. Böyle bir amorf cumhuriyet değil de uluslararası kaideleri ve orasının kökenli Tamir halkının haklarını yerine getirilmesi yolunda onun statüsünü değiştirmek. Yani orada Milli Muhtar Cumhuriyet kurulması, administratif bir cumhuriyet ve Milli Muhtar. Bu konuda biz Zelenski iktidara geldikten sonra birinci görüşmemizde bunu koyganıydık ortaya. O da evet bakılmak gerek yaparız dedi ama maalesef çok zaman sürdü. Bir yıl sonra 18 Mayıs geçen sene görüşmede de yine bunu hatırlattık. İşte neticede birinci bu kanun ortaya çıktı. Elbette biz bu kanun projeleri milletvekilleri olarak özümüzle verebilirdik parlamentoya. Ama parlamentoda bilirsiniz Sluga Narodu yani Cumhurbaşkanı destekleyen fraksiya en baladan. Eğer de onların desteği almasak o desteği de yalnız Cumhurbaşkanı emrinden alabilir. O zaman o kanunların kabul edilmesi perspektifi sıfıra yakındır. Yani çok zayıf. Onun için biz hep istediğimiz Cumhurbaşkanı'ndan kendi adından, kendi emrinden o Verkhovna Rada versin. Ve işte şükürler olsun bu birinci projekt şimdi geçti. Biz geçen hafta onun İnsan Hakları Komisyonu'nda baktık. Elbette onun bazı kusurları var. Başka milletvekilleri de ağzı bırak tekliflerini söylemeye istediler. Böyle olsun, böyle olsun. Biz de dedik bırakın. Şimdi bunu müzakere etmeyik de. Eğer de şimdi bunu değişmeleri kalksak daha 30 yıl bekledik, daha belki 30 yıl beklemek gerek. Neticesi yani her kafada bir fikir var. Şimdi böyle dedik. Hem de biz bunu yakın zamanlarda kabul etmemiz gerek. Çünkü 23 Ağustos'ta Kırım Platforması'nın zirve toplantısında Cumhurbaşkanı resmen onu imzalaması gerek. Eğer de biz bu yakın haftalar içerisinde onu kabul etmesek demek gelecek o sentyabrdan sonra olacak sesiye bırakılacak. Biz dedik şimdi böyle olduğu gibi kabul ettik de ondan sonra bakarız. İmkanlar var. Biz milletvekilleri olarak yani Cumhurbaşkanı'nın teklifinin nasıldır bir gerekli değişmeler gösterilebilir. Onun için burada bazı arkadaşlar tenkit ederler. Burası böyle değil, böyle değil. Olabilir. Ama bunun düzeltmesinin yolları var. Böyle tenkit etilgen maddelerden biri bu. Demek temsili organının statusu temsili organla bağlı ve sanki temsili organını tasdiklayacak, onun haklarını ve vazifelerini tasdiklayacak Nazirler Şurası ve lağu edecek Nazirler Şurası ve bu mesele etrafında böyle şubeler peyda ola ki sanki hükümet temsili organını idare etmeye istey. Siz ne düşünüyorsunuz? Buna benzer vaziyet bu 1999'da Rus'ta Совете представителей крымско-татарского народа kabul edip Кучма zamanında anda da öyleydi. Председатель Meclisa утверждается президентом. Hep yazılganıydı. Biz o zaman ona emniyet vermedik. Ondan sonra ben Kuçma'da konuştum da bu saçma bir şey. Kırım Tatar Milli Meclisi Kurultay tarafından seçili. Siz yalnız onu tasdiklayabilirsiniz resmen. Burada da böyle şey olabilir. Şimdi malum biz kurultay geçirip olamayız işgal bitinceye kadar. Belki de şimdiki vaziyette böyle de olması yaxşı. Ama işgal bittikten sonra elbette kurultayımız olacak, seçilecek. O zaman gerekli değişmeleri biz göstererek.
Yani alda bazı bir düzeltmelerini kırsetme imkanları kabul edilse bile olacak. Doğru mu anladım? Evet, evet. Ondan da gayrı daha biz hoşumuza gitmeyen şey mesela bu Kırım Tatar Milli Meclisi'nin çalışmaları devlet tarafından karşılanacak. Ben mesela bunu istemezdim. Buna ihtiyacımız yok, muhtacımız yok. Biz başka yolları taparız. Ama çeşitli türlü bürokratlar, чиновниктер gelip bizim işimize kirişmeydi. Neçin böyle dediklerini istemiyoruz. Bunda esabat verilmesi gerek olan. Burada da bir tehlike var. Çünkü bir hıyanetlik yapacak olsa şimdiki normalde ama belki vaziyet değişir. Bir kimseler gelecekler. Meclise karşı bir pislikler yapma isterler. O zaman bir iki yollar açılır. Bunu da elbette gelecekte biz nereden gözden geçirelim. Mına Mustafa'ga nasıl düşünüyorsunuz? Kendi siz parlamentте bulunasınız, andaki keyiflerini bizden yaxşı bilesiz. Komitetlerde bakıla bu kanun leyhası. Asıl da 226 rey alması ihtimali yüksek mi? Bu tamir halkları meselesi. Evet. Yalnız Sluga Narodu, evet birkaç Rus taraftarları var. Onlardan hariç herkes alır. Mesela komitette tek bir adam Sluga Narodu'dan niçin yalnız Kırım Tatarları, Karayinler veya başka tamir halklar da var şekilde. Ama komitetimizin başkanı Lubinets pek yaxşı cevap verdi. Ben de Grekim dedi. Ben de bin yıllardan beri bu Ukrayna toprağında. Ama Greklerin Ukrayna'nın dışarısında özlerin devletleri var. Bizim bu kanuna aldığımız demeleri, prensipleri göre tamir halk Ukrayna içerisinde nasıl halk olabilir? O halk burada yaptırılmış, bu ya da formasyonu olmuş ve Ukrayna'da gayrı hiçbir yerde devletçiliği yok. Bu prensiplere göre yalnız Kırım Tatarları, Karayinler ve Kırımçaklar kredi. Bunu yaxşı anlattı. Bunu tehdit etken en aptal söyle bu Putin'ydi. Hani şimdi büyük Rusları kırmaydı ya, nasıl bir Kırım Tatarları kredi, bir şey saçma şeyler söyledi. Onun ardından sonra onun çiğdemlikleri de bazı bir şeyler saçma şeyler söylediler. Ama Ukrayna içerisinde büyük ölçüde anlayış var. Bizim fraksiyamızda çeşitli partilerden vardı ama ben dikkatim çeken şey bu OPZJ'den yani Rus taraftarı olan fraksiyadan bir kimse yok idi komitetin toplantısında. Korum var idi ama onlar yok idi. Onlar anladılar galiba. Onlar ne kadar karşı çıksalar bile komitetten geçecek. Onun için gelmediler. Asıl da mına biz özara içimizde bazı bir şeylerini olsun Kırım platforması kanun leyhasını ve ilahri tenkit epte bilemiz ama Rusya'nın reaksiyasına bakar eken de isterikasına bakar eken de doğru yolda olganımızı tezden anlamak mümkün deyip düşüneyim. Mustafa bilesizden ne soramağa istedim? Bu Putin'in söyledikleri belli derecede bize destek oldu, yardım oldu. Sağ olsun değerledim ama sağ olmasın bu Putin. Çünkü vaktler gördüler ne kadar böyle delicesine buna karşı hücum ettiğini. Putin çok insanların gözleri açıldı dediler. Ha demek ki bu adam böyle değilse demek bu gerekli Ukrayna için gerekli kanun değerlendirilir. Stratejik olarak Mustafa'ga nasıl görüyorsunuz növbetteki adımlarımızda? Allah'a şükür endi tamir halklar ile bağlı kanun leyhası peyda oldu. Çok umut etemiz ki sizin faaliyetleriniz neticesinde kabul edilir. Bundan son nasıl adımlarımız olmalı? Bu tamir halklar kanunu ile beraber bu bağımız uzaldı. Mustafa'nın torunçuğu galiba telefonun ekranında yansıttı. Daha bir kere bağlanmağa tırışarmız Kırım Tatar halkının lideri
Mustafaga Cemilev'nin bizim şimdi musafir muarirlerimiz sonunda bir kere telefon açmağa tırışır böyle mühim sualde toxtadık. Men bu sualge cevapını liderimizden eşitmege pek isteredim. İşte saygılar arkadaşlar, biz endi birkaç bölüm devamında bu tamir halklar ile bağlı kanun leyhası etrafında laf etemiz. Çeşit türlü musafirlerimiz, kelgen musafirlerimiz bu kanun etrafında özlerinin şubelerini bildireler ve hatta 20-25 dakika evvelsi Abdurişta Gaciparov'nin de bu meseleler etrafında birkaç sübetler alıp bardık ve hakikaten de çok suları hususan bu 8. maddede toxtay Nazirler Şurası'nın temsili organının ak ve vazifelerini tasdiqlağanı ve bu şekilde de lahu edebileceği maddesi çok sularını şüphelendirdi, bazılarını açıklandırdı, bazıları bu mesele etrafında büyük bir diskusiyalarga ve debatlara kırdı ve Mustafa Ağa'nın eşitkenizge göre aytkanına göre herhalde kabul etilmesi, böyle şekilde bile kabul etilmesi biz için faydadır ve sonra biz endi özara denişmelerini kırsetem. Bilemiz Mustafa'ga galima bizge qaytdı Mustafa'ga. Alo? Yok galiba. Qaytdı dep yazalar aytalar ama meni Mustafa'ga eşitmey. Alo? Yok eşitmeydi bir kere lütfen telefon açınız. Çünkü siz bar dep aytasız ama Mustafa'ga yok meni eşitmey. Ne yazık ki ve men aytkanıma qaytayım. Demek Mustafa'nın aytkanına göre herhalde kabul etilse bile buna bir denişmelerini kırsetme imkanları endi sonradan peyda olacaktır degen böyle bir sualimizge cevapını berdi Mustafa Ağa. Sonra onun aytıp geçken haberleri sırasında bu endi Kırım platformasına 40 ülkeden ziyade memleket koşulacağı endi belli olganını kayıt etti. Türkiye nasıl seviyede takdim edileceğini sır kaldırdı Mustafa Cemilov ama çok kalmadı zaten 20 Avgust'a bir-iki ay kaldı. Endi yaşap beraberlikte görecekmiz. ATR telekanalı mutlaka 23 Avgust Ukrayna'nın istiklal gününde ve Kırım platforması ile etrafında ötkürülgen tedbirlerini canlı yayında gösterecektir. Bizim muhbirlerimiz anda olacak ve biz anda bulunup çeşit olgan hadiselerini aydınlatacakmız. Sizler için nasıl da platforma nasıl geçen, nasıl zirve ne demek, nasıl seviyelerde kim geldi, ne için geldi, nasıl sualler koterildi. Aslında birçok suallerimiz var. Biz bu suallerini endi bir yıldan beri bu studiyamızda musafirlerin çözmege, öğrenmege tırışamız. Fakat herkes sadece özünün tahminlerini bildiredi. Hakikaten ne olacağı hakkında ne yazık ki böyle bir tam bilgilerimiz yoktur ve endi çok vakit kalmadı, birkaç ay kaldı ve biz tamamıyla nasıl şekilde ötkürüleceğini beraberlikte canlı yayınlarda görecekmiz saygılı arkadaşlar. Bunun ile beraberlikte 23 Avgust gününe kadar Mustafa Ağa'nın da kaydetkenine göre bu tamir halklar ile kanun leyhasının kabul edilmesi beklenili ve bunun için Kennedy liderimiz ayta Ukrayna Yukarı Şurası'nda hususan Zelenski'nin partisinden millet vekilleri destek etseler ihtimalı çok. Mustafa'ga galiba bizge qaytdı dep ayta muaririmiz Mustafa'ga. Alo. Merhabalar. Merhaba da bir kere Mustafa'ga. Alo. Eşitemiz şimdi sizni ve görüyoruz. Çok güzel görüyoruz. Mustafa'ga son... Şimdi telefona bakalım da ne sebepten öpüldü. Onda yazar diye telefon kızgan eken, kızmış eken de. Kızgan? Ben bu sefer bugün reportaj veriştiremez. Mustafa'ga sonki sualim ama biraz böyle. Sonki sualim bana 3 dakikamız var yayınımızın yekünlenmesine. Bu stratejik olarak növbetteki adımlarımız neden ibaret olacak? Şimdi bu tamir halklar kanunu kabul edilmesi o birinci adım elbette. Bundan da gayrı ikinci, şimdi aynı yakın zamanlarda bu serbest ekonomik zona kararı iptal edilecek. Gerçekten de bu bir akılsız bir kararıydı.
nasıl olup da işgal olgan toprakta serbest ekonomik zona olacak, onu iptal edilecek. Son üçüncüsü elbette Kırım Tatar halkının statüsü hakkında kanun. O bizim için daha önemli. Orada madde bizim haklarımız konusunda bizim temsilciliğimiz ne şekilde olacak, nerede nasıl olacak o var. Üçüncü de en mühimi Kırım Otonom Cumhuriyeti'nin statüsünü milli muhtar cumhuriyet şekilde getirmek konusunda anayasaya değiştirmeler. Bu Zelenski'nin konuştuğumuz zaman o da dedi. Evet bu talepleriniz pek doğru ama biliyorsunuz vaziyet nasıl, çeşitli kuvvetler var. Biz adım adım yapalım. Onun için Abdülreşit de çok doğru etti. Böyle adım adım yapılganı pek yaxşı. Çok sağ olunuz Mustafa'ga ve son ki böyle sual bir dakikamız var. Bugün PASE'de Kırım Tatar halklarının aklarına korçalaf ile bağlı rezolüsiya kaydetildi ve çarşamba günü endi onun için reyberuf başlanacak. Bu hafta ne dersiniz, ne beklemek gerek? Bu Kırım meselesi mahsus Kırım Tatarlara bağışlanan bu oturum daha çok bu geçince demede de kadensiyada da bu olgan dedi. Biz Paris'te görüştük. Ne zaman olacak? O tam bu vakti Rusların temsilcileri de geldiler. Onlar dediler o kan bakılmasından evvel siz geliniz bizim Kırım'a, bizim Tatarlarımızla görüşünüz. Ben de dedim sizin Tatarlarınız yok, ama belki satkınlarınız var. Bizim depolamazsınız siz. Ama bu reislik yapacak adam, bu konunemenin müellifi, kanun projesinin müellifi, o zaman dedi işgal olan toprakta beni anda ziyaret etme mümkün değil dedi. Şimdi zaman geçti, bu evet Parlamento Asambleyası'na getirilecek. O karar aslında yaxşı karar alınacağında şüphem yok. Ama elbette Rusya bunun yerine getirmeyecek. Bütün Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın, Avrupa Birliği'nin kararların, AGİT kararların, yani hep yerlerde çok uluslararası kaideler, kuruluşlar karar alırlar, bunlar yerine getirmiyorlar. Ama bunların kararların aldığı nafile gerek yok demek mümkün değil. Çünkü bunlar mühim. Her zaman Rusya o alınan kararları yerine getirmediğinden sanksiyaların artırılmasına ya hiç olmadıkta onun kaldırılmamasına sebep olur. Yani dünya bir kere daha bu sivilize bir uygar memleket değil de var. Yalnız ki kanunlara uymayan bir ülke olduğunu daha bir kere Ruslar gösterecek. Ama yerine getireceklerini hiçbir şüphem, getirmeyeceklerini hiçbir şüphem yok. Mesela orada benim ve Rifat Çubarov'un Kırım'a müsaadesini yani bu yasakların kaldırmasını talep ediyorlar. O karar da 14 sene alınganıydı ama Ruslar ne yaptı? 5 yıl geçti. O kararın bile tamam bitti bu müddet girebiliriz demedi de daha 15 yıl gider. 2034 yılına kadar uzatıldı. Yani bu kadar bir korkak memleket. Sen o kadar güçlü sayı olsak, haklı olacaksın, niye vatandaşların evine girmesine müsaade vermiyorsun? İşte daha bir kere Rusya özünün yüzünü gösterecek. Bu taraftan elbette alınacak kararlar çok mühim. Çok sağ olunuz Mustafa'ga bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için. Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Cemilov bizle canlı bağda edi. Saygılı arkadaşlar, benim muharirlerim ne yazık ki beni aşıktıralar çünkü Zaman informasyon programması sizlerin şimdi selamlayacak. Ukrayna tilinde sonki en meraklı haberler birkaç saniyeden attı dep aytalar. Şimdi ATR telekanalının yayınında saygılı arkadaşlar bugün informasyon programması ise devam eten. Evbetteki bölükte biz bu PASE ve da birçok diğer meselelerini müzakere edecekmiz. Sonra saat 8'de bizim yayınımızga diğer Kırım Tatar tilinde alıbaracak yayınımızga Kırım Tatar Milli Meclis reisi Rifat Ağa Çubarov bağlanacak. Onun için ekranlarınız başından ayrılmanız. Görüşkence.
побоюються проведення неузгоджених з окупаційною владою протестів у день кримсько-татарського прапора. Окупанти у переддень відзначення Дня національного стяга розповсюджують попередження серед членів Меджлісу, делегатів Курултаю та активістів. Ролан Османов на своїй сторінці у Фейсбуці розповів, що написано у виданому йому попередженні. Відповідно до інформації, в окупаційній прокуратурі нібито проведення 26 червня неузгоджених з окупаційною владою протестів може бути причиною погіршення становища на півострові. Водночас повідомляється, що через пандемію проведення масових заходів заборонено. Але пандемія не завадила окупантам відсвяткувати День перемоги та День Росії. Это предостережение я расцениваю как попытка психологического давления на свободное выражение своих политических взглядов и давление на стремление отстаивать национальные права и интересы. Но никто не вправе, несмотря на то, какой бы властью он сегодня не был наделен и какие бы погоны он там не носил, не вправе запретить мне и моим друзьям поднять мой голубой флаг золотой тамгой. З розгляду резолюції про захист прав кримських татар починає літню сесію Парламентська асамблея Ради Європи. У ці хвилини засідання триває у Страсбурзі. Документ, зокрема, закликає Росію звільнити окупований Крим, забезпечити дотримання прав кримських татар та українців, припинити переслідування кримсько-татарських інституцій, зокрема Меджлісу, дозволити в'їзд на півострів лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву та голові Меджлісу Рефату Чубарову. Також вимагає провести прозоре розслідування безслідних зникнень противників окупації та припинити тиск на незалежні медіа, як то кримсько-татарський телеканал АТР. Впевнені, що ті правки, які подала Україна і які прийняті профільним комітетом по рівності і дискримінації, це теж додаткові досягнення. Зазвичай практика показує те, якщо комітет підтримує, їх підтримують ці правки і зал. Загалом ми оцінюємо дуже високоповажно сам текст, який підготовлений ісландкою, нашою колегою пані Сумною. Вона його готувала 2 роки. Її бекграунд міжнародного права, з прав людини засвідчує високу кваліфікацію її роботи, тому сподіваємося на більшість в залі. Голова російської делегації у ПАРі Олексій Толстой звинуватив у всіх бідах Криму Україну, буцімто Київ всупереч міжнародному праву перекрив воду на півострів та погіршив становище кримських татар. І назвав це покаранням кримчан за буцімто їх громадянську позицію. Про це повідомив член української делегації у ПАРі Олексій Гончаренко. Делегація з країни-агресора вимагає у ПАРі розглянути питання водопостачання до Криму, а також скасування українських санкцій проти нардепа та кума Путіна Віктора Медведчука. Європейський Союз продовжив санкції за окупацію Криму та Севастополя. Про це повідомили у прес-службі Ради ЄС. Обмежувальні заходи триватимуть щонайменше до 23 червня наступного року. Продовжено заборону на інфраструктурні та фінансові інвестиції в Крим, а також імпорт до Європейської Унії продуктів, що походять з півострова. Обмеження поширюються і на туристичні послуги. Санкції також забороняють експорт товарів та технологій у секторах транспорту, телекомунікацій та енергетики. Серед іншого, це стосується розвідки та видобутку нафти, газу та інших ресурсів. У Євросоюзі також наголосили, що не визнають незаконну окупацію Криму та Севастополя Росією. Чергове прикриття мілітаризації Криму. Російський президент Владимир Путін доручив своєму міністрові оборони Сергію Шойгу збільшити військове угрупування на окупованому півострові, щоб буцімто допомогти подолати наслідки повені. Повідомляють, що зараз для цього залучено приблизно 21 тисячу окупаційних військових і більше 1000 одиниць автомобільної та спеціальної техніки в 36 постраждалих населених пунктах. Але скільки окупаційних підрозділів додатково прибудуть до Криму і звідки в Міноборони агресора не повідомляють.
Повернувся з окупації і зайнявся. На станції Юдіно в Російській Республіці Татарстан спалахнула бойова машина берегового ракетного комплексу «Рубіж». Ешелон військової техніки саме прямував з окупованого Криму. На кадрах видно, як палає брезент, а з передньої частини машини клубочиться густий чорний дим. Але ніхто їх гасити не поспішає. Відомо, що ракет в пускових контейнерах бойової машини не було. Постраждалих також немає. Ймовірною причиною займання може бути електричне замикання. Але у Міністерстві оборони агресора про інцидент ані слова. Задний брезент уже горит, под машиной горит, капот горит, вояк не видать. Вон они, в вагоне сидят. Другой с автоматом хоть охранят. Окупанти поранили цивільного мешканця прифронтової Авдіївки на Донеччині. Напередодні ворог обстріляв околиці міста з великокаліберних кулеметів. Українські військові надали пораненому 32-річному чоловікові першу допомогу та евакуювали до шпиталя. Крім того, ворог активізував повітряну розвідку. Вихідними одразу кілька російських безпілотників «Орлан-10» перетинали лінію фронту в районі Зайцевого та Жовтого. Втім, апарати вчасно знешкодили українськими засобами радіоелектронної боротьби. А минулої доби ворог традиційно відкривав вогонь з гранатометів різних систем та артилерії, на що отримав відсіч вогнем. Біля Новозванівки окупанти обстріляли наші позиції з мінометів 120-го калібру. На Луганщині зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату з перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлений засобами РЕП. Втрат серед наших захисників немає. На обстріли противника українські військові відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Десантування та відвоювання узбережжя. Дивізіон кораблів Військово-морських сил України під прикриттям авіації тренувався у Чорному морі. Корабельно-десантна група вийшла з пункту базування в Очакові на Миколаївщині. Відпрацювали маневрування у строях, організацію протиповітряної та протикатерної оборони, а також бойові стрільби з усього наявного озброєння. Далі висадка морського та повітряного десанту на захоплене ворогом узбережжя. Під прикриттям літаків повітряних сил та гвинтокрилів вогневої підтримки десант почав штурм. Морські піхотинці захопили та утримали плацдарм. Знищили ворога, тобто виконали завдання і залишились там на ніч для того, аби утримати цю косу до прибуття додаткових сил. Все було обдумано ще до того, коли ми сіли на середній десантний корабль. Командир підрозділу, він чітко поставив завдання всім керуючим особам, які керували особовим складом. І все це було здійснено в такому максимально швидкому темпі для того, аби противника просто деморалізувати і щоб його просто було швидко і легко знищити. Морська піхота завжди готова. Батальйон морської піхоти. Ми вірні своїй справі, вірні завжди. Найменший показник захворюваності з травня минулого року. Минулої доби на материковій частині України зафіксовано трохи більше 300 випадків COVID-19. Одужали вдвічі більше, а ще 16 українців не змогли подолати хворобу. Минулого тижня зробили рекордну кількість щеплень, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України. Вакциновано ще 376 тисяч людей. А в окупованому Криму кількість інфікованих продовжує зростати. Окупаційна влада звітує про 264 нові випадки COVID-19. Ще 5 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Одним з осередків інфікування став дитячий центр «Артек». Там діагностовано 12 хворих дітей. Ізольовано 60 школярів та 12 вожатих. Попри це, окупаційна влада не збирається закривати табір. Після 15 місяців карантину нічні клуби і бари Барселони знову відкривають двері для клієнтів. Влада Каталонії зняла заборону, але деякі обмеження зберігаються. Так, заклади зобов'язані закриватися о 3:45 ранку, заповнювати приміщення не більше, ніж наполовину, а також стежити за носінням масок. У клубах і барах повинні реєструвати всіх відвідувачів і зберігати їхні дані місяць на випадок, якщо хтось захворіє на коронавірус. Зараз власники нічних закладів чекають
чекають повернення туристів, оскільки саме зарубіжні гості приносили їм основний дохід. Сектор нічних розваг закрився першим, а відкрився останнім. Якщо пандемія завдала великої шкоди всьому іспанському суспільству, то уявіть, як сильно вона вплинула на тих, хто закрився першим і відкрився останнім. Нам було дуже складно. Тим часом у Великобританії триває масова вакцинація з упором на молодь. Лондонські стадіони Тоттенхем Хотспур, Стемфорд Брідж, Веллі та інші перетворилися в тимчасові медичні центри, де можна зробити щеплення від COVID-19. Прем'єр-міністр Борис Джонсон говорить, що карантинні обмеження, як і раніше, планують скасовувати 19 липня. Раніше це хотіли зробити 21 червня, але термін змістили через нову хвилю заражень. При цьому у 90% інфікованих виявляють індійський дельта-штам коронавірусу. Від ситуації в країні залежать і правила для іноземних вболівальників, які приїжджають на матчі Євро-2020. УЄФА вимагає скасувати для них 10-денний карантин. Ми обговоримо з УЄФА його вимоги і подивимося, чи зможемо піти на якісь розумні поступки. Але пріоритетом має бути суспільне здоров'я. У Лондоні на стадіоні Уемблі, крім матчів групового етапу, пройде 1/8 фіналу, півфінал і фінал чемпіонату. «Молла Аббас» – збірка творів Ісмаїла Гаспринського, тепер і в українському перекладі. В Національній історичній бібліотеці України презентували серію кримськотатарських творів, перекладених українською. Ідея її створення належить директору видавництва «Майстер книг» Павлу Сачику. У бібліотеці представили перекладені раніше книгу Алім Юсуфа Болата, збірки «Мердівен» і «Народився день», до яких увійшли твори Дженгіза Дахджі, Шаміля Алядіна, Уріє Едемової та інших, а також нову роботу видавництва «Майстер книг» збірку «Молла Аббас». Вона вміщує 11 художніх творів великого письменника та просвітителя Ісмаїла Гаспринського. Мета створення цієї серії видання – це показати українському читачеві сучасному широку палітру кримськотатарської літератури, і класичної, і сучасної. І показати, що твори є різні, що попри те, що життя, історія цього народу була доволі трагічна, але є, скажімо, низка творів жартівливих, іронічних, є пригодницькі якісь твори, є твори постмодерністського напряму. Тобто це дуже різноманітна, цікава література, яка заслуговує на те, щоб український читач з нею знайомився. Історик Андрій Іванець в честь наближення Дня кримськотатарського прапора розповів гостям про історію головного символу корінного народу Криму. Кримськотатарський стяг змінювався з роками, а вже у січні 1919 року став таким, яким ми його бачимо сьогодні. І кримськотатарський, і український прапори яворіють блакитним та жовтим кольорами, що вчергове доводить близькість наших народів. Окрім цього, Андрій Іванець вказав на діапазон історичних подій у серії «Кримськотатарська проза» українською. Діапазон історичних подій, представлених в серії книжок «Кримськотатарська проза українською», він досить широкий. Тут є і книжки, наприклад, про народного героя Аліма 19 століття, художній варіант, є книги про 20 століття, які стосуються депортації, є книги, які висвітлюють, точніше є художня література в книгах цих, яка висвітлює і більш раніші періоди життя кримськотатарського народу. 25 червня на фестивалі «Книжковий арсенал» відбудеться ще одна презентація кримськотатарської літератури, на якій Надія Гончаренко з колегами детальніше розкажуть про нову збірку «Молла Аббас» та представлять посібник з історії кримських татар для школярів, а також влаштують двомовне читання кримськотатарських творів. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Присоединяйтесь к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, звоните по скайпу, atr.tv наш адрес, и подписывайтесь на YouTube-канал телеканала АТР, ставьте лайк. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты и наши программы в записи. Ну, я рада представить гостя нашої студії Олександр Кондратенко, політичний аналітик, головний консультант Департаменту аналітичного супроводу Офісу глави АПУ у 2014-2016 роках. Вітаю вас, пане Олександре. Добрый вечер. Наш эфир мы начнем со следующего информационного сообщения. Сегодня стартовала летняя сессия Парламентской ассамблеи Совета Европы, и в повестке новой сессии рассмотрение резолюции по защите прав крымских татар в оккупированном Россией Крыму. В частности, резолюция призывает отменить незаконную аннексию Крыма, провести полное и прозрачное расследование смертей и исчезновения политических активистов, критиковавших аннексию, воздержаться от давления и угроз, закрыть независимые средства массовой информации, возобновить работу крымско-татарского телеканала АТР, воздерживаться от преследования и давления на крымско-татарские учреждения и организации, разрешить национальному лидеру крымских татар Мустафе Джемилеву и главе Меджлиса крымско-татарского народа Рифату Чубарову вернуться в Крым и позволить им свободно перемещаться через административную границу, обеспечить соблюдение прав крымских татар и украинцев. Также эту резолюцию сегодня прокомментировала заместитель главы постоянной украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы Евгения Кравчук. Давайте послушаем вместе ее цитату. Для нашої делегації було принципово важливим, щоб не було відстрочки по розгляду резолюції. Повернення до цієї теми – це важлива перемога, адже порушення прав кримських татар з боку окупаційної влади в Криму до сих пір тривають. Люди потребують захисту і відновлення справедливості. Очікуємо опір з боку російської делегації і спроби перешкодити позитивному голосуванню в залі. Пане Александре, насколько эта очередная резолюция ПАСЕ сильна, чем она сильна и что она нам даст? Давайте начнем с того, что само ПАСЕ – это как консультативный орган. Представители разных парламентов собираются, обсуждают определенные проблемы, в данном случае резолюцию, которую мы подготовили. Если же ее все-таки примут, разумеется, Российская Федерация на эту резолюцию будет реагировать. Но чем хорош плюс, если идет такое принятие резолюции, в данном случае это хорошо для международных инстанций, именно судебных, в дальнейшем. То есть можно будет ее использовать. Если говорить на сейчас, Россия ни на йоту не отступит от того, что они говорят. Потому что они, например, продвигают историю с водой в Крым. Тоже поехали на ПАСЕ именно с этой позиции. На сегодняшний день то, что, вот, например, произошло и очень расстраивает, сейчас во всех средствах массовой информации подняли, то, что Ковальчук, который был против вакцинации, в принципе, представляет именно эту тему. И, очередной провал, я не знаю, почему так происходит, но имеем то, что имеем. Касаемо Крыма, инициатива хорошая, я думаю, что ее должны будут поддержать. В всяком случае, наши парламентарии максимально к этому будут прилагать усилия. Вот. В дальнейшем, я думаю, что тема Крымской платформы тоже должна будет подниматься. Может быть, даже негласно, скажем так, на самой парламентской ассамблее. Но там в ПАСЕ создана неформальная группа Крымской платформы. Вот. И касаемо, вот, например, вот этой тематики, на данном этапе вот вся вот эта вот история по поводу Крымской платформы, она нацелена исключительно на нашего внутреннего потребителя. Мы к Крымской платформе еще вернемся. Я просто хочу закончить тему с резолюцией Парламентской ассамблеи Совета Европы. Она, как вы отметили выше, носит рекомендательный характер, Абсолютно как, верно. впрочем, и другие резолюции, принятые на международных площадках. Но скажите, все же у мира есть некие рычаги, которые бы вернули Россию в международное правовое
поле и в чем заключаются эти рычаги? Ну, смотрите, на данном этапе, ну, скажем так, за последние 5 лет, учитывая то, что мы переходим в новый технологический уклад, и абсолютно все саммиты, которые встречи, там, Байден-Путин, Байден-Джонсон и все в этом духе, это все нас подводит к тому, что глобальные геополитические игроки, они готовятся к некому, скажем так, консенсусу и развитию в дальнейшем, в принципе, человечества на планете Земля, назовем это так условно. Готовятся, скажем так, принимаются решения по поводу, как в дальнейшем будет двигаться капитал, какой будет переход на этот новый технологический уклад, как они, ну, условно, на геополитике будут играть в горячих точках: Сирия, Ливия, Украина. И все вот в этом духе. Все, что мы сейчас наблюдаем, именно вот встречи, скажем, такая маркером по поводу этого, я считаю встречу Байдена и Путиным. Да. Разумеется, что большинство заявлений, так называемых там коммюнике, пресс-конференции, они носят исключительно декларативный характер, а вся реальная политика, ну, это реальность такова, что она происходит за закрытыми дверьми. И все, кто аналитики, эксперты, я очень не люблю это слово, начинают рассказывать, что кто-то из них там победил после встречи, аргументируя это тем, что кто-то сидел вот так, а кто-то сидел ногу на ногу, а кто-то там так посмотрел, пусть они вот эту историю комментируют. Для того, чтобы понять, как в дальнейшем будут развиваться события касаемо Украины, необходим определенный период и необходимо отслеживать определенные маркеры. А что именно? Вот Байден сказал, что спустя 3-6 месяцев можно будет обернуться назад и понять, пришли ли они к результатам этих договоренностей, о чем шла речь. Вот определенные маркеры, которые я, например, для себя отметил. Первое, как будет работать миссия МВФ в Украине. Это первый маркер. Второе, какие будут кадровые перестановки в наблюдательных советах и в целом Кабмина. Я не исключаю, что на осень у нас поменяется Кабмин полностью. Важнейшим тоже аспектом может быть, как у нас, ну, скажем так, даже вот эта вот крымская платформа как будет проходить. То есть достаточно много таких вот нюансов, которые в дальнейшем покажут, насколько, скажем так, конструктивный был диалог касаемо исключительно проблемы Украины, оккупированного Крыма и оккупированной территории востока страны. На сегодняшний день, то, что я вижу, вчера, позавчера говорили о заморозке $100 миллионов военной помощи касаемо Соединенных Штатов. И еще один момент. Изначально Байден сказал, что мы не будем вводить санкции по Северному потоку-2. А сегодня стало известно, что сегодня, да, будут вводить. Но будут вводить только против Российской Федерации, а не против тех компаний, которые достраивают их в Европейском Союзе. Потому что Северный поток-2 – это проект исключительно, который необходим Германии. А в противостоянии, например, Соединенных Штатов и Европейского Союза, у них противостояние. Если мы не берем, например, Британию, потому что Британия уже политически не является Евросоюзом, то до того, как встретился Байден с Путиным, перед этим Байден встретился с Джонсоном. И они подписали так называемую новую хартию, которая, ну, условно была подписана там, после Второй мировой войны между Черчиллем и президентом США на то время, господи, вылетело с головы. Что это простым языком означает? Что в геополитике сейчас Соединенные Штаты Америки и Британия, они вроде как на одной, ну, с одной стороны становятся. А Европейский Союз и Российская Федерация немножко с другой стороны. Поэтому Северный поток-2 в любом случае достроится. Это уже, как бы сказали абсолютно все. Другой вопрос, он достроится, включится ли он. Вот к Северному потоку обязательно вернемся. Знаете, еще многие эксперты, вы не любите это слово, да, но говорят, что возможно объединение России и США, точнее объединение США и России в противостоянии Китаю. Вот насколько это реально? Ну, по моему субъективному мнению, это не вопрос объединения этих стран. Разумеется, вот сейчас мы входим в такой период, что у нас очень много будет ситуативных союзов, ну, на определенные тематики. Может быть, в каких-то аспектах Путин с Байденом, они договорились. Но сейчас этого не видно. Это можно будет посмотреть по прошествию какого-то определенного периода. Что касается, например, Китая, то, скажем, даже вот на последнем саммите G7
то было определено, знаете, там в геополитике нет такого понятия враги там, или союзники. Есть партнеры и есть, скажем так, люди, угрозы, вызовы. Вот что-то в этом роде, да. То в данном случае были определены, скажем так, Китай как определенная угроза. Вот. И в дальнейшем, скажем, у китайцев, у них нету амбиций, скажем, таких, как у тех же британцев, я имею в виду геополитики. Китайцы отстаивают исключительно свои экономические интересы. Да и, в принципе, любое государство, даже взять вот США по вот этому вопросу Северного потока-2. Вы думаете, что США очень сильно хотят, чтобы россияне достроили его? Разумеется, нет, потому что Соединенные Штаты Америки точно так же поставляют энергоресурсы в Европейский Союз. Это тоже рынок. Поэтому вот такие вот качели. И когда, условно, колуарно они о чем-то договариваются, либо же они проводят красные линии под какими-то моментами, которые они не переступают, остальное вот это путь договоренностей не сразу, на каких-то других площадках встреч. Это тоже надо анализировать. И в любом случае, мне кажется, скажем, в офисе президента, раньше в администрации, в офисе президента должен быть аналитический отдел, который исключительно занимается политикой Российской Федерации. У Путина заявили, что красной линией для России является вступление Украины в Североатлантический альянс, предоставление Украине ПДЧ и так далее. Вот в каком контексте мог обсуждаться этот вопрос? Здесь понятное дело, что на пресс-конференции все сказали абсолютно предсказуемые вещи. То, что мы слышим последние с 2008 года, скажем так, на Бухарестском саммите уже были расставлены вот эти вот приоритеты, почему мы не получили, и Грузия не получила, и мы не получили ПДЧ. С того момента ничего не поменялось, абсолютно. То есть все, что мы слышим касаемо вступления в НАТО, это разговоры ради разговоров. Каких-то конкретных движений нет. Вы же поймите, для того, чтобы вступить в НАТО, это же определенный процесс. Условно, необходимо, давайте просто по вооружению, по патронам. Есть стандарты определенные. Стандартизация патронов 5,45. Это натовский. У нас стоит 7,62. Вот эти вот вещи. Плюс до 2030 года в экономической вот этой вот части НАТО нету там строчки про Украину. Ничего нету. То есть, если бы мы там появились, тогда логика действий была бы. Эти вот заявления, что мы вас возьмем, и вы получите ПДЧ, и в результате станете членами Альянса. Нету этого всего. Поэтому, я это вижу как не более чем, условно, сотрясание воздуха. В то же время наши политики на этой истории, многие политические силы продолжают набирать себе политические баллы, хотя электорально роста нету у тех, кто, скажем так, предыдущие Петр Алексеевич и его команда, они очень хорошо вступление в НАТО и Европейский Союз, и вот этот вот вектор западный, они на этом поднимались. Сейчас, мягко говоря, уже люди разверились в этой истории. И поэтому поляризация общества продолжается, и делят нас наши можновладцы, как говорится, на прозападных и провосточных, которые поддерживают союз, обратно-таки союз Российской Федерации. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что со времен Бухарестского саммита 2008 года, о котором вы отметили, выше НАТО не приложило усилий, чтобы Украина стала членом Альянса. По его словам, НАТО должно предоставить Украине четкий список реформ, необходимых для ее членства в Альянсе. Давайте послушаем цитату руководителя внешнеполитического ведомства. Найкращим свідченням того, що ця ініціатива дуже важлива і ефективна, є той факт, що Росія ставиться до Кримської платформи точно так само, як до зброї, яку продають Україні. Вони закликають усіх відмовити їх від участі у Кримській платформі. Отже, Кримська платформа – це політична зброя України для захисту нашої територіальної цілісності і відновлення наших кордонів у Криму. Наразі в нас є багато підтверджень для участі в саміті на рівні глав держав, урядів і міністрів закордонних справ, що непогано. Ми досі чекаємо на більше. Не сумніваюся, що саміт Кримського майданчика вже вдався, і проведення саміту тільки посилить цей меседж. С нами сейчас на прямой связи Ганна Шелес, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганна, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго вечера, алейкум ассалям. Да, пані Ганна, вы слушали нашу беседу с паном Александром относительно
возможности вступления Украины в Североатлантический альянс, мы видим, что на словах декларативно двери в НАТО для Украины открыты. И более того, на саммите НАТО президент США Байден сказал, что наличие территориальной проблемы той или иной страны не является препятствием для ее вступления в альянс. Как это воспринимать и как тогда нас будут принимать в НАТО? На что нам рассчитывать? Ну, давайте все ж таки розділимо ці два питання. Дійсно, багато аргументів, особливо від Російської Федерації, лунали, що при наявності конфлікту країна не може вступити в Північно-Атлантичний альянс. І в першу чергу мова йде не про Донбас, а саме про Крим. Коли є територіальні претензії, це зазвичай є проблемою, якщо не визначені кордони, наприклад, у держави, це може бути причиною для того, щоб країна не була прийнята в альянс. Тим не менш, за останні... А теоретично це є в певних умовах, які висувалися для країн, в тому числі Східної Європи, тому що якщо не визначений кордон, наприклад, немає угоди між двома країнами щодо кордону, це говорить про потенційний конфлікт. А тому, відповідно, зазвичай країни намагалися максимально вирішити всі ці питання до членства. Але є прецедент, є Німеччина. І якщо ми згадаємо 50-ті роки, коли Німеччина була розділена, Західна Німеччина була включена в альянс. И на сегодня... Ну, также можно привести пример Турции, у которой тоже вопрос Северного Кипра не решен. Ну, тут трішечки інакше, тому що Північний Кіпр не належить Туреччині, і Туреччина не претендувала на Північний Кіпр. Це скоріше питання Кіпру, а не Туреччини. А в даному випадку лише питання, що Туреччина допомагає регіону з невизначеним статусом. Але от Німеччина якраз зараз ставиться приклад для України, і перший почав про це говорити Олександр Вершбоу, колишній заступник генерального секретаря НАТО. А він якраз пояснював, яким чином, які механізми тоді використали щодо Німеччини, і більше того, які механізми використовували щодо тієї ж Франції, наприклад, щодо Португалії, коли вони мали колонії. Тому що, наприклад, 5-та стаття щодо колективної безпеки, вона не розповсюджувалася на заморські території Франції. Хоча їх, наприклад, мешканці мали ті ж самі права в певний період, як і громадяни Франції. Тобто, всередині НАТО існують механізми, які би дозволили включити Україну в склад альянсу, а навіть якщо ситуація в Криму до кінця не буде вирішена, а якщо Російська Федерація буде використовувати, а вона буде, звичайно, використовувати це як фактор недопуску України до зближення з західними партнерами. Ну а с другой стороны, а каким образом они могут обойти ситуацию с оккупированным Донбассом и Крымом? То есть фактически могут ли представители Североатлантического альянса сказать, что вот мы защищаем там материковую часть Украины, которая находится под контролем руководства Украины, а вот вопрос Донбасса и Крыма мы оставляем за скобками, и они не входят в компетенцию коллективной безопасности НАТО? Юридично так, це можливо, коли підписується угода про вступ країни, яку потім всі ратифікують, то там можна прописати умову про те, що там 5-та стаття не буде розповсюджуватися на таку-то або таку-то територію. Тобто юридично така можливість існує. Практично ми прекрасно розуміємо, і всі дискусії, які зараз відбуваються із американськими, британськими партнерами і всередині НАТО, вони говорять про те, що Донбас все ж таки повинен бути вирішений, а от Крим – це те, на що в разі чого НАТО готово закрити очі. Ну, закрити очі з точки зору членства, не з точки зору звичайної ситуації, яка відбувається в Криму та навколо нього. Тобто, поки в нас буде такий статус, який зараз є на Донбасі, то це буде перепоною, звичайно, для повноцінного членства. Але це не є перепоною для надання плану дій щодо членства. Тому що він включає все ж таки реформи і певні завдання для взаємосумісності країни з НАТО, а не питання географії, скажімо так, на яку будуть потім розповсюджуватися умови договору Північно-Атлантичного альянсу. А вот что я хотела спросить.
Вопрос сближения Украины с Североатлантическим альянсом завязан лишь только на проведениях реформ и так далее, или же здесь присутствует некий политический подтекст, потому что если мы будем даже говорить об уровне стандартизации, многие страны, которые вступили в Североатлантический альянс, не имели высокого уровня стандартизации, да, там можно говорить о Турции, Болгарии, Албании, Черногории, Македонии, у которой был 1% уровень стандартизации и так далее. Вот как вы смотрите на это? Якщо ви дозволите, я спочатку поясню щодо стандартизації, тому що в Україні дуже багато, скажімо так, не розуміють, що це таке. По-перше, стандарти НАТО, яких десь 1500, це лише, скажімо так, третина умов для того, щоб стати членом. Тобто це не всі реформи. Вони, більшість цих стандартів, це дуже технічні речі. Чому країни по-різному в різних відсотках отримують це? Наприклад, щось стосується військово-морських сил. В нас є країни НАТО, які не мають виходу до моря, відповідно, не мають військово-морських сил, відповідно, їм не потрібно ці стандарти до себе в законодавство вводити. Я думаю, що для України краще дивитися, наприклад, на Румунію, яка набагато більше з точки зору своєї військової структури і еволюції, скажімо так, збройних сил схожа на Україну. От там ви побачите цифри майже в 90%. Тобто в даному випадку тут неможливо говорити про стандарти НАТО тільки з точки зору відсотків, тому що ці відсотки визначаються відповідно до того, що є в Збройних силах і в секторі безпеки, куди потрібно, скажімо так, ці стандарти. Тепер, що стосується членства, як я сказала, що стандарти – це лише 1/3. 1/3 – це політична воля інших 30 країн, які вже є членами. Тому що, звичайно, нас беруть в певний клуб, і всі інші повинні погодитися, що Україна повинна там бути. Це як політичний рівень готовності, так і безпековий рівень готовності, і відповідність цінностям, які є в цій організації. Тому цей політичний компонент, він, звичайно, дуже важливий. Політична воля в тих столицях, які сумніваються на сьогоднішній момент ще в українських перспективах. А хто являється... Форми інші. Це, давайте не забувати, що НАТО – це давно вже не тільки безпековий, чи правильно сказати, військовий альянс. Якщо ми подивимося на річну національну програму, то там достатньо великий кошик реформ, пов'язаних з реформою судочинства або з боротьбою з корупцією. А кто является самым главным противником среди стран-членов Альянса в вопросе вступления Украины в НАТО? И что лежит в основе скептицизма? Скажімо так, на сьогодні це скоріше все ж таки стара Європа, умовно так її назвемо. В першу чергу ми говоримо про Францію, про Німеччину, хоча неможливо говорити про всю країну, скоріше про певні політичні партії всередині цих країн. А є країни, які не мають чіткої позиції, які, як, наприклад, Португалія чи Іспанія. Тобто вони не блокують, але не мають доводів для себе, чому Україна повинна бути в альянсі. Пов'язане це з двома питаннями. Перше, це, звичайно, фактор Російської Федерації. Все ж таки, Російська Федерація десятиріччями вкладала в інформаційну сферу, в політичний дискурс те, що Україна не повинна бути в НАТО, що це спровокує війну чи загрожує Росії. Ну, тобто ми знаємо всі ці аргументи, які ми чули з Москви, і він на багатьох спрацював, будемо говорити відверто. Але є все ж таки і певні політики ліберального характеру, які є проукраїнськими, не проросійськими, які поки що знаходяться в певний такій, ну це навіть не омана, тому що Україна давала багато резонів вірити в це, а чи хоче Україна сама бути в НАТО? Все ж таки наші гойдалки часів Януковича, коли ми відкликали, ставили нейтральний статус, або позаблоковий, як це називалося, або відмова від курсу на НАТО, воно дуже серйозно зіграло проти України, порівняно з Грузією, наприклад. Так? Тобто на сьогодні ніхто не ставить питання, чи хоче Грузія в НАТО. По Україні, на жаль, досі чуємо ці питання в багатьох європейських столицях. Пани Ганна, после встречи Байдена и Путина многие сейчас прогнозируют встречу Зеленского с Байденом уже в Вашингтоне. Как вы думаете, с чем приедет Зеленский? Какие вопросы будут озвучены, о чем будут говорить президенты? Ну, з того, що ми на сьогодні почули від Офісу президента, що, звичайно, питання безпеки стоять на першому місці. І в даному випадку ми говоримо про весь комплекс безпеки. Це і те, що відбувається в Мінському процесі, те, що відбувається в сторонній контактній групі, те, що відбувається в Кримському
реформою, те, що відбувається в Чорноморському регіоні з нагнітанням ситуації мілітаризації, яку з квітня просуває Російська Федерація, що будуть говорити про додаткову військову допомогу для України. І я сподіваюся, що це не загальні фрази, а все ж таки достатньо конкретні запити від України, що нам потрібно. Але Україні доведеться і говорити щодо боротьби з корупцією, і те, що відбувається з реформами корпоратизації, наприклад, або банківської сфери, тобто з питанням Приватбанку, яку в США вважають ще не вирішеним. Тобто, в даному випадку, якщо ми хочемо говорити про інвестиції в США, то, звичайно, нам доведеться відповідати і на питання з Вашингтону. Дякую вам дуже, пані Ганна. Чохсагл у нас. Ганна Шелест була з нами на прямому зв'язку, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Украинская призма». Недавно заместитель главы Госдепа США Виктория Нуланд сообщила о том, что Соединенные Штаты Америки будут представлены на самом высшем уровне на саммите Крымской платформы, который планируют провести 23 августа. Это тема, которую мы с вами затрагивали. Я бы хотела остановиться на ней чуть подробнее. Зависит ли от того, примет ли участие США в саммите, то какое количество стран приедет еще на саммит? Безусловно, зависит, но давайте немножко с другой стороны зайдем. Попробуем. Знаете, инициатива классная, но почему ее реализация такая, как кажется, недолуга? Чего? Обычно, ну, например, мы делаем площадку, да, и хотим пригласить туда, ну, условно, давайте так, загибаем пальцы. Меркель будет? Не будет, непонятно. Байден? Непонятно. Камала Харрис? Непонятно. Этот список можно продолжать бесконечно. То есть, если от обратного, перед тем, как формируется площадка, эти договоренности должны быть уже достигнуты. Тогда можно выходить. Но мы не знаем о том, достигнуты они или нет. Может быть, они достигнуты. Если же, ну, скажем так, чаша весов склоняться в нашу сторону, и действительно площадка будет иметь не разговоры ради разговоров, а действительно то, что, ну, скажем так, в том документе, что прописан по Крымской платформе, я его изучал, то на данный момент это, ну, условно, собраны там топ-100 мнений, которые необходимо было бы внедрить для того, чтобы как-то сдвинуть с мертвой точки возврат Крыма в состав Украины. Если же представителей ключевых геополитических игроков на этом саммите, на этой встрече не будет, то, повторюсь, наверное, эта история исключительно на внутреннего потребителя. Это показывает о том, что власть не забывает о крымской проблеме и о том, что мы продолжаем двигаться в этом направлении. Но, как мы видим, реализации сейчас как таковой нет. И последние вот сколько лет, ну, мы на том же месте, на котором и были, скажем, с начала аннексии Крыма. Хорошо, давайте смоделируем. Предположим, что на саммит Крымской платформы приезжают лидеры тех стран, которые вы перечислили. И не только. Окей, собрались, поговорили о проблематике Крыма и так далее. А какие дальнейшие практические действия могут предприниматься лидерами этих стран, этими странами в направлении деоккупации? Теперь главный вопрос, какие действия, ну, есть, например, стратегические ориентиры. Ну вот кроме поговорили, что Правильно, дальше? есть стратегия. Стратегию мы определили, необходимо так. Тактических решений нету даже у нас. Я их не видел нигде, ни одного документа тактических решений. Что, ну, условно, мы с вами встречаемся, и у нас есть тактика, как мы должны эту историю там, развернуть для того, чтобы это было. Во всей, вот сколько времени, анализируя информацию в средствах массовой информации и те мнения, которые высказывают на разных площадках, ну, достаточно много, они не столь публичны, скажем так, но люди общаются и свои мысли высказывают. Одна из них, которая, ну, на мое усмотрение, имеет место быть, это, скажем так, придать один юридический статус оккупированным территориям юго-востока страны и Крыма. Потому что Крым у нас был в составе Украины как автономная республика. Если мы условно начинаем один юридический статус придаем Крыму и оккупированным территориям, то в случае, если мы возвращаем Крым, автоматически мы возвращаем, ну, с точки зрения там, юриспруденции, возвращаем оккупированные территории юго-востока страны. Все остальное, ну, в большей степени, вот как вы отметили, это, ну, вот разговоры и не более. Потому что люди, которые приезжают на такое мероприятие,
они либо же должны приехать с какой-то своей дорожной картой, как они это видят. Мы должны предоставить свою. Но я повторюсь, у нас этой информации в принципе нет. А можем ли мы разработать дорожную карту по возвращению Крыма без участия России? Мы должны это делать. Но этого почему-то не делается. Ну, я не знаю, неужели у нас такого количества людей, нету экспертов, которые могли бы с точки зрения юриспруденции, с точки зрения социальной. Вы же поймите, для того, чтобы вернуть состав, это же необходимо, кроме того, что разработать механизмы, необходимо еще идеологию менять. А у нас вот с теми элитами политическими, которые есть сейчас, ну, мы далеко с ними не уедем, к сожалению. То есть как можно, ну, условно, объяснить матери там, убитого на юго-востоке страны со стороны ЛНР, ДНР, и в одну же там маршрутку посадить человека, который отстаивал интересы Украины, защищал Украину. Они никогда в жизни не договорятся, потому что нет идеологии. А если сделать какой-то политический проект, который объединять будет Юго-Восток идеологически, почему мы как нация должны объединяться, тогда эту историю можно продвигать. И самым важным аспектом для того, чтобы влиять на сознание людей, необходимо возвращать средства массовой информации, вещание наших телеканалов на оккупированной территории, на территорию Крыма, то, о чем сейчас вот в резолюции пытаются. В частности, про АТР. Это первое, что должно быть сделано. Без средств массовой информации это все пшик. Люди там не воспримут. Они настолько зомбированы и промыты мозги у них, что любая инициатива с нашей стороны воспринимается в штыки. Очень маленький процент людей, которые еще верят, что это может произойти. А я вам скажу, на данном этапе, ну, я не буду говорить за все окружение мое, я абсолютно с разными людьми общаюсь, многие уже сейчас начинают сомневаться в этом. Понятное дело, что при живом Путине Крым никто не отдаст. Ну, это четко надо понимать. Ну, никто этого не отдаст. Я не знаю, какие должны быть договоренности, чтобы это произошло. Потому что это огромная военная база на данном этапе. То есть сколько там построено новой инфраструктуры именно военной, надо понимать, что это военная база. Поэтому ну, борьба будет продолжаться. И вот эти вот все движения, и Крымская платформа, это все классные инициативы. Но их реализация, надо видеть вот реализацию пошагово. А вот, кстати, про институциональную модель. Вот после саммита Крымской платформы, что это может быть? Может ли быть это что-то подобное нормандскому формату с ограниченным количеством Я не исключаю, участников? что да, такое может быть. Но должна быть разработана дорожная карта. Мало того, должны быть ответственные люди за каждый этап. У нас вот сколько сталкиваюсь вот с разными инициативами, если отойти от Крымской платформы и вот такого рода саммит. У нас, если есть какой-то механизм разработан, у нас нету ответственных. В любом. Ну вот что ни возьми, нету ответственных. У нас либо коллективная ответственность, а когда коллективно, не с кого спросить, либо же вот просто оно как информационный шум. И все. Вот, к сожалению. Вот, кстати, по нормандскому формату глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук считает, что вопрос участия Соединенных Штатов в нормандском формате может решиться после визита президента Зеленского в США. Вот его цитата. Якщо США приєднаються, вважаю, що це буде дуже великий крок щодо врегулювання процесу. Це означатиме, що і на Мінському майданчику буде більше дипломатії, більше зусиль і більше твердих позицій, ніж зараз. Это реально? Честно говоря, сейчас сложно сказать, но вот после последних заявлений, которые были, ну, скажем так, последние 2 недели очень много событий было. Да. Что мы услышали? То, что альтернативы Минским соглашениям нет. Даже со стороны наших западных партнеров. Но они же четко понимают, что этот механизм не рабочий. Они это знают. Мало того, эти инструменты прописывались так, что они просто неразрешимы. Мы как только доходим до политической части Минских соглашений, все, развилка. У нас должно быть вот так сначала, потом. В Российской Федерации по-другому. И вот он тупик. Я уже не говорю про какие-то там... Давайте просто посмотрим, что происходило за последние 2 года. У нас какие-то новые КППВ открылись. В социальной сфере мы как-то повлияли. Ну,
Вот что они... Если посмотреть даже на коммюнике, которое приняли после нормандского формата в 2012 году, оно же не выполнено. И более того, сейчас как раз говорят о возможности следующей встречи 4 лидеров в нормандском формате. Более того, на прошлой неделе министр иностранных дел Дмитрий Кулеба сказал, что сейчас работают в направлении организации нормандского формата, и что нужно вести переговоры с Путиным. Это необходимо для разрешения. Переговоры с Путиным, то есть, есть ли в этом смотрите, смысл? Договариваться в любом случае придется. Любые конфликты, они заканчиваются перемирием, либо победой одной из сторон. Но так как у нас не объявлена война Российской Федерации, то договариваться мы будем в любом случае. Но вопрос, на каких условиях. Если же, так как говорит господин Кравчук, что Соединенные Штаты Америки подключатся, допустим, как 5-я страна к нормандскому формату, это может нести свои коррективы. Вопрос остается открытым. О чем договорился Байден с Путиным на этой встрече? Договорился ли о чем-то? Да. Какие красные линии были подведены? Потому что, понимаете, в геополитике, там условно, есть игроки крупные, есть фигуры поменьше, есть поле. Мы сейчас из субъекта в объект превратились. С нашими лидерами. Превратились просто в объект. И нас как хотят, как котят, условно. Это только потому, что наши политические элиты не отрастили до сих пор Фаберже. Нас 30 лет продавали. Просто тупо продавали. По разным причинам. Те, кто приходил позже, там условно 10 семей, если знаете, у нас нашу страну Украину в мире знают как Moneyland, как ни странно. Страна денег. Потому что население у нас терпеливое, а вот эти вот товарищи, которые нам не товарищи условно, они просто доят эту страну. 30 лет. И, как ни странно, еще есть откуда. Продолжается эта вся история. И даже, давайте, я не знаю, коснемся того же СП-2. Все кричат, Северный поток 2, это наша ГТС, труба, и ля-ля-ля тополя. Так есть еще и турецкий поток, и вторая нитка турецкого. Почему про это не говорить? Очень много моментов, про которые просто как-то не говорят. Может, потому что это касается наших ГТС? Они просто не говорят об этом. А на самом деле проблема существует. Тут была возможность газотранспортного консорциума. Была возможность. Отказались от этого. Сейчас к этому возвращаются. Окей, если Европейский Союз будет потреблять больше газа, то с нашей ГТС все будет окей. До 2024 года мы, с теми контрактами, по которым мы должны транспортировать, у нас 40 миллиардов. Даже если пустая труба будет, Российская Федерация будет платить деньги. Потом? А вот потом возникнет вопрос. Потому что если на какие-то, скажем так, переход будет на какие-то другие ресурсы, хотя я очень сильно в этом сомневаюсь, то тогда будет большая проблема. Дай бог, чтобы эта точка безубыточности 40 миллиардов кубометров оставалась. Тогда будет безубыточность. Вы сказали выше, что Северный поток достроят, это уже знают все, на 99,9%, но вопрос в том, ведут ли в эксплуатацию. Да. Есть такая вероятность? Вероятность есть, потому что в мировой политике... Кто может попрепятствовать этому? Тут, смотрите, заинтересованы в достройке, разумеется, Германия. Безусловно. Но Соединенные Штаты Америки не очень хотели бы, чтобы эта история продвинулась. По той простой причине, потому что, скажем, еще когда президентом в Штатах был Обама, в политическом смысле Европа, она была поглощена Соединенными Штатами Америки. Вот так вот. Сейчас же у нас после Брексита британцы, я не буду говорить сами по себе, но они как игроки на геополитике набирают оборот. То есть это очень много факторов этому есть, даже вплоть до того, что даже с нашей стороны, когда были переговоры о строительстве военно-морских баз на территории Азовского, Черного моря, 2 хотели модернизировать. На этом разговоры об этом прекратились. Больше об этом что-то не вспоминали. Хотя были такие разговоры. Это тоже туда же геополитики. Потому что каждый пытается на вот этой политической карте мира себя субъективизировать как можно больше. У нас, я не знаю, что должно произойти, какие элиты политические должны сменить, те, которые есть сейчас, чтобы мы из поля боя превращались хотя бы в фигуру на этой, пусть небольшую, но фигуру. Да, нас то же самое двигают или туда, или сюда, нас вот так вот поляризировали общество, и политики манипулируют этим, в основном перед выборами манипулируют. Сейчас вот, кстати, будет вопрос, вы правильно отметили, встреча Зеленского с Байденом. С чем приедет Владимир Александрович? Будет понятно в течение 1-го месяца.
какие перестановки будут. Это называется ценные указания получить. Ну, вот такая вот история. Мы находимся вот на таком разломе, к сожалению, между Западом и Востоком. Вот это вот наша, скажем так, проблематика самая главная. И если взять всю историю Украины, все наши гетьманы, все они точно так же продавали. Просто продавали, сдавали, как хочешь, так и понимают. Это было всю историю. Это должно измениться. В какой-то определенный момент должны измениться, потому что нация у нас сплоченная. Мало того, мы, как показывает практика, мы всегда перед какими-то глобальными вызовами мы сплочены. Как только все это идет на спад, моя хата с краю, я никого не чупаю. Ну вот почему-то вот так. Надіємося, это изменится. Спасибо Я большое. тоже надеюсь на это. Олександр Кондратенко, політичний аналітик, головний консультант департаменту аналітичного супроводу Офісу голови АПУ у 2014-2016 роках, був гостем нашей студии. Ну а я с вами не прощаюсь, мы прерываемся сейчас буквально на 20 минут. Через 5 минут смотрите информационную программу «Заман», а далее мы вернемся в эту студию и продолжим уже наш эфир на крымско-татарском языке. С нами по скайпу должен связаться глава Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Не переключайтесь, Крушкенджи. Зумруд сәрлер, далғалар еліне, жошар ақ ерлаған инсанлар көрдім. Efsane сайыллер, орманлар илінде, гүрделі давышлы лиманлар көрдім. Чағала сеслері таңларыны ағартса, уфуқлар гүлпемпен ұрлармен яна. Мабымсы тоғайла, бақчалар бағларда, лейлеклер турналар сесленіп қона. Бұ ернің судай, су yok бір өзенде. Топрағы мұжизе не сачса инсан. Қыблада күчік бір өвчікте өссемді. Әр ерің менің бір, эй қырым бетан. Бұ ерде анадан doğғанға ұнытмақ мүмкін мі? Бұ ерде әр ань бабамның қабырыны яғмырлар яғғанда, бешігім башында ағылаған анам. Темелің ташым ен, жанымсың, тенімсің. Қатрамда яшайсың, истиғбал ветан. Әбеди ерімсің, әбеди менімсің. Мукаддес дияр, эй, Крым, ветам. Эшіт емшақ япрақларының түркілеріні, ярын келсе пенжереден ярық ұрса. Эшіт қырымымның дүлберлігіні,
құшылар ерлап, азбарыңдан ұчса. Эшіт, бұл қырларым көктем yüksek. Құры өзенімнің қоқыларына гүллер ача. Піші тазе отмек. Туз қоқысы, деңіз далғалары. Эшіт, насыл юзым sıcak yerden öse. Ozen suvu aqa, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay. Побоюються проведення неузгоджених з окупаційною владою протестів у день кримсько-татарського прапора. Окупанти у переддень відзначення Дня національного стяга розповсюджують попередження серед членів Меджлісу, делегатів Курултаю та активістів. Ролан Османов на своїй сторінці у Фейсбуці розповів, що написано у виданому йому попередженні. Відповідно до інформації, в окупаційній прокуратурі нібито проведення 26 червня неузгоджених з окупаційною владою протестів може бути причиною погіршення становища на півострові. Водночас повідомляється, що через пандемію проведення масових заходів заборонено. Але пандемія не завадила окупантам відсвяткувати День перемоги та День Росії. Это предостережение я расцениваю как попытка психологического давления на свободное выражение своих политических взглядов и давление на стремление отстаивать национальные права и интересы. Но никто не вправе, несмотря на то, какой бы властью он сегодня не был наделен и какие бы погоны он там не носил, не вправе запретить мне и моим друзьям поднять мой голубой флаг с золотой тамгой. З розгляду резолюції про захист прав кримських татар починає літню сесію Парламентська асамблея Ради Європи. У ці хвилини засідання триває у Страсбурзі. Документ, зокрема, закликає Росію звільнити окупований Крим, забезпечити дотримання прав кримських татар та українців, припинити переслідування кримсько-татарських інституцій, зокрема Меджлісу, дозволити в'їзд на півострів лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву та голові Меджлісу Рефату Чубарову. Також вимагає провести прозоре розслідування безслідних зникнень противників окупації та припинити тиск на незалежні медіа, як то кримсько-татарський телеканал АТР. Впевнені, що ті правки, які подала Україна і які прийняті профільним комітетом по рівності і недискримінації, це теж додаткові досягнення. Зазвичай практика показує, що якщо комітет підтримує, їх підтримують ці правки і зал. Загалом ми оцінюємо дуже високо поважно сам текст, який підготовлений ісландкою, нашою колегою пані Сумною. Вона його готувала 2 роки. Її бекграунд міжнародного права, з прав людини засвідчує високу кваліфікацію її роботи, тому сподіваємося на більшість в залі. Голова російської делегації у ПАРі Олексій Толстой звинуватив у всіх бідах Криму Україну, буцімто Київ всупереч міжнародному праву перекрив воду на півострів та погіршив становище кримських татар. І назвав це покаранням кримчан за буцімто їх громадянську позицію. Про це повідомив член української делегації у ПАРі Олексій Гончаренко. Делегація з країни-агресора вимагає у ПАРі розглянути питання водопостачання до Криму, а також скасування українських санкцій проти нардепа та кума Путіна Віктора Медведчука.
Незаконна паспортизація жителів окупованого Криму та Кримська платформа. Такі теми підняла українська делегація на дипломатичному форумі в Анталії. До неї увійшли лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу Рефат Чубаров, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, його перша заступниця Еміня Джапар, народні депутати України Ахтем Чийгоз та Рустем Умєров. Він під час свого виступу заявив про важливість парламентської дипломатії та переконаний, що необхідно посилити механізми цифрової співпраці і інформувати партнерів про злочини окупантів. Ми з колегами постійно спілкуємося з делегаціями Парламентської асамблеї Ради Європи, НАТО та Чорноморського економічного співробітництва і працюємо з групами дружби в парламентах. Зараз наша мета – розширити присутність питань Криму в арабських, африканських, латиноамериканських та азіатських країнах. І ми будемо використовувати всі існуючі та неіснуючі діджитал та не-діджитал інструменти, щоб постійно інформувати наших міжнародних партнерів про об'єктивну ситуацію з порушенням прав людини в Криму та питаннями безпеки в Чорному морі. Європейський Союз продовжив санкції за окупацію Криму та Севастополя. Про це повідомили у прес-службі Ради ЄС. Обмежувальні заходи триватимуть щонайменше до 23 червня наступного року. Продовжено заборону на інфраструктурні та фінансові інвестиції в Крим, а також імпорт до Європейської Унії продуктів, що походять з півострова. Обмеження поширюються і на туристичні послуги. Санкції також забороняють експорт товарів та технологій у секторах транспорту, телекомунікацій та енергетики. Серед іншого, це стосується розвідки та видобутку нафти, газу та інших ресурсів. У Євросоюзі також наголосили, що не визнають незаконну окупацію Криму та Севастополя Росією. Чергове прикриття мілітаризації Криму. Російський президент Владимир Путін доручив своєму міністрові оборони Сергію Шойгу збільшити військове угрупування на окупованому півострові, щоб буцімто допомогти подолати наслідки повені. Повідомляють, що зараз для цього залучено приблизно 21 тисячу окупаційних військових і більше 1000 одиниць автомобільної та спеціальної техніки в 36 постраждалих населених пунктах. Але скільки окупаційних підрозділів додатково прибудуть до Криму і звідки, в Міноборони агресора не повідомляють. Повернувся з окупації і зайнявся. На станції Юдіно в Російській Республіці Татарстан спалахнула бойова машина берегового ракетного комплексу «Рубіж». Ешелон військової техніки саме прямував з окупованого Криму. На кадрах видно, як палає брезент, а з передньої частини машини клубочиться густий чорний дим. Але ніхто її гасити не поспішає. Відомо, що ракет в пускових контейнерах бойової машини не було. Постраждалих також немає. Ймовірною причиною займання може бути електричне замикання, але у Міністерстві оборони агресора про інцидент ані слова. Задний брезент уже горит, под машиной горит, капот горит, вояк не видать. Вон они, в вагоне сидят. Другой с автоматом хоть охранят. Окупанти поранили цивільного мешканця прифронтової Авдіївки на Донеччині. Напередодні ворог обстріляв околиці міста з великокаліберних кулеметів. Українські військові надали пораненому 32-річному чоловікові першу допомогу та евакуювали до шпиталя. Крім того, ворог активізував повітряну розвідку. Вихідними одразу кілька російських безпілотників «Орлан-10» перетинали лінію фронту в районі Зайцевого та Жовтого. Втім, апарати вчасно знешкодили українськими засобами радіоелектронної боротьби. А минулої доби ворог традиційно відкривав вогонь з гранатометів різних систем та артилерії, на що отримав відсіч вогнем. Біля Новозванівки окупанти обстріляли наші позиції з мінометів 120-го калібру. На Луганщині зафіксований проліт ворожого безпілотно-літального апарату з перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлений засобами РЕП. Втрат серед наших захисників немає. На обстріли противника українські військові відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм.
Десантування та відвоювання узбережжя. Дивізіон кораблів Військово-морських сил України під прикриттям авіації тренувався у Чорному морі. Корабельно-десантна група вийшла з пункту базування в Очакові на Миколаївщині. Відпрацювали маневрування у строях, організацію протиповітряної та протикатерної оборони, а також бойові стрільби з усього наявного озброєння. Далі висадка морського та повітряного десанту на захоплене ворогом узбережжя. Під прикриттям літаків повітряних сил та гвинтокрилів вогневої підтримки десант почав штурм. Морські піхотинці захопили та утримали плацдарм. Знищили ворога, тобто виконали завдання і залишились там на ніч для того, аби утримати цю косу до прибуття додаткових сил. Все було обдумано ще до того, коли ми сіли на середній десантний корабль. Командир підрозділу, він чітко поставив завдання всім керуючим особам, які керували особовим складом. І все це було здійснено в такому максимально швидкому темпі для того, аби противника просто деморалізувати і щоб його просто було швидко і легко знищити. Морська піхота завжди готова. Батальйон морської піхоти. Ми вірні своїй справі, вірні завжди. Найменший показник захворюваності з травня минулого року. Минулої доби на материковій частині України зафіксовано трохи більше 300 випадків COVID-19. Одужали вдвічі більше, а ще 16 українців не змогли подолати хворобу. Минулого тижня зробили рекордну кількість щеплень, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України. Вакциновано ще 376 тисяч людей. А в окупованому Криму кількість інфікованих продовжує зростати. Окупаційна влада звітує про 264 нові випадки COVID-19. Ще 5 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Одним з осередків інфікування став дитячий центр «Артек». Там діагностовано 12 хворих дітей. Ізольовано 60 школярів та 12 вожатих. Попри це, окупаційна влада не збирається закривати табір. Після 15 місяців карантину нічні клуби і бари Барселони знову відкривають двері для клієнтів. Влада Каталонії зняла заборону, але деякі обмеження зберігаються. Так, заклади зобов'язані закриватися о 3:45 ранку, заповнювати приміщення не більше, ніж наполовину, а також стежити за носінням масок. У клубах і барах повинні реєструвати всіх відвідувачів і зберігати їхні дані місяць на випадок, якщо хтось захворіє на коронавірус. Зараз власники нічних закладів чекають повернення туристів, оскільки саме зарубіжні гості приносили їм основний дохід. Сектор нічних розваг закрився першим, а відкрився останнім. Якщо пандемія завдала великої шкоди всьому іспанському суспільству, то уявіть, як сильно вона вплинула на тих, хто закрився першим і відкрився останнім. Нам було дуже складно. Тим часом у Великобританії триває масова вакцинація з упором на молодь. Лондонські стадіони Тоттенхем Хотспур, Стемфорд Брідж, Веллі та інші перетворилися в тимчасові медичні центри, де можна зробити щеплення від COVID-19. Прем'єр-міністр Борис Джонсон говорить, що карантинні обмеження, як і раніше, планують скасовувати 19 липня. Раніше це хотіли зробити 21 червня, але термін змістили через нову хвилю заражень. При цьому у 90% інфікованих виявляють індійський дельта-штам коронавірусу. Від ситуації в країні залежать і правила для іноземних вболівальників, які приїжджають на матчі Євро-2020. УЄФА вимагає скасувати для них 10-денний карантин. Ми обговоримо з УЄФА його вимоги і подивимося, чи зможемо піти на якісь розумні поступки. Але пріоритетом має бути суспільне здоров'я. У Лондоні на стадіоні Уемблі, крім матчів групового етапу, пройде 1/8 фіналу, півфінал і фінал чемпіонату. «Молла Аббас» – збірка творів Ісмаїла Гаспринського, тепер і в українському перекладі. В Національній історичній бібліотеці України презентували серію кримськотатарських творів, перекладених українською. Ідея її створення належить директору видавництва «Майстер книг» Павлу Сачику. У бібліотеці представили перекладені раніше книгу Алім Юсуфа Болата, збірки «Мердівен» і «Народився день», до яких увійшли твори Дженгіза Дахджі, Шаміля Алядіна, Уріє Едемової та інших, а також нову роботу видавництва «Майстер книг» збірку «Молла Аббас». Вона вміщує 11 художніх творів великого письменника та просвітителя Ісмаїла Гаспринського.
Мета створення цієї серії видання – це показати українському читачеві сучасному широку палітру кримськотатарської літератури, і класичної, і сучасної. І показати, що твори є різні, що попри те, що життя, там історія цього народу була доволі трагічна, але є, скажімо, низка творів жартівливих, іронічних, є пригодницькі якісь твори, є твори постмодерністського напряму. Тобто це дуже різноманітна, цікава література, яка заслуговує на те, щоб український читач з нею знайомився. Історик Андрій Іванець в честь наближення Дня кримськотатарського прапора розповів гостям про історію головного символу корінного народу Криму. Кримськотатарський стяг змінювався з роками, а вже у січні 1919 року став таким, яким ми його бачимо сьогодні. І кримськотатарський, і український прапори яворіють блакитним та жовтим кольорами, що вчергове доводить близькість наших народів. Окрім цього, Андрій Іванець вказав на діапазон історичних подій у серії «Кримськотатарська проза українською». Діапазон історичних подій, представлених в серії книжок «Кримськотатарська проза українською», він досить широкий. Тут є і книжки, наприклад, про народного героя Аліма 19 століття, художній варіант, є книги про 20 століття, які стосуються депортації, є книги, які висвітлюють, точніше є художня література в книгах цих, яка висвітлює і більш раніші періоди життя кримськотатарського народу. 25 червня на фестивалі «Книжковий арсенал» відбудеться ще одна презентація кримськотатарської літератури, на якій Надія Гончаренко з колегами детальніше розкажуть про нову збірку «Молла Аббас» та представлять посібник з історії кримських татар для школярів, а також влаштують двомовне читання кримськотатарських творів. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Assalamu alaikum, xeyrli akşamlar. Saygılar ATR телеканалының телесүйершілері. Бүгін информацион программасын сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова çalışам ve nevbetteki 40 dakika devamında Kırım ve Kırım etrafında yüz bergen, bizlerini meraklandırgan, halkımızını meraklandırgan sonki ve en aktual haberlerini ve olar tek degil laf edecekmiz. Siz de bizim studiyamızga qoşula bilesiniz. Ekranlarınızga rejissörlarımız telefon numarasını takdim eti 073 419 41 58 Viber vasıtasıyla studiyamızga qoşulmağa imkanınız var ya da Skype adresimizni de kullanabilirsiniz. tr.tv bizim adresimiz. Buyurunuz, telefonu açınız, suallerinizni seslendiriniz. Men bugün programmalarım devamında endi böyle ilanlarını berdim sizge. Saat 8'de yayınımızga qoşulacak musafir hakkında ve onu şimdi selamlamağa hepimiz hazırmız. Kırımtar Milli Meclis Reisimiz Rifat Ağa Çubarov. Selamun aleyküm Rifat Ağa, nasılsınız? Aleykümselam, hayırlı akşamlar. Cümlemizge. Rifat Ağa, keliniz bugünkü subyetimizni böyle demek haberlerden başlayık. Siz özünüzün Facebook sayfasında de bu hafta bir yazdınız. Siz şimdi sıcak Türkiye'den, Antalya'dan böyle diplomatik forumdan geldiniz Kiev'e. Ne yaptınız anda, kimlerle konuştunuz, konuşuvlar nasıl geçti, tarif etiniz bizlerge pek meraklı. 2 gün devamında Türkiye Antalya şehrinde Antalya Diplomasi Forumu ötkerildi. Aslında bu forum geçen sene ötkerilecekti ama pandemi meselesinden bu seneye kaldırıldı. Ve öyle söylemeye mümkün işte birinci sefer bu forum ötkerildi. Çeşitli paneller oldu. Bu panellerde
dünyanın o günde olan çok böyle aktual sualler, problemalar ve nasıl onlar çözülebilir? Bunlar bakıldı. Türkiye Cumhuriyeti bu forumunu topladığı sebepten bazı böyle koşulgan meseleler işte Türkiye'ye yakın olan ülkelerge de ayrıca bağlıydı. Ama benim için benim için en önemli problemalar bu işte bugündeki uluslararası ya da halkara teşkilatların vazifeleri ve becerecekleri. Neden Birleşmiş Milletler Teşkilatı ve diğer uluslararası teşkilatlar kendi vazifelerini sonuna dek becermiyorlar? Neler yapmaya gerek, nasıl teklifler yapmaya gerek? Ve bunun etrafında orada çok fikir paylaşıldı. Orada kararlar alınmadı. Bu forum böyle bir fikir paylaşkan böyle bir merkezi gibi oldu. İnsanlar işte panellerde olsun, kendi aralarında olsun, konuşmalarda birbirlerine tekliflerini açıklayıp ve onlar nasıl yerine getirebilir deyip bunun etrafında konuştular. Ben bunu anlatmak için böyle söyleyeyim. Misal için kendi çıkışında Türkiye Cumhuriyeti'nin prezidenti ya da Türkiye Cumhurbaşkanı söylediğini bir fikirge getirdi. Dünya 5'ten ziyade, dünya 5'ten büyük. 5'ten degeni şimdi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın bütün işlerini alıp varan Güvenlik Şura var. Sovyet Безопасности. Ve bu Güvenlik Şura'da 5 tane daima постоянный, 5 tane daimi aza var. Rusya, Büyük İngiltere, Amerika, Çin ve Fransızlar. Ve bu 5 ülke, 5 devlet bütün dünyanın işlerini bakaydıysak öyle çok yanlış olmaz. Çünkü bütün bu praktik olarak kararlar Güvenlik Şura'da kabul edilir. Ve bu devletlerden birisi yok dese, istemeyeyim dese o zaman kararlar kabul edilmeyi. Ve bizler bunu Kırım Tatar halkı olarak çok duyduk bu sonki 7 sene devamında. O sebepten işte bu sebepten de diğer meseleler de öyle çok orada ağırla böyle çözülü. Ve ben şimdi bu ilk seferde birinci seferde ben bunu erteden de Sayın Erdoğan tarafından duymuştum. Şimdi bu toplantıda bu meseleyi daha çok terence anlattı ve gerçekten de dünya 5'ten büyük ve en azı dünyanın geleceğini bakmak için diğer devletleri de bu karar kabul edilen yerge onları da gidirmeye gerekti. Böyle fikirler orada çok müzakere edildi. Ben eminim ki bu forumda sizler de Kırım platforması meselesini de köterdiniz. Zira anda çeşit yani yüksek mertebelerde bulungan insanlarla konuşmalar yapkanı vakit şu meseleni kötermemek de olmazdı elbette. Kırım platforması meselesi nasıl seviyede Rifat Ağa ve Türkiye Cumhuriyeti Kırım platformada nasıl seviyede iştirak edeceğini düşünüyorsunuz? Gerçekten de bizim oradaki bütün bu 2 gün devamında otkergen böyle konuşmalarımız hepsi Kırım'la, Ukrayna'nın bağlıydı ve Kırım'la dediğimiz vakit birinci sırada Kırım platforması bu hususta bu parlamentlerin toplantısında Rustem Umerov Ukrayna parlamenteri olarak çıkışında bulundu ve Kırım platforması ne kadar önemli olacağını ümit etkenimizi anlattı ve diğer parlamenterlerini de davet etti. Diğer ülkelerin dışişleri bakanlarından çünkü orada misafirlerin ziyadesi dışişleri bakanlar ediler ve onlarla bizler konuştuğumuz vakit gerçekten de biz de onlarını Kırım'daki olan durumunu ve ne sebepten bu Kırım'ı Rusya'dan
Rusya işgalliğinden kurtarmak gerek olganını anlatmaya tırıştık. Bakınız bu böyle söylediğime böyle çok böyle bir acayip görmemiz de, çünkü bazı ülkelerin Dışişleri Bakanlığı'nda Rusya'nın gerçek yapkanını anlatmaya gerek de. Çünkü orada forumda iştirak etken bazı devletlerin başbakanları Rusya'ya yakın olan devletlerin başbakanları ve bazıları bu laflarını böyle çok başladığımızı böyle istemediklerini duydurdular. Çünkü orada diyeyim ki ben isimlerini söylemeyeyim. Çünkü anlarsınız Orta Asya'daki devletler de orada var. Mesela Afrika'daki bazı devletlerin, ama bunu da söylemek istedim ki çoksu konuştuğumuz vakit böyle merakla Kırım'daki olan bütün bu ağırlıkları ve işte Rusya'nın baskınının gelgen denişmelerine böyle dikkat ettiler. Şimdi hepsi sorayım. Türkiye'den Kırım platformasında kimler gelecek? Ya İYİT'in delegasyonun başında kim olacak? Ben buna şimdi cevap vermeye olmayacağım. Çünkü benim kendim sezdiklerim şeyler var, ama daha iki devlet arasında bu konuşmalar da devam etti. Elbette biz çok isterdik ki Türkiye Cumhurbaşkanı Tayyip Recep Erdoğan bu platformaya katılsın. Ama ne olsa da Türkiye'den resmi İYİT iştirak edecek ve bu İYİT yüksek şekilde idare edilecek. Ama kim başında olacak bunu şimdi ben söylemeye olmam. Anlayayım. Zaten biz Mustafa Ganin laf etkende de o sır dep ayttı. Onun için çok kalmadı zaten vakit. Bir-iki ay yaşap görecekmiz endi. Rifat ağa, şunu soramağa isteyeyim. Yani benim anlaganyma göre bu platforma neticesinde muhakkak ki bir vesika kabul edilecek. Rezolüsiya mı diyeyim, memorandum mu diyeyim, bilmeyeyim, siz şimdi beni düzeltirsiniz. Ve bu rezolüsiya endi hazırlanadır galiba. Aslında ne olacak bu rezolüsiya içinde, bu memorandum içinde ne beklemeli? Biz şimdi bir hafta evvelsi Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'nda teşkili komite ya da orgkomite olarak konuşmuştuk, toplantı geçirdik ve orada şimdi olgan fikrini ben burada seslendirmeye isteyeyim. Evet, Kırım Hartiyası diyen böyle bir doküment orada kabul edilecek. Ama şimdi gene de birisi sonlanacak, o hartiyada nasıl şekilde bu istediklerimiz yazılacak, bu da sonlanacak bilgili değil. Çünkü bu konsültasyalar, akıl tanışması sonki günece devam edecek. Burada bunu açıktan söyleyebilirim. Bazı ülkeler bu platformaya koşulacağı bu dokumentle bağlı. Çünkü bazı ülkelere ne kadar bu kabul edilecek dokumente Rusya'ya karşı keskinlik gösterirse o kadar onlara bu toplantıya katılması zor olacak. Anlatmaya oldu mu? Bazı ülkeler bu keskinlikten çekineler. Ve bir taraftan bizim için, Ukrayna için Kırım platformasında çok ülkelerden, çok devletlerden delegasyon gelgeni bize çok önemli. Ama dedim ki bu delegasyonların sayısı da elbette bu Kırım Hartiyanın bu nesine işte yazısına böyle çok kedir etmemesi gerek. Ama ne olsa da Kırım Hartiyası sonki seneler uluslararası teşkilatlarda kabul etken rezolüsyalardan çok farklı olmayacak. Gene de işte Rusya'nın işgalliği tanılmayacak. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü desteklenecek. Kırım'ın geleceği
bağımsız Ukrayna'nın içerisinde bir bölge olarak olacağını orada gösterilecek. İşte bugün ben bu kadar söylerim çünkü bu dokumentin etrafında değil de sonki günecek Dışişleri Bakanlıklar tarafından çalışmalar gidecek. Beklenilgenine göre Kırım platformasından evvel Tamir Halklar ile bağlı kanun leyhası kabul edilmesi gerek ve bu Kırım platformasını daha da güçleştirecek deyip siz hatta yayınlarımın birinde aytkan ediniz. Bekleysiniz mi Rifat Ağa Kırım platformasına bu kanun leyhası endi kanun olacağını? Gelecek haftada rey verileceği ya da ses parlamentin kararını alınmasına bu leyha çıkarılacağını ümit ediyoruz biz ve sesler verilecek. Eğer bu yapılmasa gelecek haftada o zaman anlaşıldı ki Kırım platformasına yetiştirmeyecekler. Benimce şimdi hiçbir türlü böyle zorluklar kalmadı. Yok, zorluklar her vakit vardır. Siyasi oyunlar olabilir. Ama Ukrayna parlamentosunda 3 komisyon bu leyhanı bakıp çıktı ve onların içinde bu baş komisyon, işte bu kanunga en önemli olan komisyon insan hakları ve bütün bu komisyonlarda bu leyha kabul edildi. Orada hem bizim milletvekillerimiz iştirak ettiler hem Kırım Tatar Milli Meclis azaları da iştirak ettiler ve şimdi sesler vermeye her bir yollar açık. Eğer bu bilmeyin bu devlette apansızdan daha başka bir şeyler ortaya çıkarılması. Ama bunu da doğrusuna söylemeye gerek. Kanunga karşı olanlar az değiller. Ben şimdi parlamentoda demeyeyim. Parlamentoda da var elbette. Birinciden bu opozici. Onlar açıktan aynı Putin'in argümanlarını seslendirdiler karşı olanında. Ama bekleyin bir haftadan sonra kabul edilir deyip ben ona çok ümit ettim ve gerçekten de siz söylediğiniz gibi onun Kırım platformasına çok faydası olacak. Çünkü biz her bir vargan yerlerimizge bizge destek etken taraflarga bunu anlatmıştık. Tek Ukrayna kendisini destek eden başka devletlerden yardım soracak değil de Ukrayna kendisini yapacağını da diğer destek etken devletlerge gösterişli gerek. Diyeceğim bu kanun kabul edilmesi bu Ukrayna devletinin iç işlerinden birisi. Biz 3 leyha hazırlamıştık. Hatırlatayım ve siz onu çok yaxşı bilirsiniz. İşte bu Tamirli milletler etrafında Ukrayna'daki Tamirli milletler için ikinci kanun Kırım Tatar halkın statüsü ve üçüncü kanun Ukrayna Anayasasına Kırım muhtariyeti için denişmeler gidirilmesi. Şimdiki Cumhurbaşkanı Zelenski bir kanunu parlamentoya gönderdi ve kabul edilmesini rica etti. Bakayım Cumhurbaşkanı'nın ricası yerine gelecek mi? Bakıp göreceğimiz. Rifat Ağa, biz küçük bir teneffüsten sonra yayınlarımızga çıkanımızla bu kanun leyhası etrafında musafirlerimiz, Milli Meclis azalarımızla müzakereler alıp baramız ve ben istedim ki siz şimdi Milli Meclis reisi olarak yani prezidentimiz olarak bu kanun leyhasının eksikliklerini ve güzelliklerini bizlerge açıklanız lütfen. En baştan böyle bir sual koyayım. Aslında siz bu kanun leyhasını beğeniyorsunuz mu? Bana kalsaydı ben bu leyhanı da biraz doğrulatır edim, biraz yaxşılaştırır edim. Yaxşılaştırır edim çünkü bir iki maddelerde öyle istek var. Ama bakınız bu şimdi Ukrayna Cumhurbaşkanı tarafından gösterilgen leyha en azı 95-97% evveldeki biz hazırlayan leyhanına esaslana. Çünkü bu iş grupası var ya da bu anayasa komisyonda.
İşte bunlarını arkadaşlarımız hazırladı bu leyhanı. Hepimiz birlikte baktık edik ve sağ olsun Cumhurbaşkanlık, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı bu leyhanı alıp onun etrafında bazı işte denişmeler gidirdiler. Ve o denişmeleri gidirgen son men daha işte her bir denişme başka denişmelerini isteyiyor. Öyle görünüyor ama eğer biz bu yolga şimdi düşsek kanun kabul edilmesine kapılar kapatılacak gibi bize göründü de ve o sebepten dedik ki elbette her bir kanun daha çok yaxşı yazılabilir. Ama kabul edilsinse sonra eğer hayatta bu kanun çalıştırıldığı vakit bir türlü ağırlıklar, zorluklar eğer görünse o vakit onları güzelleştirmek için, düzelttirmek için denişmeleri giderir. Men anladım, siz tahmini nasıl böyle bir maddeler hakkında aytasınız, eksiklikleri olgan. Bu hususan temsili organı ile bağlı madde, çünkü birçoklarını şubelendirdi. Anda temsili organın ak ve vazifelerini Nazirler Şurası belgilegeni ve aynen öyle şekilde de Nazirler Şurası'nın bu ak ve vazifelerini lahu edebileceği madde demek birçok insanlarını böyle hatta bazılarını açıklattı deyip aytmağa mümkün. Ne düşünüyorsunuz Rifat Ağa? Mında sanki dersin böyle temsili organımızı idare etmek istegi görünmüyor mu? Yok, orada insanlarımızı hepsini yaxşı edip her bir maddeni okumaya gerek de. Anlatınız bu maddeni bizge lütfen. Ama ben bu leyhanı benimce böyle her bir maddesini yaxşı edip hatırlayayım da. Birinci madde birinci kısımda çok yaxşı gösterildi. Bu Tanrılı milletlerini temsil eden organlar milletler tarafından kurula ve Ukrayna anayasasına göre, Ukrayna kanunlarına göre bu devletinin işbirliği işlemeyen şimdi kıntadacı anlatmaya çalışacağım. И у відповідності з Конституцією України та законами України встановлюється порядок взаємодії. O sebepten benim için bu madde çok önemli ve esas madde bu. Ama siz söylediğiniz madde şimdi 8. madde. Orada işte bu Nazirler Şurası, Kabinet Ministri işte ayrıca bir yolunu kabul etti. Nasıl tanıla ve nasıl bu vazife bitkenini ilan edilir. İşte bu yazı ana bu birinci paragrafının, birinci maddenin eksi bir yerine gelişi gerek. Bana bu 8. maddeki biz bir denişme hazırladık. Bu denişmeni ama şimdi biz bunu teklif etmediğimiz sebebi çünkü o zaman balaban diskusya olacak idi. Bu denişmemizin manası bu Nazirler Şurası tarafından gösterilgen tertip ya paradık Kırım Tatar Milli Meclisi tarafından gösterildi deyip öyle bir denişme hazırladık ama bakarak diyeyim ki şimdi en önemlisi bu kanun kabul edilsin de ve Ukrayna'da Kırım Tatar milleti Tanrılı millet olarak tanılsın kanunen ve eğer ondan sonra aslı bunu açıktan söyleyeyim. Ukrayna'da bu böyle şeyler az olmadı. Bazı yerlerde kanunlar o kadar böyle anlaşılacak şekilde yazılsa böyle ille iktidar kendi menfaatine yazılan kanunları kullanmak için böyle yollar arayabilir. Ve o vakit işte burada siyasete bakarız ve Tanrılı milletlerin haklarını korçalayan çok halkara kanunlar var. Ve halkara kanunlara karşı eğer burada Kiev'de birisi çalışacak olsa onu hiç becermez. Ya becerse uzun devamlı olmaz o. Aklarımız hakkında aytacak olsak, Rifat Ağa, bu kanun kabul etilse, kanun leyhası kabul etilse, men, siz, adi bizim semeddeşlerimiz nasıl bir bu günge kadar olmayan aklarga sahip ola? Bu bizge ne verecek? Şimdi böyle oturup böyle kollarını dizen insanlara bir şey vermeyecek. Bunu açıktan söyleyeyim. Bu kanun fırsat veriyor. Fırsatını kim kullana? Kendi hayatını değiştirmeye isteyen
kişiler ya da halklar. Bu kanun bizge duvarlarını açmaya böyle bir mekanizmler bere ve gerçekten de hak bere Ukrayna'da. Ve kalanları hepsi kendimize bağlı. Çünkü tek bu kanunun iş biteceği yok. Bu başlangıç. Başlangıç. Misal için bir haftadan sonra Ukrayna Nazırlar Şurası'nda Kırım Tatar halkın yazısı Kiril elifbesinden Latin elifbesine geçmesine karar şimdi kabul etkenini bekleyip konsepsiya kabul edildi dedi. Ne hatırlatan. Ve bu konsepsiyada yazıldı dedi ki işte Kırım Tatar dilinin yazısı Kiril elifbesinden Latin elifbesine geçmesi layık korune deyip konsepsiyada bu kabul edilmiş idi. Şimdi ise direkt karar hazırlandı. Bu kararını meclise yolladılar. Kırım Tatar Milli Meclisi'ne. Biz şimdi arkadaşlarla bu bir iki gün içinde bunun etrafında kendi kararımızı çıkaracak. Ve burada şimdi bütün alfabet gösterili ve bazı ayrıca noktalar da var, paragraflar var. Misal için 2024 seneyecek Kırım Tatar derslikleri Kiril elifbesinden Latin elifbesine çevrilsin ve devam etkenleri hepsi şimdi Latin elifbesinde hazırlansın. Bana bunu göz önüne almaya gerek ama şimdi bu kararını kabul edilgen sonra da yerine getirmek için binlerden insanlarımız bunun etrafında çalışmaları gerek. Alimler, tilşinasçiler, hocalar, ana babalar. Misal için ben şimdi Kırım'da bakanlarını biliyorum da bana bugün kalendere bakan 21. iyun. 10 günden sonra 31. iyun 10 günden sonra bu ana babalar kendi balalarını ana dilinde dersler vermek için arizaları yazıp direktörlere verişleri gerek. Eğer 31. iyunacak bunu becermeseler o vakit balaları 1. sınıfa bargan balalar gene de Rus dilinde devam edecekler. O zaman ne kadar zor olacak bizge buradaki yapılan bütün denişmelerimizi yerine getirmek. İşte bakınız hepsi birbirine bağlı. Buradaki kabul edilgen bütün kanunlar olsun ya da hükümetin kararları olsun. Onlar bizge tek yolunu gösterir. İstediğimiz yol. Bu çok önemli. Bizler istediğimiz yollara fırsat verir. Ve bu fırsatlarını kullanmaya gerek. Dedim ki şimdi bu Latin elifbesine geçmek için alfabetimiz kabul edilecek. Ondan sonra tamam kalanları hepsi bize bağlı. Ama bazı şeyleri burada Ukrayna devleti tarafından finans yardımlar da ayrılanacak. Bu çalışmaları yapmak için. Bu kendi başımıza yapmayacak. Ağustos ayında Kırım Tatar dili inkişaf etmesine strateji kabul edilecek. İşte böyle çalışmaların bazı çalışmalarımızın neticelerini görmeye başladık. Ama en beklediğimiz denişme işte daha uzakta. Bu Kırım Tatar muhtariyeti. Bu ende stratejik adımlar sırasında. Ama bu tamirli milletlerle bağlı kanun buna direkt yol açacak. Ya şunu soracak idim Rifat Ağa, bu kanun kabul edilse endi Kırım Tatar halkının statüsü ile bağlı kanunun kabul edilmesine ihtiyaç var mı? Var ama o kanunu geçirmesi daha çok zor olabilir. Çünkü burada milletvekiller bazı şeyleri anlasalar böyle ama siyasi taraftan destek etmeye çok hazır değiller. Kırım Tatar milleti statüsü kanunun ya da leyhada çok ince şeyler var. Misal için Kırım'da saylavlar nasıl şekilde geçebilir? Kırım Tatar milleti azınlıkta olganda temsilcilik böyle becerecek şekilde alıp varması. Kırım'da nasıl Kırım Tatar Milli Meclisi'nin nasıl hakları var Ukrayna'da ve diğer şeyler var.
ve bu Kırım Tatar halkın statüsü ve Ukrayna anayasasına giderilecek denişmeler eksi birbirine çok bağlı. Ve oradaki sualler birbirinden böyle çok birbirinden böyle başlangıç alalar da. Şimdi bilmeyin bu kanun Tanrılı milletler için kanun kabul edilsin. Sonra biz onun etrafında yakın senede ya da senelerde, 2-3 senelerde nasıl kanunlara denişme gidirmek gerek. Öyle bir plan metrislenecek ve ona göre çalışacak. Şimdi bakınız bu vakitçikte az yapılmadı ve birinciden tiline bağlı. Şimdi bazıları belki oturan yerlerine değiller ki niçin seneler vakit til etrafında ya ana başka şeyler olsun, o olsun, bu olsun ama kendi tilini böyle duyacak milletke başka hiçbir türlü şeyler son Allah göstermesine layık da olmaz da. Şimdi bu 1-2 sene devamında 2015-16'dan alsak bazı kanunlarda Kırım Tatar milletine ayrı pozisyonlar verildi. Misal için televizyon faaliyetlerinde şimdi bilirsiniz Kırım Tatar tilinde programalarını alıp bargan kanallar şimdi bu diğer kanallar gibi yüzden bilmeyeyim ne kadar onda %75 Ukrayna tilini programalarda yayındırmak mecbur değiller. Bizimki şimdi yanılmazsam 30% Ukrayna tili, diğerleri hepsi Kırım Tatar tilinde olabilir. Diyeceğim Kırım Tatar tilinde bu televizyon, radyo, diğer informasyon kaynaklarga çalışmasına Kırım Tatar tiline ayrıca pozisyonlar, Kırım Tatar halkı tamırlı halk olarak buna ayırdılar. Daha kanun kabul edilmedi. Ya da misal için bu Marif kanununda 7. madde eğer diğer milli azınlıklar ana tilinde tek başlangıç sınıflarda ana tilinde ballarını öğretebilseler Kırım Tatar tilinde 1. sınıftan 10. sınıfacak bütün dersler Kırım Tatar tilinde alıp varılabilir çünkü tamırlı milletin dili. İşte böyle yeni fırsatları çoklaştırmak için kendi de söylemeyi isteyeyim. Devlet kapılarını açmaya fırsat verse kalanlarını kendimiz ya yapacak ya yapmayacak. Bu yıl aslında bilesiz Rifat ağamına alıngan ve sizin yapkan bu işleriniz, sizlerin yapkan bu işleriniz çok böyle simvolik bir yılga kele. Çünkü aman 30 yıl evvelsi 1991 senesi Kırım Tatarlarının 2. kurultayı ötkerilgen edi ve o vakit siz menden daha yaxşı bilesiz anda bulundunuz. Bir çok önemli ve güçlü vesikalar kabul ettiniz ve bu vesikalar içerisinde talaplar da yazıldı. Erişmek istegeniniz demek maddeler yazıldı. Şu sırada işte gayrıdan aklarımızın tıklanılması ve buna ama 30 yıldan sonra bu tamır halklar ile kanun lehası peyda oldu. Bunu milli hareketinin küçük bir galibesi deyip saymak mümkün mü? Bakınız daha kanun kabul edilmedi ama inşallah kabul edilir. Şimdi siz dediniz ki bu sizin yapkanlarınızın, ben sizin dediğiniz vakit anlayayım bu meclisteki bütün arkadaşlarımızın ama aslı bu bütün milletimizin, millet eğer her zaman kendi haklarını tiklemek için, kendi haklarını korçalamak için millet her vakit ayakta olsa o ille bir vakit zaman gele ki o talep etkenleri yerine kesilmeye olarga yol açıla. Ve şimdi çok uzatmaya da istemeyeyim ama bu 50. 60. 70. seneleri, 80. seneleri o vakit bizim babalarımız, büyük ağalarımız, diğerleri o milli harekette olmasalar ediler. O vakit milletke dönüş de 89. seneleri, 90. seneleri o kadar becerilmez idi. İşte milletimiz o vakit her vakit Kırım'a yeniden dönmek ve Kırım'da kendi devletçiliğini tiklemek bu isteklerinden hareketli olduğu sebebinden biz Kırım'a kayıttık. Ne kadar zorluklarımız olsa ondan sonra kurultay kurulgandan şimdi bakınız bu bir haftadan sonra 5 günden sonra kurultayımızı yeniden tiklediğimizi
30 yıl olacak. Çünkü 73 yıl bu teneffüs, mecburi teneffüs oldu. Evet. 2018'de Noman Çelebican'ı fevral ayında öldürgenden sonra kurultayımız aslı o vakitten de kurultay yasaklanmış idi. Son Noman Çelebican'ı öldürmüşler bu Sovyet Bolşevikleri tarafından. 73 yıldan sonra kurultayımızı yeniden tıkladık da ve bu kurultayda çalışkan bütün milletvekiller yeniden saylanıp seçimlerden geçip işte onlar bütün bu sisteme kurdukları elbette bir vakit bir neticeye gelecek idi. Ve şimdi becerdiklerimiz bu bütün evveldeki yapkan nesillerin ve Kırım'da şimdi çok yaşayan arkadaşlarımızın isteklerinden ve başında dediniz de ben lafımızı bozmayayım dediniz. Bile bazıları hükümete şaka ederler. Sen meclis reisi, sen prezidentsin. Aslında ben Kırım Tatarlardan prezident arayacak olsam evet liderimiz, milli liderimiz var bu Mustafa ama prezident dedikleri vakit bizim prezidentimiz, bizim milletimiz. Bizim milletimiz şimdi çok zor durumda. Ana vatanımızda ev milletimiz ama ana vatanımıza sahiplik şimdi işgalciler yapıyorlar. İnşallah bu işgalcileri de oradan gitseler buna yollar hepimiz beraberlikte arayık ve bu yollarda bulunacak. O vakit diyeyim ki bu bizim milletimiz bazılarına böyle azınlıkta da görünse 300 bin ama kocaman bir Kırım'ın sahibi olacağına ben eminim ve buna hepimiz çalışıyoruz. O zaman bizim prezidentimiz, bizim milletimiz. Amin, çok güzel sözler ayttınız. Rifat ağa ve son ki 26 iyunge kelemiz. Bağışlanız. 26 iyunge gelecek olsak demek Kırım Tatar Bayrak Günü meselesi etrafında temsili organımız nasıl bir tedbirler hazırlay bunun hakkında da birkaç malumat eşitmege istedik. Sağ olsunlar bütün arkadaşlarımız her bir yerde hazırlıklar kete. Endi bu günleri başladık ilanlar yapma. İlanlar değil de toparlayıp endi bilgiler vermeye başladık. Misal için ben bir saat evvel kendi Facebook'umda Kiev'teki olacak tedbirleri yazılı olarak gönderdim. Yarın inşallah bizim basınlar bunu dağıtırlar. Ama tek Kiev'te de gene de işte Lvov, Lutsk, Vinnytsia, Dnipro, Odessa çok yerlerde arkadaşlarımız Kherson elbette bu Genichis, Novatroysk o tarafları Kalançak her bir yerlerde insanlarımız çok yakşı hazırlaylar. Diaspora tarafından da böyle hazırlıklar var. Maksatını bilesiniz bu Kırım Tatar Milli Bayrağı Günü bütün dünyaya kene de işte tek evet bayrağımızı öğretmesi, tanıştırması o çok yakşı ama ondan da fazla işte Kırım'ın durumunu oradaki hapiste olan arkadaşlarımızı hapisten çıkarması, oradaki olan bütün adaletsizliği bildirmek. Ondan sonra ayrıca bir projekt başladık bu sene. Büyük bir Kırım Tatar bayrağı şimdi Ukrayna'nın çeşit bu vilayetlerinde dolanıp oradalarda imzalanıp 26. iyun günü Kırım'a gönderilecek havadan. İnşallah Kırım'ın üstüne bayağı böyle hareket yapıp istedik bizim vatandaşlarımızın koluna düşsün. Çok büyük böyle şekilde dikilmiş bir bayrak. Onu hazırlayıp 28. Evet burada Kiev'de elbette olacak tedbirler geçen seneleri gibi büyük bayrakla bu Kiev'in merkez sokağında Kırşatik'te yürüyüş yapılacak. Son Maydan Nizalevdisi ya da bağımsız meydanda orada böyle bir tantanalı miting şeklinde bir korufu olacak. Balalarımız için orada bazı konkurslar, sergiler olacak. İşte 28. iyun'da Fastov şehrinde Kiev'e 60-80 kilometre yakın. Orada birinci sefer bütün Ukrayna Kırım Tatar Festivali ötkermeye karar aldık. Oradaki belediye
başkanlığının, şehir başkanlığının ve oraya çok misafirler davet edildi. Bunu devletle, işte şehirle ve devletle bu Kültür Bakanlığı'nın beraberlikte hazırlayıp Kırım Evi teşkilat burada çok zorluklarını kendisine aldı. Ama bu Kırım Tatar Milli Meclisi'nin birlikte ve beraberlikte yapan böyle bir festival. Ümit eten bu festival devamlı olacak. Kırım'a böyle kayıttan sonra her sene Kiev'deki ayrı şehirlerde 26. iyun'de her sene 26. iyun'de böyle Kırım Tatar Festivali ötkelmeye düşüncelerimiz var ve biz buna şimdi karar hazırlayıp ve Ukrayna'da aslında Kırım Tatar milletini aslında Kırım Tatar duygularını, kültürasını, beklediklerini anlatması hiçbir vakit gereksiz olmayacak. Her vakit gerekli olacak ve böyle festival şeklinde Ukrayna milletini daha çok Kırım Tatar milletine yakınlaştırmak böyle düşünüyor. Çok sağ olunuz Rifat Ağa. Teşekkürler suallerimizge cevap verip birçok meselelerini aşikar ettiğiniz için. Sağ olun sizden. Kırım Tatar Milli Meclisi reisi Rifat Çubarov bizle canlı bağdaydı. Saygılar arkadaşlar, katinde eşitkenizge göre 26 iyun yani Kırım Tatar bayrak gününe bağışlangan çeşit tedbirler Ukrayna kıtasında hazırlana, teşkil etile ve men de küçük böyle bir ilan sizlerge vereyim. Biz ATR telekanalı olarak özümüzün yayınlarımızda 26 iyun bu cuma ertesi günü olacak. Canlı yayınlarını ve marafonlarını alıp baracakmız ve emin olunuz ki mında olup geçken Kırım'ın diğer bölgelerinde, Ukrayna kıtasının birçok diğer bölgelerinde ötkerilgen tedbirlerini canlı şekilde göstermeye tırışacağımız, çeşit türlü misafirlerini davet edeceğimiz ki bu sadece 26. bayrak iyun sadece 26. bayrak günü değil de bu sene bu kurultayının ikinci kurultayının 30 yıllığı da kayıt etili. O sebepten ATR telekanalda öz adından bu gün bu diselerini, bu tedbirlerini takip edip sizlerge gösterecektir. Birinci Kırım Tatar telekanalından ayrılmanız. 5 dakikadan sonra sizlerin şimdi Zaman informasyon programması selamlap sonki haberlerini tarif edecek. Bu studiyada ise men sizlerine endi yarın selamlaşacağım. Görüşkence. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Sazın teli söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını. Sazın teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçasın, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın elini. Deniz dalgasını söylesin sazın, ağarmış efsane
Ханесны сөйлесін сазым. Жәмилер минаресны сөйлесін сазым. Ашық өнер керемлерні сөйлесін сазым. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, eğer sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yırlatır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, eğer men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddes Qirmim, qalbimni parchala muqaddes Qirmim, sesimni parchala muqaddes Qirmim. Sana qul olurum, saq qalsam dunyoda. Yurtuna qul olmaq baxtdır bu dunyoda. Vatanlı baxtsızlar yoxdur bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin için o'lerim, saq qalsam dunyoda. Evlerini suv basıp taşlar kamachab kaldı. Keçinler olgan suv basıvı Yalta yanındaki Ayvasil kasabasına tonnalarnen kuruculuk çöplüğünü yuvup getirdi. Bu çöplük obaları Quruq ormanında teşkil etilgen edi. Çöplük ve taşlarının kalın katı sokakını kaplap evlerden çıkışlarını blok etti. Yardımını beklemege manasız insanlar çöplükünü öz başına temizle başladı. Посмотрите, пожалуйста, все очень критично. Рук не хватает, ничего не хватает. Вода идет, тут все поднялось. Нас опять забыли тут. Su evlerden alada ketmey, odalarda mebel ve elektron техникасы ялдай. Видите, что происходит дома? В каждой комнате насос не успевает это все качать. В доме полная жесть. Комнаты не открываются, ничего не открывается. Посмотрите на это. Мы просто тонем в этом доме. Пожалуйста. Азбарда да vaziyet aynı. Suv er yerde evlerini baskan kirli suv akımları toxtamay. Maxsus texnika ise mında alada kelip çıkmadı. Нам нужны люди с лопатами, пожалуйста. Suv basıva qibetlerini öğrenmek için Yaltanın işgalciler hakimiyetinden başı Yanina Pavlenko da keldi. Birkaç evlerini butunley suv baskan, kartlar ve ballar tahliye etildi dey. Yerli sakinler ise eski trolleybuslar mezarlığı suv ketmesine yol bermey dep şikayet etti. Eski totlu trolleybuslar birkaç sıraga tizilgeni için kirli suv akımlarına keçirmeyip onlarını sakinlerinin ev ve azbarlarına doğurdu. Нам нужно, чтобы вот эти троллейбусы убрали. Из-за этих троллейбусов все это тормозится. Там около 30 троллейбусов, и они все тормозят. Их просто нужно отсюда как-то убрать.
Ялтада evlerinin birinci katlarına ve mağazlarına su baskan en azından 40 arabanı gürültü su akımları deniz tarafına alıp gitti. Вода была в метр высотой. Мы строили дамбу. Если бы не дамба, то затопило бы все. Ничего не выплатили. Будем звонить. Говорят, будут выплачивать, но там посмотрим. Ялта ise tabiat afetining yangi ujumini hazırlana. İşgalcilerinin gidrometri merkezinde haber etkenlerine göre gece Kenne'de kuchli yağınaklar olabilir. Qırım Tatar bayrak kuni uygunlaştırılmagan narazılıklar keçirilmesinden korkallar. İşgalciler Qırım Tatar bayrak kuni arifesinde meclis azalары, qurultay vekilleri ve faallerge tenbiyeli fesikalarını tarqatmaga devam etti. Faal Ralan Osmanov ona berilgen tenbiyelevde ne yazılganını tarif etti. İşgalciler prokuraturasında olgan malumatga göre Sankt-Peterburg'da 26 iyun kuni İşgalciler hakimiyetinin uygunlaştırılmagan narazılıklar o'tkirilmesi yarmadadaki turg'un vaziyet bozulmasına sebepçi olabilir. Buna beraber pandemiyadan sebep kutlevi tedbirler keçirilmesi yasak deb bildirildi. Ama pandemiya işgalcilerge g'alaba ve Rusiya kunlarini qayd etmege keder etmedi dey Ralan Osmanov. Это предостережение я расцениваю как попытка психологического давления на свободное выражение своих политических взглядов и давление на стремление отстаивать национальные права и интересы. Но никто не вправе, несмотря на то, какой бы властью он сегодня не был наделен и какие бы погоны он там не носил, не вправе запретить мне и моим друзьям поднять мой голубой флаг золотой тамгой. Avrupa Şurasının Parlament Asambleyasının yaz sessiyasi Qırım Tatar halkının aqlari qo'rchalanmasına bag'ishlangan rezolюtsiya baqilmasidan boshlana. To'plashuv Strasburg shahrida kechirilmoqda. Vesiqada tajovuzchi Rossiyaga ishg'ol etilgan Qrimni azod etmagi, Qrim tatarlarining va etnik ukrainlarning aqlarini riayat etmagi, Qrim Tatar xalqining temsilchi organi majlis faoliyati yangilatilmasi, xalq liderlarini yarmadaga serbest kirish olmasi chaqiruvlari bor. Buna beraber belgisiz g'ayib bo'lgan insonlar topilmasi bo'yicha tadqiqot kechirilmasi va mustaqil medialarga bosqi to'xtatilmasi talablari bor. Bu sırada ATR telekanalida qayd etilgan. Впевнені, що ті правки, які подала Україна і які прийняті профільним комітетом по рівності і дискримінації, це теж додаткові досягнення. Зазвичай практика показує, що якщо комітет підтримує, їх підтримують ці правки і зал. Загалом ми оцінюємо дуже високо поважно сам текст, який підготовлений ісландкою, нашою колегою пані Сунною. Вона його готувала 2 роки. Її бекграунд міжнародного права, справ людини засвідчує високу кваліфікацію її роботи, тому сподіваємося на більшість в залі. Пареде Rusiya yetinin başı Aleksey Tolstoy Qrimda olgan felaketlerde Ukrainani qabatladi. Sankt-Peterburg Kiyev xalqaro qonunlarini riayat etmeyip yarmadaga suv berilmesini to'xtatib, Qrim tatarlarining vaziyatini beterlashgan. Bu yarmada sakinlarining jamoat pozitsiyasi uchun jazo dedi. Buni Ukraina heyetining a'zosi Aleksey Goncharenko xabar etdi. Tajovuzchi davlatning heyeti pared to'plashuvida Qrimga suv beriluv masalasini va Ukrainada Putinning aqrabasi bo'lgan xalq deputati va oligarx Viktor Medvedchukka nisbeten Ukrain sanksiyalari lag'vo etilmesi meselelerini ko'targan ekan. Avropa Birligi Qrim ishg'oli uchun sanksiyalarni davom ettirdi. Buni Avropa Birligi Shurasining matbuot markazi xabar etdi. Sing'irlanov tedbirlari da 1 yilga, kelajak sene iyunning 23-na qadar davom ettirilgan. Qrimga infrastruktura va moliya yatırımlari yapılması. Buna beraber ishg'ol etilgan yarmadada yapılgan mahsulotlar Avropa Birligi davlatlarini Italiya etuvi yasaqlanmasi davom ettirildi. Sanksiyalar naqliyat, telekommunikatsiya va energetika sohalarida mahsulot va texnologiyalarni Qrimga keltirilmoqda yasaqlay. Buna beraber yasaqlanuvlar yer mayi, gaz ve diğer resurslar qazilmasına tarqala. Avropa Birliginde da bir kere Qrim ishg'olini tanımaganlarını bildirdiler. Donetsk viloyatidagi Avdiyevka jivarında ishg'olchilarning atışığı neticesinde yerli sakin yaralandı. 32 yaşında olgan sakinga Ukraina harbiylari yardım berib gospitalga olib ketgan. Buna beraber dushman kuchlari havo istihborotini arttırgan. Rahatlik kunlari davomida bir qaç Rossiyaning Arlan 10 pilotsiz uchuv aleti jebe sizig'ini kechajak bo'lgan. Ukrain mudofaachilari apparatlarini vaqtida zararsiz alg'a keltirib tushirgan. Kechgan kun davomida esa ishg'olchilar cheshit turli granata atish tartibotlarini qo'llangan.
жарияланган. Украин мудафачылары ise қаршы атеш açıp Русия провокацияларını тоқтатқан. Біля Новозванівки окупанти обстріляли наші позиції з мінометів 120-го калібру. На Луганщині зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату з перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлений засобами РЕП. Втрат серед наших захисників немає. На обстріли противника українські військові відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Десант шурулмесі бе ялы запт етілмесі. Украина арбидеңіз құветлері гемелерінің дивизионы авиация имайысы алтында қара деңізде идманлар кечірді. Гема десант тақымы Николаев вилаетіндегі Очаковтан деңізге шықты. Сыраға тізіліп маневрлар яптылар, авиа катерлерден ұжымға қаршы әрекетлер япып, олған селянин атышлар яптылар. Бұндан sonra десантны душман тарафындан запт етілген ялыға түшірділер. Ава күчлерінің учаклары ве вертолетларының ұжымы алтында десант ұжымға кечті. Деңіз пияде әскерлері плацдармны запт етіп өзіне заретіне кечірді. Знищили ворога, тобто виконали завдання і залишились там на ніч для того, аби утримати цю косу до прибуття додаткових сил. Все було обдумано ще до того, коли ми сіли на середній десантний корабль. Командир підрозділу, він чітко поставив завдання всім керуючим особам, які керували особовим складом. І все це було здійснено в такому максимально швидкому темпі для того, аби противника просто деморалізувати і щоб його просто було швидко і легко знищити. Морська піхота завжди готова. Батальйон морської піхоти. Ми вірні своїй справі, вірні завжди. Украинада COVID-19 хасталығына ұғыраған инсанларынан сайысы экселі башлады. Кечкен күн девамында коронавирус хасталығы тек 300-ден зияде инсанда таздықланды. Кечкен күн девамында 4.000-ден зияде кіші коронавирусқа қаршы ашлама япып етіштірген. 700 эвел хасталанған кіші түзелген, 16 кіші сечин вирус ақыбетлеріні еңіп оламаған. Işgal etilgen Qırımda ise hastalarının sayısı tek artmakta. Artık bala merkezinde koronavirus hastalığı 12 balada kaydetilgen. Bundan sebep 60 bala ve 12 terbiyeci observatorga kapatılgan. İşgalciler hastalık test arkalı başlağanına bile bakmadan lagerini kapatmayacak. Umumen alganda yarmadada keçken kun devamında 193 insanda Çin virusu tasdiqlangan. 18 evvel hastalangan kişi düzelgen, 4 kişi vefat etken. 15 ай devam etken karantinden son Barcelona'nın bar ve gece klubları müşteriler için kenede kapılarını açtı. Kataloniya hakimiyeti yasaklanuvlarını ret etti ama bazı sınırlanuvlar kaldı. Moiseler sabah saat 3:30'ga kadar kapatılmalı. Salonlar yarıga tolu olmalı. Buna beraber rahatlanıcılar maskalar takması nezaret etilmeli. Klub ve barlarda herkesini kaytan keçirip jedvellerini bir ay devamında saklamak gerekler. Birev hastalansa diğerlerini haberdar etmek için. Şimdi klub ve bar sahipleri çetelden turistler kelmesini bekleyi çünkü aynı turistler esas gelirlerini getiriyor. Сектор нічних розваг закрився першим, а відкрився останнім. Якщо пандемія завдала великої шкоди всьому іспанському суспільству, то уявіть, як сильно вона вплинула на тих, хто закрився першим і відкрився останнім. Нам було дуже складно. Buyuk Britaniyada ise yaşlarının vaksinasiyasi başlatıldı. Londondaki Tottenham Hotspur, Stamford Bridge, Valley stadionları COVID-19 hastalığına karşı aşılama yaptırу merkezlerine çevrildi. Buyuk Britaniya baş naziri Boris Johnson aytkanına göre karantin sınırlanuvlarını evvelsi aytkanları gibi iyulның 19'ında lag'u etmege isteyler. Sınırlanuvlarını iyunның 21'ne kadar alıp yetiştirmediler çünkü hastalık tarqalmasının yanı dalgası başlangan. Hastalanganlarının %90'ında Hindistan'dan tarqalı başlangan Delta ştamını belgilep başladılar. Memlekette olgan vaziyetke göre çetelden Euro 2020 çempionatının maçlarına kelgen muxlislerge de sınırlanuvlar tarqalmakta. UEFA ise 10 günlük karantin lag'u etilmesini talap etti. Ми обговоримо з УЄФА його вимоги і подивимося, чи зможемо піти на якісь розумні поступки. Але пріоритетом має бути суспільне здоров'я. Londondaki Wembley stadionunda gruppalar basamağı oyunlarından gayrı yarım final ve final oyunları da geçirilecek.
Исмаил Гаспринскинен Мулла Аббас эсерлер жиынтығы украин тілінде дерчетілді. Украинаның милли тарихи китапханасында украин жеге тержеме етілген Қырым-татар эсерлер сериясына тақдим еттілер. Бұл тержемелерні япма ғайысы майстер книг адлы нешриятынан мудиры Павло Сачокқа айыттыр. Китапханада веллері тержеме етілген Юсуф Болатынан Алим китабы, Дженгиз Дағжы, Шамиль Алядин, Урие Демова ве башқаларының эсерлерінден ибарет олған Мердевен ве Кундоғды жиынтықларына тақдим еттілер. Бұндан ғайры майстер книг нешриятынан яңа ишы Молла Аббас жиынтығына да көстерділер. Бұл китап ұлы языжы ве маревчі Исмаил Гаспринскинен 11 беді есерінден ібареттір. Мета створення цієї серії видання – це показати українському читачеві сучасному широку палітру кримсько-татарської літератури, і класичної, і сучасної. І показати, що твори є різні, що попри те, що життя, там історія цього народу була доволі трагічна, але є, скажімо, низка творів жартівливих, іронічних, є пригодницькі якісь твори, є твори постмодерністського напряму. Тобто це дуже різноманітна, цікава література, яка заслуговує на те, щоб український читач з нею знайомився. Тарихчы Андрей Иванец Қырым-татар байрағы күннің яқынлашмасы себебінден мұсафирлерге Ярмаданның тамыр халқының esas темсалінің тарихы аққында аңлатты. Қырым-татар байрағы йыллар девамында деңішкен 1919 сенесі январь айында есе шымдыке шекіліне келді. Әм Қырым-татар әмде Украин байрақлары мавы ве сары ренклерден ибарет. Бұда невбитеки кере бізім халықларымыздың бензегеніні избатлай деді. Бұндан ғайры Андрей Иванец Украин жеге тержеме етілген Қырым-татар несірі сериясында тарихи вақияларының диапазонына білдірді. Діапазон історичних подій, представлених в серії книжок кримсько-татарська проза українською, він досить широкий. Тут є і книжки, наприклад, про народного героя Аліма 19 століття, художній варіант, є книги про 20 століття, які стосуються депортації, є книги, які висвітлюють, точніше є художня література в книгах цих, яка висвітлює і більш раніші періоди життя кримсько-татарського народу. Июньнен 25-шінде книжковый арсенал фестивалінде Қырым-татар эдебиятынан да бір тақдиметі өткерілежек. Презентация девамында Надия Гончаренко иждешлерінен берабер Молла Аббас адлы яңа жиынтық аққында да тапсилатлы жаңлатажақ. Мектеп талебелері үшін Қырым-татар тарихы қолланмасына тақдим етежеклер. Бұндан ғайры Қырым-татар есерлеріні Украин ве Қырым-татар тілдерінде оқыжақлар. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрый вечер. В эфире Prime на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные, широкие и глубокие темы и встречаемся с самыми интересными собеседниками. Сегодня я очень рад, давно мы не виделись, честно говоря, из-за ковида, из-за этого, из-за всего. И очень рад представлять. Тебя все знают, Тетяна Дельненко. Привіт. Таня, ми говоримо українською. Ми говоримо будь-якою мовою. Ну, ти, звісно, твоя мова українська основна. А я просто, знаєш, я трохи заляканий тим, що я щось не так скажу, і мені буде соромно. Суржиком не хочу розмовляти, хочу чистою українською мовою. Але в тебе дуже великий прогрес, і це велика рідкість для людини, яка приїхала звідти сюди, і все-таки вивчила. Ти, мабуть, єдиний, ну я ще знаю, кого там, Полозов вивчив, так. Як, знаєш, кажуть, напис на могилі невдахи, він намагався. Я намагаюся розмовляти українською мовою, намагатимусь і зараз розмовляти українською мовою. Я хочу сказати відразу, я багато разів це казав, і навіть не червонію, що ти одна із улюблених моїх українських телеведучих. І, на жаль, чомусь наша журналістика так влаштована, дивно,
що коли ми познайомилися, це був Майдан, ти працювала на Громадському, так? І на П'ятому. І на П'ятому одночасно, так? І тоді просто вся країна на тебе, на твоїх колег дивилася, вам вірили, вас слухали, вас чули. І для мене це була просто там, ну, одна з найперших зірок журналістики. Не тому, що ти там гарна там, тощо, а тому, що за сенсом, так? Це були такі часи. Я просто хочу на спогади якісь тебе підштовхнути. А зараз ти майже пішла з телебачення, в тебе одна програма на 4-му, так здається, каналі. І для мене це, мене це не надихає. І щодо нашої професії, щодо суспільства, стану суспільства і так далі. Так? Чому так сталося? Чому ось така доля твоя журналістика? Айдере, ну, дякую за високі оцінки, дуже приємно чути, тим більше від тебе. А стосовно того, чому так склалося, тому що мені здається, що в нашій країні вік журналіста досить короткий. І, ну, так вийшло, що після там 30 залишаються тільки ті, хто не зміг, в кого забракло мізків піти в суміжні професії, такі як піар, політичний консалтинг, там, рекламу і так далі. І ті залишилися в журналістиці. Тому що журналістика, ну, на жаль, останнім часом стала професією для людей, які все ще вчаться. От я теж так прийшла працювати в журналістику. Я ще працювала ще вчилася в інституті. Я вчилася на 2-му курсі, коли я вже працювала. Ну, навіть я з 1-го курсу працювала. На телебаченні, саме на телебаченні. На 1-му курсі я працювала коректором в газеті, Ти а на моя хороша, 2-му правда? курсі, так, Вау. це була газета, яка належала Юлії Тимошенко, «Вечірні вісті». Це було головне топове опозиційне видання щоденне, друковане в Україні. І вона вскрізь продавалася, її всі читали. Зараз, на жаль, «Вечірні вісті» канули в лету, теж сумно, але ну як є. І потім я працювала на каналі СТБ, потім я пішла на 5-й канал, потім пішло от все громадське і так далі, і так далі. Ну, на жаль, так склалося, що це якраз професія для, в суті, дітей, от ще юних, які слабо в чомусь там розбираються, Це ж які неправда. набивають гулі. Це ж якесь збочення. Ну, у світі зовсім навпаки В світі все зовсім влаштовано. навпаки. Так, Чим коли ти я приїхала старше, перший раз в Сполучені Штати і побачила парламентську, я була парламентським кореспондентом, мені було 22. Дівчинка така. А переді мною сидів парламентський кореспондент, йому було 67. Який Рузвельта пам'ятав, що там уже Трумана. Так. І от йому було 67. Це був, я не пам'ятаю, хто це, тому що це було дуже давно. І мене це здивувало. А з'ясувалося, що взагалі вік, ну, от, парламентського кореспондента в Сполучених Штатах, який працює при органах влади, який перебуває в якихось пулах, це дуже серйозні, солідні люди, які мають довіру, мають політичну репутацію, Да. довіру, політичну пам'ять. Вони бачили вже не раз, що відбувається. Можуть екстраполювати свій досвід і історію на нинішні події і робити якісь висновки. На жаль, цього ми позбавлені. І наскільки я розумію, навіть там в Росії, яка точно не найкращий приклад в сенсі свободи слова. Найгірший. Мабуть, один з найгірших, скажімо так, ну є ще Білорусь. Є ще Північна Корея, Туркменістан. Але, тим не менше, навіть там чомусь люди затримуються в цій професії трішки довше, от буквально на 10 років довше, а потім ідуть в суміжні професії. А в нас, ну, так склалося, що це для дуже недосвідчених людей, які наївно вірять в те, що їм каже керівництво, готові отримувати дуже маленьку зарплату, працювати за неї, а потім от перестрибнути. Ти говорила з одним з топових українських журналістів нещодавно, який працює, не буду називати, ну, не маю права передавати там таку приватну інформацію, який працює в топовому українському виданні, головним українським журналістом. Він може зателефонувати хоч Зеленському, хоч там Коломойському, хоч Турчинову, хоч Порошенку, і це для нього не складе проблеми. Його всі знають по імені цього журналіста. І він каже, ти знаєш, за цей час, от я, каже, зрозумів, що якщо я буду звідси йти, я буду йти в політичний консалтинг, піар, куди завгодно, але точно не в журналістику, тому що я тут вже все. От йому 27 років. Каже, я тут вже все. 27 років? Я тільки переїхав, почав працювати в великій газеті. Ну, от уяви, я себе в 27 років взагалі ще уявляла там дитиною. Йому вже 27,
Він вже може подзвонити Зеленському, Коломойському, Порошенку, Але вже не Турчинову, хоче. кому Але завгодно. вже не дуже Він каже, хоче. для мене, у мене таке відчуття, що все одне і те саме. Я, каже, абсолютно вигорів, і я, каже, не бачу сенсу далі в цій професії, тому що те видання, в якому я працюю, реально найкраще на ринку, далі все тільки гірше, я вже перепробував в цій професії все. Ну, ось так склалося. І, розумієш, при всій нашій свободі, яка є в Україні, от в суспільстві, ми справді дуже вільна країна. От в нас є така проблема з журналістикою. Нічого з цим не Це поробиш. дуже дивно, бо ну ти, звісно, не І, пам'ятаєш. звичайно, є Наталя Влащенко, Дмитро Гордон. Є винятки, але їх дуже мало. Без коментарів щодо цих осіб, бо є журналістика, а є інше щось. Ну, це моя думка. Ти не пам'ятаєш, я пам'ятаю, коли я приїхав в Україну, і я дивився на майже всіх українських колег, як на дуже щасливих людей, які, на відміну від мене, досягли своєї мети. Тобто я працював, я теж мріяв з 90 там ще до путча, да, до кінця Радянського Союзу. Я вже працював, і я мріяв про те, що буде демократія, всюди, що там всі відокремляться, що всі будуть незалежні, що і Росія буде нормальною країною, так? Але все це було даремно. Я нічого не досягнув, я бився в цю стінку і зіро результат навіть навпаки. Я поїхав з країни, яка була набагато гірша навіть за Радянський Союз, в якому не народився і почав своє. Тобто моя кар'єра журналістська, там майже 30-річна, да, вона просто пшик. І тут я приїжджаю до країни, в якій були майдани, вже війна йшла, і вона вирвалася з цього замкнутого кола. І я вважав, що ви, українські журналісти, всі, ви такі щасливчики. І вам відкрити всі двері просто західного шляху, професії. Тобто я думав, що ти будеш просто там на найвеличезніших каналах, там просто топ. Твої подруги, які тоді працювали. Я думав, що громадська стане великою компанією. Я думав, і заздрив вам щиро. А зараз я спостерігаю за тим, що розчарування дуже багато. Про те, що ти говорила, да? Люди молоді, та й не молоді, теж йдуть у політику, так? У піар. Ну це ж не те, для чого ми прийшли в професію. Ні, звичайно. Так, це більше того, ти зраджуєш всіх. Це як так. От лікар став екстрасенсом. Ось, дуже точний приклад. Ти не пішла все ж таки цим шляхом, хоча масштаб твоєї роботи зараз набагато менше, ніж за часів Майдану, так? Звичайно. Так. Але ти свідомо не пішла ні в піар, ні кудись. Чому? Ти ж ні від чого не зарікаєшся. Ні, ну на що ти розраховуєш в майбутньому? І в професії, і чи буде в нашій країні нормальна така, знаєш, систематизована журналістика, коли людина, яка не втратила репутацію, в 60 років веде CNN, аналітику, новини. Там вже не тільки в парламенті, там всюди сидять люди. Головна цінність яких – це репутація. Ти знаєш, я думаю, що зараз суспільство досить невротизоване, дуже зневірене, деморалізоване, з будь-якими втраченими орієнтирами. І інструменти цензури в цій ситуації, ті, які існують на ринку, вони набагато підступніші, ніж просто дубина Путіна, ніж просто от ломака, яку він тримає в руках. Того посадимо, того уб'ємо, того ще щось. Да? Це набагато підступніші і тонші інструменти. Можливо, це еволюційна якась історія, і з часом все буде справжньою журналістикою. І будуть цінуватися репутації, будуть цінуватися там, не от що людина сказала, як вона себе повела в ті чи інші ситуації. Але поки що я не бачу якихось ознак, які на це вказують. Ринку медіа немає, при тому, що він переповнений грошима. Кожен олігарх володіє якимось медіа для власного впливу. І там йому не потрібна ніяка свобода слова. Це інструмент. Медіа – це інструмент в руках цього олігарха, інструмент політики, економіки,
впливу на суспільство, маніпуляції громадською думкою. Тому там потрібні послушні болванчики, які не мають ні політичного досвіду, які не можуть нічого ні з чим порівняти, які не можуть екстраполювати історію на сьогодення, які не мають поки що там якоїсь освіти, які Чи ще є дуже поставити недосвідчені запитання люди. нормально, чесне Поставити запитання. чесне запитання, так. Ну, цінуються от люди, які... Ти зверни увагу на будь-які свята, які відбуваються у нас зараз, там День журналіста, Ну, ось був куди День запрошують журналістів, журналістів. да. Ти зверни увагу, що переважно придворна журналістика – це одні й ті самі обличчя десятками років. шоумени. Десятками років. Тобто з нульових років чи з 90-х ці обличчя змінюються дуже мало. Так, і у цьому році, коли Зеленський запрошував, там було щось незвичайне, він шашлик сам робив, і це було так досить жвавенько. В мене була погана, це погана метафора, коли Добре, коли президент спілкується неформально з журналістами, це правильно, це нормально, і тут нічого поганого немає, але погано, коли журналісти їдять з рук президента. Це погана метафора. Погано, да. Але, знаєш, мені здається, дуже часто плутають журналістику з шоуменством. Тобто, ось у мене немає запитань до Савіка Шустера, наприклад. Да? Він створив таку, майданчик такий, да? І він там модерує. Це не зовсім журналістика. От я так думаю. І взагалі ті люди, більшість тих людей, які потрапляють в кадр з президентом найчастіше, це або цинічні такі люди, які просто працюють то на тих, і там є такі, які навіть вимирити намагалися з Вікіпедії згадки про те, що вони працювали на Медведчука. Так. Але працювали там просто залюбки. На відміну від тебе, ти пішла з ЗІКу відразу, як тільки там все це змінилося. Слухай, оператори і прибиральниці пішли, як же я могла залишитися? Ні, це я навіть і не очікував, що ти залишишся. Да? Але інші залишилися, привлаштувалися, потім хотіли там щось прибрати за собою, думаючи, що там всі тут як рибки акваріумні, так? Ось, і... Я просто чітко відрізняю. Журналістика – це точно не про шоуменство. Це точно не про привлаштуватися навіть не до влади, а до олігарха, до проросійського видання, а потім пойти в проукраїнське піти, так? А потім ні. Хлопці, так не працює. І ось краще твоя поведінка, коли ти сама пішла в Ютуб. Я, до речі, раджу всім підписуватися на твій канал. Він таку назву і має, Даниленко, так? Там не так багато там на великих каналах глядачів, але там все твоє, там ти, так? Там ніхто не примушує нічого. Ну і дивіться твою програму, я, на жаль, не бачив, але на великий канал, четвертий теж, так? Але я тебе прошу, не здавайся, не залишай професію. Бо якщо ще й ти підеш, що мені залишається? Я нікого вже з тих людей, яких я бачив на громадському, тоді їх нікого вже немає. Просто нікого майже немає в медійному просторі. І кому ви його залишили? І це претензія моя до українських журналістів. Ти знаєш, в мене є така, звучить дуже конспірологічно, але мені здається, що цей великий проект громадський, проблема не тільки в тому, що він не перехворів якусь проблему росту, і там всі хлопчики, дівчатка, всі молоді, юні, запальні, харизматичні, всі між собою пересварилися, а проблема в тому, що все-таки були якісь зовнішні сили, які впливали на те, що там відбувалося, і просто цей пасіонарний паросток Майдану знищили таким чином. І я не виключаю, що це були спецслужби. Серйозно? Моя думка така. Ти знаєш, я говорила з дуже багатьма людьми, які там точно не схильні до конспірології. Я сама до неї не схильна, тому що все, що пояснюється дуже просто, все, що пояснюється дуже просто, не може мати складних пояснень. І складні схеми в світі мало працюють. Якісь ці багатоходовочки, оце все. Це дуже рідко буває. Як кажуть в одному анекдоті, чи ж приказка, жарт, що той, хто вірить в конспірологію, хай би спробував організувати весілля на 7 осіб. Тому що, все потрібно, всі повинні зіграти свою роль. Але все-таки я
впевнена в тому, що якісь зовнішні сили працювали на те, щоб роздирало зсередини цей колектив. І я в цьому абсолютно переконана. Я говорила з багатьма з різними людьми звідти, і ти знаєш, багато цинічних таких от людей з досвідом теж вони не виключають цього варіанту і теж схиляються до такої думки, що там могли працювати якісь зовнішні гравці для того, щоб просто знищити цей проект, тому що він міг говорити правду. І він міг становити серйозну силу, він мав авторитет, але його, по-перше, більше за всіх дискредитували. політиків тоді. Більше за всіх взагалі у суспільстві. Це мав би стати перший такий приклад справді незалежного медіа. Справді, я так і думав, що це такий проєкт, ну, коли ти розумієш, навіть я в Москві, коли був там, коли до вас приїжджав, я вас дивився завжди. І вся країна, слухай, півсвіту дивилася тоді, так? Ось, я дивився виключно АТР і громадське. І я думаю, що це буде такий великий проєкт. І там ніби і гроші були ззовні, да, і грант такий немаленький, невеликий, але ти знаєш, для розвитку достатньо. Я думаю, що і без грантів, без зовнішніх вливань це ЗМІ могло існувати, в тому числі на кошти жертводавців. Навіть там YouTube-канали зараз показують, що вони можуть збирати там десятки тисяч доларів і абсолютно без проблем. Тому я тобі єдине, що тут теж є свої нюанси. Знаєш, YouTube відрізняється від журналістики тим, що журналістика повинна говорити ті речі, які людям чути неприємно і боляче. А YouTube – це все-таки інший жанр, і людям треба говорити те, що вони хочуть говорити, інакше вони тебе не слухають. Просто і кажуть, все, до побачення. Перше, я вірю в те, що ти, я думаю, що ти маєш рацію. Тому що, так, якщо, знаєш, уявити, це дійсно загроза була серйозна, що і знищити громадське, в тому сенсі, в якому воно було тоді, да? Це таке, така гідна мета для людей, які хотіли там маніпулювати суспільством. Тим більше це була дуже крихка штука, і це було зробити дуже і дуже легко. Це вдалося, на жаль. Це вдалося. Ми це констатуємо, і твою версію, як людина, яка там працювала із середини, і аналізувала, я припускаю, що вона правильна. Дивись, це моя особиста думка, вона не підкріплена інсайдами якимось. Ну так, я знаю, що працювали. Ти ж з колегами розмовляла про це теж? Звичайно, да. І багато хто, ніхто там цього не хоче говорити вголос, тому що звучить це справді трохи, знаєш, так... Справді конспірологічно, журналісти не повинні оперувати такими категоріями, але все-таки от я не вірю в те, що воно могло саме по собі просто розсипатися на мікрони. Так, ти не з неба з'явилася, ти маєш право на таке припущення. Ну, або принаймні зробити його там більш ручним, керованим, влізти в мозок кожному з там головних. Ти розумієш, творчі люди, ними легко маніпулювати. Так. На кожного можна знайти якийсь дрібний компромат, кожного можна пересварити, розповісти про іншого і так далі. І тому я не вірю в те, що всі могли раз і розсваритися. Це велика втрата для України, для суспільства. Я думаю, що просто мало хто може оцінити, як цей негативний вплив мала на події після Майдану. Але це справа майбутнього. Я думаю, ми усвідомимо це. І може бути, колись буде такий самий проєкт успішний. Я надіюся, бо я був у захваті. Ти сама була в захваті від своєї роботи. Ну, це ж всі були в захваті від своєї роботи. Тоді ви були всі щасливі. Ти така ж була молода, як зараз, але ти щасливіше трохи була, на мій погляд. Просто весь світ був відкритий. Але все одно, друге, що я хотів сказати, я все одно не вірю, що ти на своєму YouTube-каналі підлаштовуєш під когось там. Ні, я не підлаштовуюсь, тому він в мене, знаєш, такий маленький. Взагалі він буде великий, але ось багато хто каже, що Даниленко, вона дуже зла. Вона до всіх політиків ставиться дуже критично, і що їй все не подобається, і вона все критикує. І невдобна людина. Може, через те і не запрошують нікуди. Як ти себе в такій якості відчуваєш? Я з цим вже спокійно живу. Я це прекрасно розумію вже не перший десяток років. Я це чудово розумію. Але мені все-таки здається, що журналіст, який
і тим зручний, або комусь одному зручний, все-таки це не зовсім журналіст. Ну от я виховувалася ще тими метрами, які закладали інші матриці в голову. І казали, що ти повинен бути рівно віддалений від всіх. Ти не повинен там підігравати тому на користь того, скептично ставитись до будь-якої інформації, яку ти отримуєш, 100 разів її перевіряти, не оперувати якимись там міськими легендами, сам бути досить безпристрасним, тому що, знову ж таки, якщо порівнювати з професією лікаря, то лікар, який каже пацієнту, навіть якщо він хороший лікар, він каже: у вас рак і ви зараз помрете. Це не хороший лікар. Лікар повинен бути безпристрасним, досить дистанційованим і відстороненим, дуже професійним в своїх категоріях, якими він оперує, тому що він може вбити просто словом. Так, і фізично вбити. І навпаки він не може сказати: у вас рак, але ви вилікуєтесь, у вас все буде класно, це зараз от все буде окей. Іди відпочивай, все буде. Все, от ідіть, можете розслабитися, ідіть. Розумієш, і те крайнощі, і в журналістиці те саме. Не можна скочуватися в ці крайнощі. Тому людина повинна володіти цією професійною холодністю, дистанцією і однаковим безпристрасним ставленням до всіх. Це нормально, це не є... Так, в сучасному світі, коли журналістика поляризувалася разом з суспільствами, і ми це спостерігаємо від Сполучених Штатів до... Ну, в усьому старому світі, да? Я не кажу про там індійську чи китайську пресу, це інші феномени, іншого, скажімо так, інших культурних горизонтів. Ми це не порівняємо. Про північно-корейську теж не будемо і про російську не будемо. Але все-таки от варто порівнювати з європейськими ЗМІ, з американськими, і там оця теж поляризація, вона торкнулася і журналістів. Журналісти стали теж бійцями ідеологічного фронту. Ну, там завжди була партійна преса, але вони все одно не переходили певні кордони професійності. В Америці ти ж спостерігала, першими про поразку Трампа повідомив канал, який він вважав своїм. Але є факти, повз яких будь-який журналіст, чи він там за республіканську партію, чи він навіть на республіканському умовно каналі, він повз фактів не може пройти. Да? Це є якісь межі якісь. Ну, там ще є певний нюанс. Це от я теж переживала. Я внутрішньо дуже добре розумію, чому вони так вчинили. Тому що от коли я працювала на П'ятому каналі в період ще першої революції, так, то і я приходила брати інтерв'ю у партії регіонів чи в СДПУ-О. Там, в Медведчука умовного. І мені казали: та ви П'ятий канал, ми вам ніяких коментарів не даємо. Я кажу: ну, ми, можливо, і П'ятий канал, ми, можливо, і там рупор революції, але ми даємо думку всіх. Мені цікава ваша думка. І мені вдавалося брати коментарів абсолютно в усіх. Бо вони вірили, що ти чесна сама по собі. Ну, тоді це ще було нормою. Якби от зараз журналіст з такою позицією підходив, там, йому сказав: ти запроданець. До речі, знаєш, ну слухай. От так само Fox News, тому що нас цькували, нам казали, нам писали в коментарях, там, що це там не було таких чатів якихось, але писали, що ви там помаранчева журналістка, і ви однозначно показуєте свою ідеологічну позицію, хіба це професійно? Ми показували: ні, ми показуємо правду, ми не рупор революції, ми просто показуємо все, як є. До речі, жінкам, які працюють в журналісті, я знаю ці коментарі, це цькування, справді, вам це важко переносити. Тож тоді ще не було такого цькування. Зараз це на професійні рейки поставлено. Зараз як асфальтовий каток просто їде. І до того, що Fox цькували за те, що вони трампійське ЗМІ, і цькували в професійному середовищі, тому що професійне середовище на 95% воно абсолютно там продемократичне, пробайденівське. Вони думали про свою репутацію. Тому вони думали про свою репутацію, звісно. Вони не хотіли опинитися ізгоями в новому світі, в якому вже Байден, а не Трамп президент. Так, бо все змінюється, але велика американська преса має працювати. Я, до речі, думаю, що її заслуга в тому, що суспільство зробило інший вибір, великий вплив американської вільної преси. Ось такий, як вона є, з заперечками, там вона жорсткіша набагато критика там політиків. Якби наші політики так критикували, як в Америці, у нас тут всі суди були забиті їх позовами, і вони б тут стрілялися просто. Там, я не знаю, що вони робили. Але я хочу сказати, що ось ти стара журналістка в хорошому сенсі. Це правда. Ось, і я просто ми один одного розуміємо на рівні там просто підсвідомості.
Я знаю все це. І ти кажеш про те, що я чітко розумію. Але зараз ось таке покоління, я не хочу нікого там ні крихтіти, там, ні говорити, я сам знаю. Ми з тобою вдвох. Ні. Я просто хочу сказати, що зараз дуже багато спокусів. Дуже швидко можна стати відомим. Тебе будуть запрошувати на ток-шоу, ти будеш там сидіти ногу на ногу, ти джерело там думок, спорів, ти в центрі хайпу. Спокусів, бо я навіть не про гроші зараз, а про те, що ось як ти ставишся до транслювання зливів інформаційних. От просто до їх транслювання. Це дуже, з одного боку, моя коротка думка, журналіст має використовувати будь-яку інформацію. Да? Але як її подавати, це дуже таке складне професійне запитання. Ти знаєш, за цей період, за ці 7 років, я спостерігала сходження і зникнення не одного месії на українському політичному горизонті. З'являлися різні месії і рятівники нації, які оперували, там, от як ти кажеш, зливами, сенсаційними якимось там інформацією. Вони з'являються, в нас вже гриби після дощу. От з'явився, через 3 місяці зник. І ніхто вже не пам'ятає, що вони писали там, я от просто такий найбільш смішний. Бубенчик, порятунок української нації, майбутній президент. Не було вже цих ботів. От всі вже, ти згадуєш, хто такий Бубенчик? Я згадую, ні, я пам'ятаю, але... Ти згадай, Семен Семенченко, Надія Савченко, Михайло Саакашвілі, при всій повазі моїй до нього. Але я про рівень історичності дискусії. Розумієш? І от цих людей, на яких нація покладала от такі суперсподівання або якісь, я не знаю, якась частина. Їх вже змінилося величезне. От зараз Геолерос є, який там глаголить правду про Зе-команду, розказує, що вечора сидить на прямому каналі. За півроку може зникнути як політичний. Так ти розумієш, ми не згадаємо його імені через 3 місяці, якщо раптом йому переріжуть канали зливу цієї інформації, або він припинить бути вигідним для певних політичних сил. Тому теж мені настільки, щоразу, коли я це спостерігаю, і щоразу, коли мені пишуть, а чому це ви так скептично поставилися там до когось, і з таким скепсисом сказали про когось там, Семена Семенченка. Да? От я завжди внутрішньо, спочатку мені було образливо, тому що ми пережили Майдан, ми пережили війну, і Майдан, і війна породили безліч людей, які просто демонстрували дива героїзму особистого, які віддали все країні, нації за майбутнє. І вони просто зникли взагалі в нікуди. Ці молоді чудові люди з Майдану, взагалі де вони? Де ці всі студенти, студентські протести? Де ці всі чудові військові, яких ти приїжджаєш там в будь-яку військове з'єднання, а там просто один мікробіолог, другий біохімік, третій фізик наночастинок, 4-й приїхав зі Сполучених Штатів, де він був там фітнес-інструктором, чудово заробляв, а тут він вже найкращий снайпер український. Розумієш, оцих безліч людей, а ми з усього цього, з мікробіологів, фізиків, наночастинок, виймаємо якогось просто шарлатана, і всі стоять на колінах перед ним. Я, без Не цінуй героїв моя країна. Пам'ятаєш цю пісню першого Майдану? Спитає будь-яку людину, назвіть топ-10 українських військових. Вони назвуть кого завгодно, крім реальних військових, які справді воювали, відвоювали для України цілі міста, села, на очах яких гинули десятки їхніх товаришів, родичів, друзів, найближчих. А це дуже страшна річ, це страшно деморалізує будь-яке з'єднання. Це було на Майдані, це було на війні. Розумієш? І ми просто знаходимо з цього всього, кожен пасіонарний сплеск породжує винятково якихось скінчених шарлатанів, і ми всі просто стоїмо, кажемо, це наш рятівник нації. Мене це дуже принижує, тому я щоразу, коли бачу нового месію, щоразу в мене велика внутрішня образа, тому що зовсім не за себе, я не претендую на такі ролі, я хочу бути журналістом в першу чергу, я хочу працювати, я телеведуча, я хочу робити ток-шоу. Але
Мені образливо за цих от класних студентів, яких я бачила на Майдані, які приходили до мене на ефір. Вони всі були, ну просто їм 17-18 років, а вони просто, от я розумію, що ми говоримо з ними однією мовою, тому що вони прочитали вже в 10 разів більше книжок, ніж я, передивилися в 10 разів більше фільмів, ніж я, в яких суперінтелектуальний досвід, багаж такий, що просто ти диву даєшся, як в нашій країні з її кризою освіти, з її кризою моралі, з усім є такі чудові люди з такими світлими очима, які настільки розумні, настільки чисті, чесні, які готові іти під палиці оцих от мінтів озвірілих, розумієш, які не бояться, що їх закопають завтра, зґвалтують, вб'ють, там, ну, що завгодно, розумієш, страшні часи були. Де ці всі люди? Де ці всі військові? От і зараз є там такі чудові люди, розумієш? І от це мене дуже і дуже ображає от в цьому історичному відтинку. Повністю згодний. По-перше, це розчарування таке, да? Досить штучне, бо просто ці люди, вони, правда, пішли кудись з центру уваги суспільства. Але вони є, вони нікуди, ну, хтось загинув, хтось... Ти розумієш, є. От, один мій знайомий військовий, там, молодий хлопець, там біг зранку на під час пробіжки зупинилось серце, вмер. Там ще один, там от просто там в 30 років, розумієш? Ще і просто є глобальне відчуття непотрібності у вартісних людей. Так. Є внутрішнє відчуття непотрібності поточного моменту, інші якості затребувані. Потрібні шарлатани, потрібні пройдисвіти, потрібні оці, от, знаєш, не хочу казати погане слово, люди, які вміють гарно говорити про що завгодно і що завгодно іншим людям, які хочуть слухати. Добре, і що з цим робити? Що з цим робити? Ось ти, наприклад, ну, умовно, так, фантастично. Ти би хотіла вести справжнє телевізійне шоу загальнонаціональне про справжніх людей. Не про фейкових, не про сиюмінутних, про цих, да, як їх назвати, да, а про справжніх. Ти знаєш, я про це багато думала і там намагалася там показувати таких людей. Але я тобі скажу чесно, що рівень, от просто на рівні сприйняття оцих частот нормальних людей, в більшості людей, уже там от слух не працює. Вони вже просто не чують цього, що їм кажуть. От вони не чують нормальних речей. Вони хочуть, щоб їм кричали в вухо, щоб їм горланили, говорили якісь дуже прості рецепти, дуже прості рішення. Україну може врятувати, от розумієш, популізм сягнув таких висот, які просто ніколи нікому не снилися. І це абсолютно дико, що це відбулося після Революції Гідності. От для мене немає відповіді на це питання, чому так? Можливо... Так, ну це не дивно для Франції, наприклад, да? Де спокійно, де нічого не було, вони обрали Макрона. Там я навіть не про це ж загальносвітове явище. Загальносвітове. Так, це і Британію візьми там що. А у нас війна. Ні, там мені зрозуміло, чому це. Тому що тривалий час будь-які несистемні сили були затиснуті низкою різних обставин, обмежень, рамок. Я знаю, що і у Франції, і в Німеччині, і в багатьох інших, там, наприклад, там ті самі праві сили були обмежені різними писаними і неписаними правилами, які не дозволяли їм прорости знову після Другої світової війни. Забагато ладу було. Ти розумієш, так. І люди втомилися від скучних, нецікавих промов нудних сірих політиків. І вони захотіли чогось такого. Слухай, ну вони але ми не пережили цей період стабільності з сірими політиками. Себе таке. Можуть дозволити. У нас того періоду небагато було, це правда. І інше, я хочу сказати, не тільки про особистості, які фейкові зазвичай у нас, так? Але й про теми, про подачу. Ось, слухай, я просто впевнений, що це не теми для України зараз. Ця клубніка і цей ворот на вишиванці. Розумієш? Я вважаю, що це не теми. Не теми. В нас є армія, є війна. Слухай, і ось там квітень. Росія нападе, всі якось згрупувалися, всі навіть політики різні, стали один з одним говорити. Потім типу Путін відвів війська, і знову ж таки пішло. Тобто, я не знаю, наше суспільство час від часу мені нагадує дитячий садочок. Тобто, і навіть не старшу групу.
Ну, я навіть чула від деяких, скажімо так, те, що називається в нашій країні політтехнологами, в інших країнах там якось по-іншому, що є навіть таке от визначення психологічний вік нації. І він там коливається. Він може бути 10 років тому 14 років, а зараз, наприклад, 8 років. Тобто в той Є інший таке бік може. соціопсихологів, є таке, так, в той інший бік. От трошки країна може вирости, подорослішати, і там Майдан – це дорослішання. Це, ну, таке от 14 років. Підлітковий бунт, дорослішання, намагання там сепарації, всього іншого. Потім відкочування, знову там регрес психологічний. Тому, ну, це ж можна вірити в такі речі, можна не вірити, а от приблизно плюс-мінус це справді відповідає Це сама дійсності. мати. Скільки нам зараз? Я тільки жінкам вірю. Ну, скільки нам зараз? Ну, суспільство наше. Слухай, ну мені здається, що років 11. Років 11. Це коли вже дитині здається, що вона досить доросла. Але смерті ще немає. Ви не маєте права, ви не маєте права, да, смерті ще немає і не буде, і взагалі можна робити що завгодно. Здається, що запас міцності безкінечний, так, але це ще навіть не підлітковий вік. Це якийсь такий передпубертат, коли все найскладніше ще попереду, коли ще попереду всі ці етапи дорослішання, усвідомлення реалій, реальності, всього іншого. Тобто до там 25 років, хоч в нашій країні і 30, але я думаю, що насправді значно менше. Я поставлю складне, напевно, для тебе питання, але хочу твою думку почути. У нас залишилося там буквально 2 хвилини. Як ти думаєш, а в якому психологічному стані зараз знаходяться більшість наших глядачів, людей, які фактично залишені в окупації, і яка закінчиться колись, але коли, ніхто сказати не може? Да, це дуже справді складне питання, і я багато разів думала про це, скажу чесно. І я думаю, звичайно, що це відчуття зневіри. Зневіри, депресії, і мені здається, що поки що єдиний вихід – це квиток в один кінець. Я поки що не бачу інших варіантів для тих людей, які перебувають в окупації. Тому що я не бачу, ну, не хочеться казати на каналі ЕТР, щирого бажання України або щось таке в цьому дусі. Я поки що не бачу такої політичної кон'юнктури навколо нашої країни і всередині нашої країни. І бажання будь-що витягнути і відвоювати, відбити будь-якою ціною ці території. Є, я думаю, що для, ну, на жаль, дуже прикро це констатувати, але мені здається, що для будь-якого українського президента, незалежно від того, як його звати, я тут не кажу про Зеленського чи про Порошенка, а раптове повернення Донбасу чи Криму, можливо, навіть було б більшою проблемою, ніж нинішній статус-кво. Раптово нічого не відбудеться. Це раптово перше. Нічого, але раптово нічого Коли не мені відбудеться. питають, скільки нам чекати на повернення Криму і Донбасу, я говорю, якщо чекати, то безкінечно. Тобто, якщо ми будемо чекати, так? І третє, що хотів сказати, що... Але ні, я все-таки оптимістично закінчу. Я знаю, що є дуже багато людей, які, знаєш, риба, вона і гниє з голови, і рухається з голови, тому що всі нервові імпульси звідти теж, а не навпаки, не хвіст рухає рибою. Я впевнена, що рано чи пізно все-таки країна заслужить на якесь, ну, інше адекватне керівництво, яке все-таки поставить собі за ціль, справжню ціль. І буде робити все для того, щоб повернути, ну, не грубо казати, території, а відновити територіальну цілісність України, відновити цілісність просто країни. І суспільство подоросліше, я думаю, як правильно, подоросліше. Ну, стане дорослішим наше суспільство. І ще хочу додати зовсім в кінці, що... Я знаю просто, що багато таких людей, які готові в будь-який момент кинути все досі. Але нам навіть наш ворог підказує, що робити. Вони побачили, ти пам'ятаєш, на форумі Крим. Так. Вони тільки почули, коли про закон про корінні народи України, там істерика просто. Тобто ось як треба працювати з Кримом. В кожну мить використовують, щоб бити. Про те, наскільки штучною взагалі є вся ця історія, наскільки відрізаний клапоть цей Крим для Російської Федерації, яка, ну ж, ти розумієш, це дало справді тимчасовий електоральний ефект, але я думаю, що в реальності кожен кримчанин, незалежно від політичної орієнтації. Я, до речі,
звернула увагу, що цього року це стало дуже помітно, коли там Поклонська заговорила про це, що за України краще в лікарнях було, ніж зараз. Поклонська сказала нам. Розумієш, нічого не покращується, стає гірше, деградує. Одне, Крим – це слабке місце для них. Це як п'ята Ахіллеса. Просто вони так часто кажуть, що він їхній, що тільки підкреслюють, І ця що істерія на форму, вони мали б не реагувати, тому що... Ні, як самовпевнена людина, так, вона на таке б не реагувала. А вони не впевнені. І вони знають, що Крим буде вільним, як наш президент сказав, процитував мене. Ти пам'ятаєш, Крим – це Бестолоджак. Останнє його звернення – це моє гасло, насправді. Ти знаєш, а я все-таки вірю, що це може статися досить раптово і досить несподівано для багатьох. І це станеться і в той час ти будеш такою ж молодою, такою ж енергійною. Але я надіюся, що ти повернешся на великий екран як справжня телезірка, якою ти була, є і будеш. Дякую, Ейдер. Дякую. Ось така розмова була. Я сподіваюся, я впевнений, що вам було цікаво, бо Таня така відверта людина, яка ні під кого ніколи не підлаштовувалася. Ось і насправді такими мають бути всі журналісти, всі телеканали. Я надіюся, що канал ЕТР саме такий. Я дякую вам за те, що ви нас підтримуєте. Особливо закликаю підписуватися на Patreon. Нехай там невелика, але постійна підтримка буде. Це для нас дуже важливо, те, що ви про нас пам'ятаєте, а ми про вас думаємо кожен час, кожен день. І я закликаю вас далі. Підтримуйте АТР і дивіться АТР. До нових зустрічей.